Андрій Криштальський. Десятина. Роман. Оповідання. Читає Галина Шумська. У гостросюжетному романі Андрія Криштальського йдеться про людей, розтоптаних безбожною добою, кинутих за межу порядності й гідності. Змальовуючи долі подруг, які народилися ще за часів панування польської окупаційної влади, автор показує соціальний зріз того лиховісного часу. На зміну одному окупантові приходить інший. У таких жорстоких умовах більшість героїв роману не витримують іспиту на чесність і людяність. Їх поглинає атмосфера жадоби наживи, на поверхню виходять чорні інстинкти. І схоже, що це уже не просто конфлікт у середовищі купки негідників. Для широкого кола читачів. Частина перша. Ні, йому таки не здалося. Десь у хатніх закапелках було чути стогін. «Марино!» – стрепенувся Макс. «Чуєш, Марино? Вставай!» «Що?» – озвалася заспана жінка і виструмила з-під ковдри розпелехану голову. «Вставай, кажу. Баба, певно, вмирати буде». «Яка баба?» Аж тут стогін пролунав гучніше, вимогливіше. Макс шукав босими ногами капці. В оселі, як на те, було темно, наче в домовині. «Хтось там стогне, чи що?» – прошелестіла сонна Марина. «А я чого тебе збудив, га? Дурна телиця! Баба вмирає, хіба не ясно?» «Баба вмирає?» – повторила та самими губами і раптом залементіла. «Ой, людоньки!» Бліда постать зірвалася з ліжка і метнулася до дверей. Макс нарешті знайшов свої капці і, вилаявшись, рушив за жінкою. Намацавши рукою шорсткий одвірок, гукнув їй услід. «Не верещи! Краще про золото запитай, поки дуба не врізала». Стара важко стогнала на своєму ложі. У скупому світлі лампи, яку ввімкнула Марина, інтер'єр кімнати виглядав напрочуд химерно. Стіл, на ньому двері, пофарбовані вицвілою блакитною фарбою і вкриті пошарпаним матрацом, а вже зверху баба. Ступні накриті заяложеним простирадлом, догори порепаними пальцями, гостре підборіддя туди ж. У грудях старої, здавалося, грали органи, озвучуючи простір навколо. «Тьху, як тут смердить!» – знову лайнувся Макс, не бажаючи переступати поріг. «Запитай, чого вона хоче». «Мамо!» – схилилася над незворушною бабою Марина. «Мамо, ви чуєте мене?» Стара, здавалося, хотіла щось вимовити. Її потріскані губи витягнулися назустріч дончиному обличчю. Уста помітно тремтіли. «Чого мовчите?» – прогугнявив чоловічий голос позаду. «Вмирати, може, будете?» Бабині губи ворушилися. «Мамо, ви мене чуєте?» Тієї ж миті стара ніби стрепенулася на своєму ложі. Химерно склавши докупи уста, вона зібралася із силами і простогнала в абсолютній тиші. «Винограду!» Подружжя перезирнулося. «Що?» – запитала Марина. «Дайте винограду!» – знову повторила баба і голосно цмакнула губами. Немов би крапку поставила. Треба було бачити Макса. Стояв у дверях, склавши руки на грудях. Масні щоки грали недобрими рум'янцями. «Пані Клавдія Огром'як власною персоною», – іронічно вицідив за якусь мить. «Може, вашій превелебності шампанського подати, га?» «Знаєте, мамо, це вже справді занадто», – озвалася й Марина. Голос її бринів від роздратування.
Краще б ви вже справді вмирали, як ото маєте з нас кров пити. Який виноград серед ночі? Ви думаєте, про що говорите? Старе, а таке дурне. Ага, вмирати. Її ще городником не доб'єш, докинув Макс. Баба знову хотіла щось сказати. Поглянувши на неї, обоє мимоволі замовкли. Я жити хочу. Я люблю, тоненьким голосочком заспівала стара. Ні, ти чуєш, Марино? Та вона ж над нами знущається. Оце старе одоробло сміється над нами. Макс рвучко ступив до тіла, що лежало посеред кімнати. Може, вам, бабо, й кавалера в ліжко? Я лесбіянка, озвалася немічна дивним густим басом і засміялася голосно на всю хату. Немов би то зовсім не вона ще хвильку тому ледь чутно стогнала. Чуєш? Ні? Шаленів Макс. Який у твоєї матінки тонкий гумор, га? Щоб ви вже виздихали обоє. Засмородили хату, поїсти не можна, бебехи вивертає. Нічого, я ще з вами розберуся. Лесбіянка вона, бачите. Ще вам ті жарти в горлянках стануть. І Макс кинувся геть із кімнати, голосно хляпаючи капцями по підлозі. Розжену це кляте кодло, долинув його несамовитий крик уже зі спальні. Коли там, за вікном, тихим гонгом озивалася бляха прибудовки, Макс поставив присадкуватий курник, приліпивши його до самої хатньої стіни. Баба Клава завжди здригалася, зовсім не від несподіванки, а просто так, виходячи зі свого традиційного і завжди химерного душевного стану. Не могла нічого бачити, бо лежала обличчям догори. Але навіщо було бачити, коли знала вона послідовність тих звуків на пам'ять? Наче котрийсь із блискучих творів Шопена, тепло кожної нотки, яких її старечі пальці тепер вже могли відчути. Отже, немічне сопіння там, за вікном, вона уже пропустила, не вловила. Мабуть, тому що задумалась. Тепер порипує бляха. Якщо в курнику є кури, то за мить вони з вереском повискакують на подвір'я. Одначе птиці, видно, в халабуді не було. Почулося лише важке дихання, і відразу по тому скрипнула віконна рама. Баба Клава поглянула на тінь, що впала з вікна на протилежну стіну, і мовила до неї: Пішли уже, залазь мерщій. Дай Боже, Клавцю, озвався тремтячий голос біля вікна. Якби немічна могла бачити, то уздріла б цікаву картину. У віконному квадраті виднілися досить значні за розмірами округлі сідниці, щільно обтягнуті залатаною спідницею, і якісь непропорційно малі блискучі підошви калош. Істота, що лізла до кімнати, очевидячки ніяк не наважувалася здолати останній рубіж, опуститися на підлогу. Забрали крісло, а я тепер мучитися мушу, пробурмотів жіночий голос. Світлана Лебезун, ровесниця Клавдії Огром'як, була в хаті небажаною гостею. Завжди лютий Макс не хотів її бачити ані секунди, тому щоразу гнав із порога безжалісно. Ще раз тут побачу, ноги повикручую. Єдине, що могло б його зацікавити, коли б Світлана знала, де знаходиться скарб. Але стара Клавина колежанка цього, очевидно, не відала. Чомусь не любила її Клавина донька Марина. Загалом без видимих причин. Хоча колись вона добрий шмат свого дитинства вигопцяла на розкішних колінах тьоті Свєти.
Може, Марину зачепила репліка материної подруги, яку та необачно кинули їм у докір одного прекрасного дня. Чого ж ви матір на двері поклали? Невже тапчана, якого нема в хаті? Досить. Ви вже своє відлежали на пухових перинах, злобливо гарикнув у відповідь Макс. Старі профури. Та ви тільки те й робили, що товклися з кавалерами на м'яких ліжках. Усе життя. А нехай тепер спробує. Ну що ж, Максової злості могло б вистачити і на 10. Ще й тебе скрутить. Завжди, кинув під зав'язку в обличчя і в бабі Світлані. Але Безуниха промовчала, бо цей чоловіче не міг і стусана в плечі дати. А відтоді приходила до Клави лише крадькома, коли Макс і Марина йшли на роботу. Підсовувала до курника велике дерев'яне пуделко і, сопучи, вилазила на дах. Далі рачки, аж під колінами вгиналася бляха, до вікна. Там, де рама замикалася шпінгалетом, Світлана проколупала ножем невелику канавку, аби можна було підважити стального язичка і відкрити. Коли в кімнаті біля вікна стояло крісло, стара без клопоту злазила досередини. Та якось Макс, затуливши рукавом носа, зайшов до кімнати і забрав його. А з того часу Світланині здибанки з колежанкою почали супроводжуватися роздратованим буркотінням. Адже їй тепер доводилося або стояти, або сидіти на підлозі. «Що нового, Світю, між людьми?» – запитала баба Клава, коли її подруга вмостилася під стіною. «Або то люди? Коли б ти тільки подивилася. Живуть, як сновиди. Зранку повні вулиці їх, мов жебраків, згорблених, понуркуватих, сумних. Сірома та й годі. Сунуть на роботу, немов барани на бойню. Біля тролейбусів пхаються, а ввечері все п'яне в дим. Отаке-то». «Мізерність», – озвалася басовито Клавдія згори. «Саме так, дорогенька моя. Ох, як згадаю, з якими людьми прожили своє дитинство ми. Соромно дивитися на теперішній світ». «Ми?» – луною здійнявся попід стелю Клавин напівшепіт. «Еге ж, Клавцю, ми з тобою. Чи тобі, може, здається, що ти не жила зовсім, а?» «Ну чому ж ні? Я і зараз ще себе почуваю майже молодою». Але Безуниха не витримала і засміялася, здригаючись усім тілом. «Ой ти, стара торбо, мовчи вже про свою молодість». А мені сьогодні зранку здалося, що піді мною не двері, а щось таке нетривке, рухливе, мов човен або вітрильник, заговорила тихо і меланхолійно баба Клава, не звертаючи уваги на сміх своєї подруги. Я майже відчула, як він, цей мій химерний корабель, хитається на воді, як гойдають його хвилі, як плюскотить під його днищем течія. І ти знаєш, Світю, я подивилася на стелю, оці стіни, а їх нема. Нема й квит. А замість того світло-голуба далечінь. Білі хмарки у високості, чайки на їх тлі. І вітер. Так гойдало мене довго-довго. І я згадала, Світланко, як ми мріяли відпливти отак от, чим далі звідси, в Америку. Щоб не бачити більше ані оцих злиднів, ані цих безталанних людей, ані зайд, котрі приходять і відходять, котрі товчуться на цій землі, і від того нема тут ні щастя, ні добра.
Ти пригадуєш, як ми про це мріяли? Як ми хотіли? Ой, пригадую, Клавцю, як ми прагнули тієї Америки, немов чогось доброго, ніби спасіння. Мені, віриш, тоді здавалося, що вирвемося. Ось вирвемося і, поки молоді й вродливі, ще заживемо. І сьогодні я, хоч і ненадовго, ще відчувала в собі живу молоду кров. Еге ж, кров тобі завжди грала ще й як. А потім, коли марева наді мною розлетілися, і оцим ложем перестало хитати, я згадала Гюнтера. Гюнтера? З притиском прошепотіла вслід за подругою баба Світлана. А чому Гюнтера? Чому його? Так, Світю, згадала Гюнтера. Оте його вигоріле на сонці волосся, квадратову щелепу, завжди випрасований мундир. Я згадала, як Гюнтер смішно вимовляв слово «Мюнхен». «Мюніх». А це ж було тут, правда? Тривожно озвалася Світлана. І він мав тебе на столі. Навіщо ти про це згадуєш? Тут, Світю, тут. Він мав мене на столі. Ах, скільки бачила ця кімната, скільки вона всього чула. А як він кричав: «О, Клавка! О, Клавка!» Гюнтера збуджували мої широко відкриті очі. Він кричав від задоволення, коли ти вилізла із шафи і взяла його пістолет. Мовчи. Коли ти вистрілила йому в потилицю, пригадуєш? Маринка вже була зачата. Вже тоді. А я була непритомна від задоволення. Тіло Гюнтера не могло впасти, бо його стискали мої ноги. Навіщо ти це згадуєш? Май на увазі, Гюнтер лежить он там, під вікном. Не накликай його. Мені страшно, Клавцю. А його нема під вікном, заперечила стара й болісно зітхнула. Коли Максим будував курника, то знайшов кості. Лебезуниха дивилася на співбесідницю широко відкритими очима. Її порепані долоні помітно тремтіли. І він виніс їх. А тоді якось одного дня запитав мене: «Пані Огром'як, а чиї то могли бути кості? Чи, бува, не отого Фріца, котрого розшукувала родина з Німеччини?» І що ти відповіла на те? Я йому сказала: «Ти, Максиме, так само тямиш на костях, як баран на зорях. І з таким самим успіхом це можуть бути кості того жида, Шмойля, що пустив тебе на світ». А він? Макс вилаявся, сказав, що він ніякий не жид, і обізвав мене старою відьмою. А потім ще додав: його зовсім не дивує той факт, що під моїми вікнами валяються покійники. «А що він знає про Войцеха?» – вирвалось у баби Світлани. «Нічого. Там ростуть півонії». Гюнтер любив серйозну зброю і за це поплатився. Куля залишила в його потилиці малесенький чорний отвір, але вирвала півобличчя. Коли його тіло нарешті важко гепнуло на підлогу, Клава отямилась і закричала страшним істеричним криком. Розмазуючи руками кров, що залила її красиве молоде тіло, дівчина тіпалася у якійсь дикій несамовитій агонії. «Мовчи, Клавко!» – прошипіла Світлана і обережно поклала зброю на крісло. «Почують!» Проте її подруга ніяк не могла втихомиритися. Нею трясло.
а долоні продовжували несвідомо малювати страшні візерунки на пружних грудях, округлому засмаглому лоні, на усьому її ніжному тілі, що билося в істериці. «Мовчи, дурепо! Хочеш у гестапо? Та заткнешся ти чи ні?» «Навіщо?» – кричали виречені очі. «Тихо будь! Піди вмийся і одягни на себе щонебудь!» Кинула їй убивця, різко труснувши за плече. «Йди і змий із себе кров!» – наказала сердито, штовхаючи у спину. «Навіщо?» – шепотіла Клава, поливаючи себе зимною водою на кухні. Холод не брав її. Усю істоту із середини зводило дикими корчами від усвідомлення того, що відбулося щойно в кімнаті. Солодкі, судомні хвилі екстазу і постріл, що раптом усе обірвав. Там, у кімнаті, лежав міцний голий чолов'яга, ноги якого заплутались у напівопущених штанях. І Клава при згадці про це вже майже не ридала, а лише важко гикала, тремтячи усім тілом. «Ходи сюди!» – пролунав за спиною стишений голос подруги. Світлана виглядала холоднокровною, але дуже-дуже блідою. «Треба подумати, де ми його подінемо». «Навіщо ти це зробила?» Все ще ледве вимовляючи слова, запитала Клава. «А навіщо ти з ним злягалася?» Молода оголена жінка ніяк не могла потрапити рукою в рукав сорочки. «Гюнтер – сволота, як і всі вони», – кинула злостиво Світлана. «Ні, він був добрим. З тобою, але не з Риклею». «А що Рикля?» «Я ходила в гетто. Дала якомусь Гевелові пляшку самогону, і він мене впустив. Там повно жидів. Сидять один на одному, з малими дітьми, усі якісь, мов неживі. Ледве знайшла її, бідну. Вдалося поговорити. Рикля розповідає страшні речі. Завтра, можливо, їх розстріляють. Рабин уже відкрито про це з ними говорить. Господи, за що? Там же їх тисячі. Невже всіх? Усі вони покірні, як вівці. І я сказала Риклі, що не можу на таке дивитися. Рикля ж може відкупитися? Вигукнула Клава, уже майже отямившись. Чим? Вона вродлива і багата. Ти наївна, Клавцю. Ми обоє наївні. Рикля розповіла мені ось що. Вона сказала Гюнтерові про скриньку. І про те, що всередині. В надії, що він допоможе їй вирватися. Ввечері того ж дня Риклю взяли в гестапо. Там було 6 німців і 2 наших. І всі її мали по черзі, як уже хотіли. І так, і сяк, а найгірше наші. Колись, Клавцю, Риклин батько з братами підло обібрали їх до нитки на якомусь гешефті. Хлопці пробували судитися, а потім змушені були віддати їм за борги свою крамницю і пішли по світу голі й босі. Клялися, що помстяться за обман. А тепер, бачиш, діждалися моменту і допалися до бідної дівчини, як голодне стерво. Ти подивилася, що вони з нею зробили. Господи, а що ж робити? Ну, на відміну від тебе, я вже дещо зробила, коротко мовила Світлана і потягла остовпілу Клаву назад до кімнати. Не стій, ворушися трохи. Треба десь подіти Гюнтера. Думай, думай, де ми його закопаємо? Клава боязко переступила через небіжчика, навіть не вірилося, що цей чоловік, котрий зовсім недавно так гаряче стискав її у своїх обіймах,
уже не встане і навіть не поворухнеться. Стіл, що, може, не охолов повністю від її розпаленілого тіла, був заляпаний кров'ю. То він знав про скриньку? Знав. Кажу ж тобі, Рикля йому розповіла. Може, краще було не вбивати, а випитати усе в нього? Звела догори опухлі від сліз очі Клава. Ти поспішила. Я б могла... Ой, ну не будь смішною. Ти добре знаєш, якою була Рикля. Якщо уже нам вона не хотіла звіритися про місце схованки, то ні за що не сказала би про це Гюнтерові наперед. Рикля завжди була обережною. Аж занадто обережною. А чому ти кажеш «була»? Чому «була»? Бо нашої Риклі вже нема. Зрозуміла? Її нема. Є лишень розтоптана, нещасна істота, яка навіть не пробує врятуватися. Та й то завтра її розстріляють. І ми з тобою нічого не зможемо зробити для неї. У кімнаті запанувала важка тиша. Обидві подруги стояли ні в сих, ні в тих над розпростертим на підлозі покійником. Не розумію, як ти могла отак узяти і вбити його? Чи то запитала, чи, важко роздумуючи вголос, промовила Клава, вдивляючись у Світланчине обличчя. Коли треба, я багато що можу. І ти зможеш, якщо треба буде. Не забувай, що саме Гюнтер відвів Риклю в гестапо. Добре розумів, що з нею буде. І подумай про те, що ми розпочали. І що маємо ще зробити. Не знаю, як тобі, але мені заїжджий німець на заваді не стане. Я хочу жити в цьому світі, а не мучитися. А що ж Рикля? Як же вона? Ми ж завжди були разом і думали втрьох. Світлана, яка заходилася витирати ганчіркою стола, підвела голову. Ми мусимо ще її побачити. Ще хоча б раз побачити перед тим, як її... То її не стане? Безпомічно простогнала Клава. Не стане, Клавцю. А ми виживемо. Даю тобі слово. Ти любила Риклю? Стара дивилася в стелю. Важко було уявити, що вона могла день у день знаходити у тому спогляданні білої, трохи потрісканої площини вгорі над собою. Незворушне тіло на облізлому дерев'яному ложі нагадувало велику, викинуту на берег життя рибину, приречену на повільне вмирання. Очі Клавдії Огром'як блудили, а уста ледь-ледь ворушилися. Чи то вона прагнула промовити, чи щось говорила сама собі, зовсім тихо, невловимо для стороннього вуха. Ти пам'ятаєш, Світю, оті її останні слова? Нарешті таки промовила вголос. Тоді, коли їх вели на розстріл, пам'ятаєш? Моторошне видовище, неначе живі мерці. Я ще й зараз бачу, як вони йдуть, покірним стадом у пащику смерті, і Рикля між ними. У неї вже не було обличчя. Вона була такою ж сірою цяткою у юрбі приречених, як і всі. Що вона тоді сказала нам із натовпу? Ти згадай. Вона обернулася і крикнула нам: «Шукайте Мишигіна!» А потім ще раз повторила: «Пам'ятаєш?» Я довго думала, Світланко, над цими її словами. Навіть не попрощалася, тільки крикнула: «Шукайте Мишигіна!» Ти любила Риклю? Скажи, любила? Уперто повторила баба Світлана. Це був код, розумієш? Продовжувала
хриплувато немічна. Рикля завжди була схильною до таємничості. Вона зразу замикалася в собі, коли стосувалося чогось важливого. Адже ми жили серце в серце. Ти ж знаєш, ми дуже часто звірялися одна одній. Та в неї завжди був у душі закапелок, до якого навіть нам було торкатися заборонено. Ти подумай, вона ж не даремно сказала нам ті дивні слова. Я вже думала. І не змогла розгадати, правда? Як і я, зітхнула Клавдія. А вона ж тоді відкрилася нам. Рикля кинула нам із юрби золотий ключик. Той, якого ми з тобою так шукали. Тільки де ж він? Про якого Мишигіна мова? Я перебирала всі можливі імена. А може, Рикля не людину мала на увазі? Глухо озвалася з-під стіни баба Світлана. Може, вона мала на увазі якесь поняття чи фразу, яку ми з тобою мали б пам'ятати? Рикля ж сподівалася, що ми зрозуміємо. Не знаю, Клавцю, не знаю. За вікном шуміло верховіття дерева, що росло поряд із збудованим Максом курником. Тоненьке гілля ледь чутно стукало у відчинену шибку. Але ти не відповіла на моє запитання. А я хочу знати. Рикля була стриманою, зовні стриманою, хоч я знаю, всередині в неї все горіло. А ще ж її браття. Ця підлота не давала їй дихнути. Ти любила її чи ні? Відповідай, скрикнула скоцюрблена під стіною жінка. Ми занадто старі з тобою, щоб загортати це у папірці. Я хочу знати. Господи, ми ж були найкращими дівчатами. Парубки гинули за нами. Та ж вони дихали нам услід, як пси. Лебезуниха не зводила палаючих очей із своєї незворушної подруги. Може, тому Бог і покарав мене паралічем. І що лежу я тут на столі, то це не дарма. Все ще намагалася заховатися у свої роздуми баба Клава. Слова розтанули у кімнатних напівсутінках. І враз давні подруги відчули, як густішає навкруги тиша, як наповнюється вона нестерпною недомовленістю. Чи любила я її? О, Господи! Чи ж пам'ятаєш ти, Світланко, її бліде, чисте, немов якесь неземне обличчя? Отой невловимий, недосяжний шовковистий пушок, яким, здавалося, вкрите все її прекрасне тіло. Це темне волосся, таке контрастне на її білих тендітних плечах. Коли б тільки бути поеткою, написала б поему. Я тільки раз бачила Риклю оголеною. Вона ж завжди була такою стриманою. І померла. Розумієш? Я померла. Ти, а коли їх вели вулицею на смерть, я померла вдруге. А вона, поки ми були разом, вона, може б, і... та що там говорити? Старезною зморщеною щокою повільно поповзла блискуча сльоза. Вона скотилася до брудної затертої подушки і зникла десь у зморшках матерії, що давно не знала води. Клавцю, ти плачеш? Стримайся. Я ненавиділа її сім'ю. Ні, може, батька ні, лише братів, оцих негідників, готових утопити людину за найдрібнішу монетку. І вони топили. Згадай, скількох вони пустили з торбами. А її, на неї я готова була молитися.
Навіть наша золота мрія здавалася мені безглуздою забавкою, нісенітницею, коли я заглядала в ці магічні очі, коли я торкалася її невагомих пальців, і мене била пропасниця. Клавко, в тебе ж було стільки мужчин. Нісенітниці, безглуздя. Зате все, що я з ними виробляла, тепер спокутую і зариклю, бо ми не змогли її вирятувати. Ми не зробили всього, що треба було зробити. Я ніколи собі цього не прощу. Світлана відчувала, як хитається під нею підлога. Ми ж робили, пробували, і мене ніколи по-справжньому не цікавила її скринька. Отак. Але ж це зрада, Клавцю, прошепотіла Світлана. Зрада нашої мрії. Немічна знову дивилася в стелю. Вона не могла повернути голови, щоб поглянути в очі своїй подрузі, з якою вони прожили стільки, що й страшно було згадувати. Я завжди підозрювала, що між вами щось було. Щось більше, ніж дружба. Справді, Клавцю, уже мені не випадає ображатися, зітхнула Світлана. Наше життя згоріло, як бенгальський вогонь. А як ти думаєш, Рикля могла б тобі віддячити взаємністю? Могла б. Я впевнена. Але її багато що стримувало. Її віра, стосунки в сім'ї, врешті міг бути поговір. Але в очах у неї це було, хоч убий мене, але я в це вірю. А ти? Я? Мене ніщо не зупиняло, ти ж знаєш. І от результат. Подивись на мене. Руїна. А скільки я тепер маю передумати, Господь же не бере мене чомусь. Ти не уявляєш, про що я кожен божий день думаю. Адже в мене стільки часу. В мене увесь час, який тільки є, поки немає Макса з Мариною, поки не чути їхньої лайки і прокльонів, я можу думати про все на світі. Але, знаєш, я так нічого й не можу зрозуміти. Світлана мовчала. Може, думала вона про себе, про свій світ і про свою долю, таку подібну до Клавиної. Подібну, але інакшу. Бо ж у кожної людини є своя шпаринка в цьому світі і своя дорога, сплетена лише зі своїх подій і переживань, і гріхів. Вчора сказала Максові, що я лесбіянка. Іронічно, трохи заспокоївшись, мовила немічна. Ти б побачила його обличчя. Звідки в ньому стільки злості, в цьому хлопаєві, га? Його батько був таким тихим, непомітним, аж ніяким. Нікому лихого слова не сказав. Мати, Мойра, ти ж пригадуєш, була доброю, спокійною жінкою. Звідки ж воно таке взялося? Макс переступив через калюжу. Дах у цеху протікав, і коли навколо двихтіли машини, срібні плеса невеличких калюж на цементній підлозі рябіли тоненькими зморшками. А в усі боки від цих калюжок розходилися грубі порепані сліди, прокладені мокрими шинами автонавантажувачів. Тільки б не налетіти на когось із керівництва. Заповітна десятка гріла його серце. А вчора ввечері Макс трохи перебрав із сусідами. Ніби відчуваючи наближення пиятики, він зайшов до сусіднього будинку і не помилився. Стіл був уже накритий, а чоловіцтво ще навіть не встигло сп'яніти. Тож зараз,
традиційна змова колег із цеху була йому на руку. Отож потрібно було прошмигнути через прохідну до гастроному і назад. Ключі від каптьорки також були в їхніх руках, тому «Максиме, ходи-но сюди!» «Парторг!» Максим подумки вилаявся. Зустріч із цією людиною ніколи не віщувала чогось доброго. Ну, якщо білети на лекції знову пропонуватиме, ще півбіди, подумав, зупиняючись. Можна буде сказати, що сьогодні гроші залишив у інших штанях. Утім, парторг іноді мав звичку доручати і щось гірше, скажімо, виступити в стінгазеті зі схваленням курсу партії. Виготовити каркас для панно, яке вони ж таки нестимуть на майбутньому жовтневому параді. Врешті, підписати колективне звернення із осудом когось зі співробітників. Максим обминав парторга стороною, знаючи, що колись ці водянисті холодні очі зупиняться і на ньому. Тоді доведеться шукати роботу. Тим більше, що десь у червоній папці у нього під пахвою вже чекають своєї долі 2 доноси про Максимові запої. І навіть знав, хто їх написав. Один із доносчиків, Дмитро Барикін, приїхав десь аж з-під Курська. Як цього слизького чоловічину занесла на Волинь, тільки сам Господь міг знати. Інший, Микола Клімчук, свій, місцевий, але такий же слизький. Обоє працювали електрозварювальниками, отож їхні обпалені пики так і пашили, коли до цеху заходив їхній кумир. «Товаришу Смаль, у нас до тебе серйозна справа». Уже те, що парторг промовив слово «нас», не могло віщувати добра. Очевидно, парторг виконував чиєсь доручення. Подумавши про це, Максим шанобливо схилив голову. «Але, здається, ти кудись поспішав?» «Угу», – коротко відповів Максим. «Доведеться повернутися. Зараз ми підіймемося на гору, де з вами зустрінеться одна людина». «Але ж я...» «Це дуже серйозно». Парторг наблизив своє обличчя впритул, і Максим мимоволі відсахнувся. «Я радив би вам відкласти всі справи і негайно йти за мною. То, може, я хоча б Максиме Анатолійовичу?» «А хто він, той чоловік?» «Ну, пробачте, той товариш». «Ну, як би вам це сказати?» – зморщив чоло парторг. Непомітно він перейшов на «ви», і цей офіційний тон Максові також не подобався. «Цей товариш із такої, ну, я б сказав, установи, називати вголос, яку мені б зараз дуже і дуже не хотілося. Ви розумієте мене?» В очах парторга виразно світився страх. Максу теж стало не по собі. Отже, якщо вірити словам цієї людини, десь там, на горі, на нього чекає працівник органів? Нісенітниця. Чому? За що? Навіщо? Біс його забирай? Макс покірно крокував услід за парторгом, відчуваючи, як його серце стискається в грудях від зростаючої тривоги. Це був навіть не страх, а щось холодне й пекуче, загрозливо нестерпне у своїй непередбачуваності. Єдине, за що він зараз міг би відповідати сповна, так це за свої випивки. Але ж п'є кожен, причому навіть із їхнього цеху. Макс далеко не найгірший. А може, хтось уже доніс їм про сімейні сварки? Відразу відкинув таку думку. Ну, якби працівники органів цікавилися усіма підряд пияками і скандалістами, часу для іншої роботи у них не залишилося. Тоді чому ж ним цікавляться органи?
жартувати з цим знав не варто. Співробітники пошепки розповідали історію, яка трапилася з Микитою Бондарем, годинниковим майстром, затятим мовчуном. У своїй майстерні той мав необережність слухати Радіо Свобода. Хтось на нього доніс. І якраз про те, що Бондар слухав передачу про Голодомор в Україні. Наступного дня і згодом багато-багато днів підряд годинникаря викликали у відому установу. Макс навіть подумки не бажав згадувати її назву. У його будці зробили обшук і знайшли касети з блатними піснями російського емігранта Віллі Токарєва. Цього, окрім радіопередач про голод, було достатньо для великого клопоту. Бондар ходив на ці бесіди, аж поки в його поведінці не почали вбачати багато дивного. А врешті Микита зовсім зник. На його дверях висіла велика колодка, і багато хто шкодував за ним, бо кращого годинникового майстра, як не крути, не було. Зате потім стало відомо, що годинникар закінчив психушкою. Щось, мовляв, у його мізках надламалося. Словом, пропав чоловік. Хоч Макс згодом бачив його ще не раз. Парторг зупинився перед якимись дверима, проминувши перед тим приймальню директора. «Чому тут?» – запитав себе Макс. «Заходьте», – запропонував парторг і відчинив двері. Чи не вперше за весь час їхнього знайомства Максим помітив у зіницях цієї людини ледь помітну тінь співчуття. «А ви?» «Я залишусь тут». Максим увійшов до якогось кабінету, з якого, очевидно, перед тим випровадили когось із експедиторів чи бухгалтерів. Папки із заводськими паперами так і залишилися на столі, за яким тепер сидів кремезний русявий чоловік. Побачивши Максима, він коротко привітався і назвав своє прізвище, яке Макс чомусь не зафіксував. «Доброго дня!» – і собі озвався до незнайомця. «Сідайте, Максиме Анатолійовичу. Мене звуть Миколою Трохимовичем. Закурите?» – запропонував миролюбно, навіть із якоюсь теплою, доброзичливою посмішкою гість. «Ні, дякую, не курю». «Я бачу, ви тривожитеся, товаришу Максиме. Не варто. Я прийшов до вас просто поговорити», – заговорив Микола Трохимович. «Але не буду приховувати від вас. Ця розмова залишиться суто між нами. Згода?» «Та ж я ж не проти», – якось невпевнено промовив Макс. «Більше того, після її закінчення ви напишете розписку про те, що відомості, отримані тут, зобов'язуєтеся тримати в таємниці». «Я?» «Ну, це звичайна формальність», – посміхнувся гість. «Розумієте, нам важливо, щоб не було відтоку інформації, навіть від такого законослухняного товариша, як ви. Це специфіка нашої роботи. Саме так ми оберігаємо державні таємниці від тих діячів, котрі бажають ними заволодіти. І тут не може бути поділу на важливу і на дріб'язкову інформацію. Кожне слово для нас на вагу золота. Ви ж не думаєте, Максиме Анатолійовичу, що ми покликали вас лише для того, щоб погомоніти про вашу останню випивку чи ще якусь дурницю?» «Та я...» «Заспокойтеся. Повірте, зараз ваші пиятики нас не цікавлять. Хоча, правду кажучи, і надходять деякі, так би мовити, сигнальчики. Одначе, хто із нас не випивав?»
Максим важко зітхнув, не уявляючи, в якому напрямі пролягатиме подальша розмова. До речі, пропоную нам разом із вами перекинути по чарчині, примирливо гомонів Микола Трохимович, дістаючи з портфеля пляшку посольської. Я, знаєте, вчора трішки посидів із хлопцями, так що сьогодні... Ні, що ви? Запротестував Макс, котрий із переляку зовсім утратив охоту будь-що пити. Я не буду. Максиме Анатолійовичу, з докором у голосі мовив гість. А заповітна чарка вже стояла на столі, перед очима. І Макс майже інстинктивно взяв її. Важка нудота після вчорашнього випивону враз нагадала про себе, і він подумав: зрештою, я не винен? Цей кагебіст сам запропонував. Гіркота, що обпекла горлянку, повернула Макса до реалій, відсунувши на якийсь час тривогу і невизначеність, які не давали йому спокою. «Візьміть цукерку, Максиме». Той лише заперечливо хитнув чуприною. Ніколи не закушував солодким, пам'ятаючи, що це завжди призводило до поганих наслідків. «Ну, а тепер перейдемо до суті справи», – заговорив Микола Трохимович. «Я казав, що прийшов просто погомоніти, але деяких паперових формальностей доведеться дотриматися. Отже, ваше ім'я та прізвище». Максим Анатолійович Смаль. Ага, ледь не забув. Хочу вам нагадати, що говорити потрібно правду. І тільки правду. Тож я що? От і добре. Отже, пишемо Смаль Максим Анатолійович. Правильно? Правильно. Рік народження 1937. Освіта, де працюєте, назва вашої посади. Максим відповідав, прислухаючись до тепла, яке розливалося тілом, потрохи приводячи його до тями. З досвіду знав, що принаймні упродовж доброї години матиме спокій від важкої похмільної нудоти. Якби цей жевжик налив ще чарку. Он, ціла пляшка на столі. Можна було б і до обіду перебути. Максим уявив, які зараз люті на нього колеги там, у цеху. Нема ні його, ні десятки, ні пляшки. Геш? Отже, товаришу Смаль, нас цікавить одна вельми заплутана справа. Така собі пересічна німецька сім'я звернулася до радянського посольства в Німеччині з проханням відвідати Волинь. Основна причина указана у заяві – бажання віднайти могилу свого загиблого родича, колишнього німецького комуніста Гюнтера Вольфа. Чи вам знайоме це ім'я? Ні, не знайоме. Не поспішайте з відповідями, товаришу Смаль. Краще добре подумайте. Пригадайте, може, щось і прийде в голову. Справді, я щось чув про німця, котрого шукали родичі. От бачите? Що ж ви чули? А від кого? Ну, від кого? То вже й не пам'ятаю, почухав потилицю Макс. Ну, здається, я ще пацаном тоді був, коли шукали якусь могилу. У Максимовій уяві раптом вималювалась яскрава картина. Рівчак для фундаменту під курник і людські кості на його дні. Ось тобі на. Уже шукають. Треба ж було так таємно, по-злодійськи вигребти ті останки в смітник. Чи не краще було відразу піти і заявити? З іншого боку, може, то були і не Гюнтерові кості. Хто тепер докаже? Про що ви так задумались, Максиме Анатолійовичу? Долинув голос із-за столу. Та так, намагаюся пригадати.
Бачите, про це я більше з уривків різних розмов знаю. Сусіди балакали, що в тій справі так нічого й не знайшли. А ви не знаєте, чому саме на вашій вулиці шукали останки Гюнтера Вольфа? Та я вже й сам думав про таке, відповів Макс, гарячково розмірковуючи, говорити зараз про свою знахідку чи ні. В цьому немає ніякої логіки. Адже Луцьк великий, була війна, і вбити того німця могли будь-де. А якщо він ще й німецький комуніст, то його могли, скажімо, замордувати й свої в гестапо. Я багато читав. Те, про що ви читали, дурня, роздратовано перебив його Микола Трохимович. Однак у чомусь ви маєте резон. Справа в тому, що Гюнтер Вольф навряд чи міг бути комуністом, і ми маємо великі сумніви щодо цього. Справа набирала загрозливого характеру. Максим відчув, як йому під сорочку вкрадається слизький мерзотний холодок страху. Отже, якісь німці прикриваються твердженнями, що шукають свого родича-комуніста. Еге ж, в іншому випадку радянська влада просто не впустить їх на Волинь. Якщо ж той Вольф був гестапівцем, або навіть простим фронтовим офіцером, то виходить, що саме він, Максим Смаль, приховав останки фашиста, окупанта. І не лише приховав, але й не бажає зізнаватися в цьому товаришам із органів. Ми перевірили родинне дерево цих Вольфів, продовжував гість, обпікаючи своїм чіпким поглядом Макса. І знаєте, що виявили? То звідки ж я можу знати? А виявили те, що дядьком цього так званого комуніста Гюнтера Вольфа є не хтось інший, як сам генерал Віктор Люцце. Макс мовчав. У його серці боролися страх і цікавість. Думаю, вам буде цікаво знати, що генерал Віктор Люцце загинув теж на Волині. На його автоколону поблизу села Пілгани Горохівського району напали бандерівці і винищили всіх до ноги. Я завжди думав, що бандерівці були з фашистами заодно, бовкнув Максим і відразу пошкодував, бо гість навпроти різко нахмурив брови. Вам треба менше думати, товаришу Смаль. Надіюся, що ви розумієте усю серйозність у цієї справи. Бандерівці нас не цікавлять. Нас цікавить, хто і з якою метою намагається ввести в оману радянське керівництво. І ви мусите нам у цьому допомогти. Я не можу. Чому? Бо від мене нічого не залежить. Я простий радянський громадянин, переляканим голосом пробелькотів Макс. І я ненавиджу фашистів. Киньте це, Максиме, і не будьте слизняком. Ви станете нашим помічником і допоможете зібрати деяку інформацію. Будете старанно виконувати все, що ми накажемо. А почнете з того, що нарешті перестанете нам брехати. Я не брехав, майже крикнув Максим, і в останню мить голос його зірвався до якогось півнячого вереску. Брехали, Максиме. Ви погано уявляєте собі нашу службу і наші можливості. Уже перші ваші слова сьогодні були брехливими. Макса кинуло в холодний піт. Отже, ваше прізвище? Єхидно запитав Микола Трохимович. У кімнаті панувала мертва тиша. Розширені Максимові зіниці були повні відчаю. Ваше справжнє прізвище? З притиском і погрозою в голосі повторив оперативник. Шмойль, видихнув Макс. Ім'я та по батькові? Максим Товійович.
Хто і коли вніс відповідні зміни в документи? Моя мати у 1947 році. Навіщо? Максим мовчав. Я, до речі, можу відповісти за вас. Ваша мати внесла зміни в документи з однієї простої причини. Тому що ваш батько, Товій Мойшевич Шмойль, зник за невідомих причин і за її і нашими також підозрами причетний до якоїсь таємничої заплутаної історії. Ну, що ви на це скажете? Я нічого не можу сказати. Правильно, бо ви ще тоді пішки під стіл ходили. Але ви, Максиме, могли щось знати від вашої дорогої матінки. А зрештою від тещі Клавдії Огром'як, яка, якщо я не помиляюся, я зараз немічною і доживає віку під вашою опікою. Так чи ні? Вона доживає. Та заспокойтеся ви. Нате ось, випийте. Примирливим голосом промовив Микола Трохимович і налив горілки. Макс єдиним ковтком кинув пекучу рідину в пересохлу горлянку. Заспокойтеся. Ніхто не збирається вас переслідувати за таку невинну брехню. Ну, я би не згадував про це, якби ви не почали впиратися. Можна ще? Запитав усе ще тремтячим голосом Максим і простягнув руку з порожньою чаркою. Гість поглянув на нього і, усміхнувшись, налив знову. Цього разу й собі також. Тепер, я надіюся, спілкуватися нам буде простіше, кивнув оперативник, голосно видихнув повітря і випив. Нас, Максиме Анатолійовичу, при цьому Микола Трохимович грайливо блиснув оком, цікавить у цій історії все. Від того, хто і як убив Гюнтера Вольфа, і аж до таких подробиць, що, скажімо, їла на сніданок ваша бабуся. Зрозуміло? Але ж я нічого не знаю. Вірю, товаришу Смаль. Але ви можете дізнатися. Розпитайте в сусідів, поговоріть із тещою, замість того, щоб день у день із нею сваритися. Не клиніть їй, замість того краще провітрюйте її кімнату. Клавдія Огром'як надзвичайно цікава жінка. Вона може дуже багато знати. І запам'ятайте ось що. Нам хочеться, щоб вона ще трохи пожила на світі. Дуже цікава жінка. Марина увійшла на кухню і поставила біля столу торбину з продуктами. Ось, купила кефіру, можна буде картоплі насмажити. В гастрономі сьогодні страшний суд. За маслом стоять, так що ледве вдалося допхатися до прилавка. Люди зовсім подуріли. Беруть по 2-3 кілограми, ніби з голодного краю вирвалися. А ти чого такий? Макс мовчав, обіпершись на одвірок. Мав похмурий вигляд. Марина ще раз поглянула на чоловіка і мимоволі здригнулася. Його погляд не віщував нічого доброго. «Ти чого такий, Максе?» – перепитала знічено Марина. «Може, стара щось тобі дурне блюзнула? Якщо так, то не звертай уваги, хай собі говорить. Уже зовсім із розуму виживає». Максим уперто мовчав. Лише обличчя його забагряніло від припливу крові. Голосно сопучи, незграбно перевалився з ноги на ногу і знову завмер біля дверей. «Ну, що знову трапилося, га? Максиме, ти можеш мені сказати?» «А ось що!» Потужний ляпас відкинув Марину до газової плити.
підлогою і з брязкотом покотилася кришка від пательні. «Ось що трапилося!» – гаркнув чолов'яга і вліпив дружині ще одного ляпаса. «Дурний! Ти що, знову напився?» – верескнула та. «Я тобі зараз дам, дурний! Зараз дам тобі, напився!» Максим ухопив жінку за волосся і поволік до кімнати. «Стукати надумала! Доноси на мене писати! Задушу! Розчавлю, як жабу!» – ревів над безпомічною Мариною. Та почала пручатися, несамовито намагаючись вирватися із його чіпких рук. «Я? Стукати на тебе? Що ти верзеш? З ким зв'язуєшся, га? Ти думаєш, із ким зв'язуєшся? То страшні люди!» Все ще добирався до її горлянки Макс. «Задушу, зміюко ти підколодна, і рука не дригне. П'янь нещасна! Мишигін!» – крикнула Марина, крутнулася і щосили вдарила шаленця коліном у пах. Той, вирячивши від болю очі, відпустив свої руки. «Сволота! Заявлю на тебе в міліцію!» – крикнула і, притьмом зірвавшись на ноги, метнулася назад на кухню. «Що? Тобі мало попереднього доноса? Уб'ю!» Макс, отямившись від шоку, звівся на ноги і подався слідом. Опинившись на кухні, він здригнувся. Марина стояла, притиснувшись до газової плити спиною. В руках у неї виблискував велетенський кухонний ніж. На жінку страшно було дивитися. В її очах так само холодно відсвічувала якась майже звіряча, відчайдушна рішучість. «Ану, спробуй, підійди!» «Ага, відьмине зілля, то ти за ножа хапаєшся? Думаєш, боюся тебе?» – зупинився Макс у дверях. «Ти вже як твоя мамуня?» «Хижаки! Я завжди чув, що у цій хаті пахне кров'ю. Хочеш із мене її пустити, га? Хочеш? Ану, давай! Не підходь, я вдарю. І це за все те добро, що я для вас зробив!» Із докором кинув Максим, але все-таки зупинився на півдорозі до Марини. «Ти п'яна скотина, Максе! Я ніколи з тобою нічого доброго не знала. За що ти мене бив, га? За що?» «А ти не знаєш?» – єхидно мовив той і знову рвонувся вперед. «Стій, бо заріжу!» – істерично крикнула Марина. «Як веприка заріжу, бо ти вже мені ось де сидиш!» І Марина тупим боком леза провела собі по горлянці. «За що бив, питаю? Можеш пояснити?» «Навіщо в КГБ ходила?» «Я? Навіщо все їм розказувала? Про бабу, про ті кості під вікном, га? У тебе розум є?» «Змилуйся, я нікуди не ходила. Нікому нічого не розказувала», – видихнула Марина, і Макс побачив на її обличчі щире здивування. Одначе така реакція ще більше розгнівала його. «А звідки вони знають? Скажи мені, звідки вони знають про те, що в бабиній кімнаті смердить? Що я проклинав твою дорогу мамуньку, котра вже мені в печінки в'їлася, га? Звідки в них такі подробиці?» «Максе, я нікому нічого не розповідала», – вперто повторила Марина. «Нікому і нічого, затям собі!» Чоловік посеред кухні важко сопів. Горілка кликала його до цієї істоти з ножем у руках, щоб помститися і за приниження там, у присутності русявого іронічного кагебіста, і за своє нинішнє роздратування. Відтепер же клопотів не оберешся. Та щось підказувало йому зупинитися. В очах дружини він бачив тривогу й страх.
Але не від його теперішнього стану, не від бійки, а від моторошного запитання, яке щойно зависло у нетривкій тиші. Годинник цокав, здавалося, на всю хату. В своїй кімнаті голосно зітхнула Клавдія Огром'як. Максим подумав, що стара може чути усе до останнього їхнього слова. «Тебе що, викликали в КГБ?» – прошепотіла сполотніла Марина і опустила ножа донизу. «Не твоє собаче діло!» – буркнув у відповідь Максим. Сотні запитань, без відповідей, крутилися в його мізках. Якщо не Марина, тоді хто? Баба, слава Богу, не піде в КГБ писати доноси. Ну, скажімо, про сварки в хаті. Ніхто ж не церемониться, верески зараз чути, мабуть, на всю околицю. Могли настукати сусіди. Про сморід і знущання над клятою тещою теж. Ну, наприклад, стара Світлана Лебезун. Але чому історія із отим Німчиськом крутиться саме навколо їхньої хати? Причому тут Клавдія Огром'як? Що саме? Яка таємниця криється в біографії цієї осоружної бабери? Чи відомо щось Марині? «Кинь ножа і ходи за мною», – наказав уже спокійніше. Жінка подивилася на нього з підозрою. «Бити не буду. Йди сюди». У кімнаті було прохолодно. Макс гепнувся на диван, аж заскрипіли пружини. Вдивлявся в жінчине обличчя, продовжуючи голосно сопіти. Та зупинилася біля дверей, не наважувалася наблизитися, бо знала, у такому стані чоловік буває дуже підступним. Простіше кажучи, нами зацікавилися, глухо озвався Макс. Хто? Не став дурних запитань. Мене викликали, зрозуміла? Розмовляли зі мною, випитували. Тепер ми під ковпаком. О, Боже! Я думав, ти щось верзла. Та клянуся, Максе, я... Дідько, з тобою. Треба знати, хто і навіщо. Макс перейшов на шепіт, сторожко поглядаючи у жовто-зелений прямокутник вікна. А маму твою я б своїми руками задушив, розумієш? Чому ти її так ненавидиш, Максе? А ти її любиш? Ти задумувалася, яке життя вона прожила? Вже ж не краще від нашого. Не кричи, почують. Твоя мама – чудовисько. Я завжди відчував, що від неї пахне людською кров'ю і бідою. Ніхто із нас нічого не знає про її минуле. А я тобі скажу, що там, скоріше за все, таке, що й подумати страшно. От і маємо тепер через неї. Цікавляться ж не нами, нею. Цікавляться тепер усіма. Шукають останки того німця. Шукають ще щось. Я шкірою чую. Он воно що, тихо мовила Марина, очі її блудили стелею. Он воно що, повторила ще тихіше. А ми ж, як останні вар'яти, ані розпиталися в людей, ані з неї не вичавили, ані в Лебезунихи. Та теж цитра. Про скриньку нічого не знаємо. А що б ти сказала, якби ті товариші із скринькою зацікавилися, га? О, Боже! А тоді з нас не злізуть. На роботі тепер ні пройти, ні проїхати. Парторг свої баньки наставить і дивиться на мене, ніби я йому сотку винен. Ті будуть тепер викликати і питатися. А що ти їм пообіцяв? Стрепенулася Марина. А нічого. А я що-небудь знаю? Ви з мамунею ніби води в роти понабирали. Навіть
про старого свого до пуття не відаю. А вони питали. Запала мовчанка. Дружина зараз нагадувала Максові набундючену сову, заціпенілу у своїх незрозумілих пташиних роздумах. А тепер слухай. По-перше, мовчати. Ні на роботі, ні на сусідах. Затям це собі, закарбуй на носі, знову заговорив Макс. Ми нічого не знаємо і взагалі нічого не трапилося. По-друге, розпитати стару про того німця, Гюнтера Вольфа. Усе. Від того, який був із себе, і до точної дати його погибелі. Це зробиш ти. Підеш до своєї матусі і як собі хочеш, а вона мусить заговорити. Про скриньку не забудь поговорити. Ну, налякаєш бабу трохи, то вона, дивись, її про щось цікаве прохопиться. Будь уважною і все запам'ятовуй. Кожну дрібничку, чуєш? По-третє, я мушу знати, де пропав мій батько. А що це тобі дасть? Запитала Марина. Про справжнє Максове прізвище вона дізналася зовсім недавно. Якось під час чергової сварки з матір'ю у старої вихопилося: «Житисько, він завжди хотів моєї смерті. Я мала би не довести до вашого шлюбу, або дай би ви сказилися». Марина тоді натисла на матір і про все розпиталася, заявивши, що покине стару і не зайде до кімнати, аж поки та не згниє на своєму ложі. «Яка ж ти тупа!» – хмикнув тим часом Макс. «Мій батько теж зник, як і той німець, розумієш? На подвір'ї твоєї матінки люди пропадають, як мухи, а ти хочеш, щоб я її любив. Чому на подвір'ї моєї мами? Може, вони пропали де-інде? Ну, твій батько, наприклад. Звідки ти взяв, що він пропав саме тут? І чому ти, Максиме, все звалюєш на мою родину? А я нюхом чую». «Нюхом ти чуєш? Хіба що горілку? Залєш більма й сидиш каменюкою на лавці. Або криком кричиш посеред хати. На тебе й доносити не треба, все й так зрозуміло. До замку чути, як ти горланиш». Та Макс уже втратив цікавість до розмови. Підвівся з дивана і якоюсь нетривкою ходою вийшов з кімнати. Трохи постояв посеред коридору і відкрив інші двері. В обличчя йому вдарила тяжка хвиля застояного повітря. Клавдія Огром'як велетенською рибиною лежала посеред кімнати. Очевидно, не спала. Було чути її важке дихання. Максим затиснув пальцями ніс і рушив до вікна. Змірявши стару гострим, неначе криця, недобрізним поглядом, шарпнув клямку. Обидві шибки, блиснувши в призахідному сонці, сповнили на якусь мить усе навколо осяянням. Вечірня свіжість увірвалася до хати, обпалюючи їм обличчя довгоочікуваною прохолодою. Макс виглянув у вікно. На протилежному боці вулиці здивовано вирячилася сусідка Емма Павлівна. Блиснувши здивованими очиськами, жіночка ледве не навприсядки кинулася до свого чоловіка, який стояв на ганку, і почала швидко йому щось шепотіти на вухо, показуючи рукою. Обоє знову й знову поглядали на чоловічу постать у відкритому вікні. А стара дивилася Максові в спину. Той, відчувши, обернувся, і вони зустрілися очима. Неначе струмом вдарило понуркуватого чоловіка. Від того нестерпного погляду немічної йшла якась несамовита енергія, немовби потужною хвилею вривалася в його свідомість важлива закодована інформація. Тільки зрозуміти, осягнути її він не міг. «Мишигіне Копф», басовито мовила стара й опустила повіки. Примітка.
Мешигіне Копф – дурна голова, єврейське. «Думайте, що говорите», – відповів Максим, і баба раптом знову розплющила очі. Тепер у них засвітилося щось інше, неначе кімнатні стіни враз надтріснули, і крізь них зазирнув досередини навколишній світ. Клавдія Огром'як здивовано дивилася туди, в ту єдину місцину, куди міг сягати її погляд. І замість карниза над вікном немічній усе ще вбачався зять, котрий вперше за останні 10 літ мовив до неї по-людськи. Щось трапилося. Майже нечутно прошепотіли потріскані старечі губи. Щось трапилося. Частина 2. Світлана Лебезун, в юності вертлява білявка, обдарована блиском дивовижної зваби, тепер дуже любила переглядати старі, ще польські фотографії. Щось у них було. Крізь туманець літ жовто-коричневі силуети промовляли шляхетною витонченістю і, здавалося, приреченістю. Немовби скляне око фотоапарата фіксувало останні миті щасливого безуму веселої молодості цих людей. Веселої молодості. А в кого вона буває сумною? Навіть найбільша невдаха. Навіть людина, котра прожила в холоді і голоді, з приємністю згадує хвилювання молодих років. Якісь власні пориви і солодкі у своїй безглуздості вчинки. Потім були світлини радянського періоду. Великий альбом, поміж сторінками якого лежали стоси знімків, приклеїти які Світлана так і не захотіла. Він лежав на верхній полиці серванта. Баба Свєтя майже ніколи не відкривала його, а тягнулася до тих старих, порепаних від часу фотокарток. Їх робив худізний, неначе Закарлюка, поляк Войцех Юстисяк. Не стало Войцеха, не стало мовби й пам'яті. А на костях фотографчика, так вони з Клавою жартома називали невдаху, виросли півонії. Смішний і трохи печальний знак утечі від життєвих тривог і пересторог. Як же все склалося поміж ними? Бабу Світлану огортав страх, бо те колишнє життя, приховане під руїнами прикрих обставин, чимраз частіше проривалося до неї забутими давніми голосами. Здавалося, устануть усі разом із домовин і почнуть вимагати пояснень, кидаючи в обличчя свої останні звинувачення. Що тоді думати? Як виправдовуватися? Ось Рикля Файнгольд. Войцех сфотографував її у півпрофіль. Умів же клятий, був справжнім майстром своєї справи. Безперечно, упіймав один із тих промінчиків краси, які розривали серця всім, кому довелося бачити цю дівчину. Пригадується, Клавдія Огром'як називала її райською квіткою. А останнього вечора, перед розправою, Рикля була вже навіть не розтоптаною квіткою, а нещасною, знищеною рослинкою при дорозі. І гітлерівський вартовий, котрий змусив її по-німецьки розтлумачувати відгомін їхнього гріха, навіть не кинув на бідну дівчину оком. А розтлумачувати було що. Ой, було. Серед бабиних фотознімків бракувало тільки тих кількох сороміцьких, які дивними тривожними птахами іноді вривалися у сни.
висвітлюючи сутність пекельної правди. Чи ж могли вони, найближчі подруги, порятувати Риклю? Здавалося, могли. Навіть придумали, як саме. Лебезуниха часто намагалася пригадати, хто з них уперше запропонував віддатися заради неї на поталу голодним есесівцям. Здавалося, це матиме для баби Свєти якесь надзвичайне значення, бо жертва собою – чи ж не праведний вчинок? Чи ж не спроба вимолити в долі хоч дрібку пробачення? А Світлана після довголітніх мрій про забуття хотіла все-таки прощення, бо здавалося їй, що так просто, без жодної ознаки того, що їй пробачено, вона не зможе піти зі світу і житиме вічно у вогні своїх споменів та снів. Чи ж виправданим було все те, що вони із Клавою дозволили виробляти над собою чужій офіцерні, а Войцехові за їх наказом фотографувати, переносячи кумедну триногу фотоапарата навколо клубка сплетених тіл? Ніби спалах пам'яті, ніби важке фотосвідчення, бліде Клавине обличчя поміж волохатих ніг штурбанфюрера Кравса і німе благання очей. Герштурбанфюрер, ви ж відпустите її. І регіт п'яного німця. Гей, фотографе, прошу сюди. Як хочу, щоб ви сфотографували, як оці кучерики відтіняють білизну мого черева. Ха-ха-ха-ха. А за стіною розтоптана, зів'яла Рикля, яку вивели з гетто, щоб потім, натішившись наївними юними дурепами, знову відвести назад і назавтра розстріляти. Вона, може, й не тямить, що діється, лише на вимогу спітнілого чужого солдафона перекладає німецькою млосні уривки вигуків із-за стіни. Вартовий блискає очима, потирає мокрі долоні, бо слова байдужої до всього юдейки і ті звуки розпалюють диявольський вогонь у його грудях. Солдатові дуже хочеться туди, до своїх зверхників, які тішаться з юними вродливицями. Хоч удома й чекає на нього не менш красива молода жінка. Але вона там, у Німеччині, а він тут, у чужому окупованому місті, повному несподіванок. Та ще й хто зна, як усе складеться, якими стежками ходить погибель, і чи доведеться ще йому бодай доторкнутися до ніжного жіночого тіла. Світлана укотре вдивляється у Риклин фотопортрет, а в інші знімки, з яких світяться обличчя подруг. Як же їм вірилося, що краса врятує, виведе в країну обітовану, дасть усе, і достаток, і веселість безтурботного існування. Аж ні, першою впала Рикля, хоч була багата й красива. За нею Орися. Так, ще ж була Орися. Не знати чому, але Світлані завжди хотілося порвати фото, на якому вони були зафіксовані не втрьох, а з Орисею Кириченко, їхньою четвертою подругою. Може, тому що вона їм вродою програвала, чи що? Не була й потворною, скоріше виглядала звичайною велицюватою дівчиною з упертим чіпким поглядом. Звісно, серед подруг не справляла враження, це було очевидним фактом. І бабі Світлані єдиний знімок, де вони були разом, підсвідомо здавався
недоречним анахронізмом. Уперто прагнула відклеїти й порвати його. Проте в останню мить руки опускалися і фото залишалося, немов спогад, що була ще й така у них подруга – Орися. До речі, після розстрілу жидів, несподівано, без попередження, Орися пішла в підпілля, і не було від неї ні слуху, ні духу. Лише потім Клавдія Огром'як через якихось людей довідалася, що їхня подруга підірвалася гранатою в бандерівському схроні. Ця смерть здавалася Світлані ще абсурднішою, аніж погибель Риклі. Бо які ж принади могли ховатися в існуванні десь під землею і безглуздій смерті, коли навіть погляду співчутливого, як навздогін Риклі, наостанок не було, тільки глухе безгоміння. Може, тому і не шкодувала вона за Орисею. Просто ця дівчина пішла з їхнього життя назавжди, не залишивши за собою нічого незвичайного. Тільки вперту й незрозумілу свою ідейність, яка, втім, нікому з них не здавалася потрібною й вартою уваги. Не раз і не два Світлана Лебезун розмірковувала над тим, що старі фотографії могли таїти в собі небезпеку, якби хтось довідався про них. Навіть оця з бандерівкою Орисею. Якось у сусідки робили трус люди з відповідних органів і витрусили фотографії, які її чоловік привіз із Колими, де сидів після війни. Після того в сусідній хаті поселилися інші люди. А Лебезуниха не раз тривожно здригалася від думки про те, що сталося. Тоді відклеїла фотографії з альбома, але знищити не наважилася. Будучи молодою, ховала деякі знімки у схованку, але тепер дістала і уже не крилася. Хто захоче ритися у манатті старої баби, яка, дивись, от-от накаже довго жити. Більше не турбувала старою те, що десь, окрім подібного альбому Клавдії Огром'як, могли бути копії. А ще ті знімки, котрих Войцех так і не забрав із собою в землю, і які не давали спокою подругам упродовж стількох літ. «Максиме!» Ох, як вона дратувала його цим своїм «Максиме!» Стара колода, напхана злобливою, мстивою іронією. Тільки й шукає момент, щоб якомога більше допекти йому, зачепити заживе, роз'ятрити усе єство і втішитися. За що доля прирекла йому таку покару, стару, нікому не потрібну, немічну баберу, яка ніяк, ніяк не хоче піти із життя. Еге ж, відтепер вона ще й перебуватиме під отакою собі зовні непомітною, неофіційною опікою тих. Спробуй, зачепи. Яка цяця! Смаля цікавило два болючих питання. Перше. Скільки ще може прожити на світі паралізована людина? Чи довго здатна вона отак незворушно пролежати? Клавдія Огром'як у своєму житті не перепрацювалася. Це ясно, як білий день. Тому Макс міг накинути їй рік-два зайвих. Організм же не знищений, як, скажімо, у нього. Печінки вже поболюють, горілочка про своє нагадує. Якось думав піти до книгарні і купити медичного довідника, щоб почитати, чи довго ще терпіти це лихо. Та руки не доходили.
бо то ж таки справжнє лихо. І можна було б нарешті провітрити цю кімнату і взяти квартирантів. Смаль готовий був навіть благенький ремонт провести. Хоч, треба сказати, домашня робота завжди викликала в нього почуття важкої нудоти. Зате він уявляв собі 2 юних пухнастих студенточок, які могли б тут поселитися. Або молоденьку незаміжню медсестру, яка приїхала з віддаленого поліського села і ще не встигла отримати квартиру. А натомість оця Клавдія Огром'як. Дуже й дуже цікава, як мовив Микола Трохимович, жінка. Еге ж, цікава. Цікавою вона була в молодості. Років так зо 30-40 тому. Якось Максові довелося бачити її фото. Це була єдина мить, коли він, як завжди, будучи трішечки під газом, пройнявся до цієї людини повагою. Подивився на світлину і несподівано для самого себе завмер. Звідти у вічі йому глянула сама ніжність, витонченість, відблиск якоїсь демонської до незрозумілості дикої краси увірвався йому в самісіньке серце. І Макс відчув, як тверезієй сповнюється такою ж незрозумілою високістю й урочистістю. Господи, у яку ж руїну вона перетворилася. Чолов'яга поглянув на паралізовану стару і знову уявив те колишнє вродливе дівчисько, ту давню, здавалося, міфічно звабливу жінку. Така могла цікавити і цікавила багатьох, а якби хотіла, то могла б рухати не лише чоловіками, а горами. Очевидно, що навколо Клавдії Огром'як таки було зав'язано багато різних подій. І це віднедавна стало другою болючою проблемою Макса. Минуле паралізовано і не хотіло просто так лежати поряд із немічним тілом. Ті тривожні події виривалися із нашарувань колишніх років і вперто нагадували про себе. Одначе Максим не міг втямити жодного зв'язку між клаптями інформації, якою він володів. Лише здогадувався, що зіставити й проаналізувати її до снаги комусь іншому. І ось ті інші заявили про себе. Вони вже вийшли на арену і хочуть знати все, від початку і до кінця. «Максиме Анатолійовичу!» Бабин голос вирвав його із полону думок. Еге ж, стара й далі знущалася. «Що?» Макс витер ганчіркою шибу відкритого вікна і поглянув на підвіконник. Здався йому підозріло чистим, і це Смаля стривожило. В цьому царстві бруду лише підвіконня було чистим. Чому б це? «А ти міг би мене хоч раз у житті назвати Клавдією Миронівною?» Несподівано запитала баба. «Я? Навіщо?» Широко розплющеними очима подивився на хвору. «Знаєш, Максе», мовила й задумалася. Не могла бачити обличчя свого співрозмовника, яке витяглося від неймовірного здивування. «Я стара немічна жінка і вже нічого не чекаю, крім дрібки поваги до себе. Якби ти знав, як мене любили колись...» «Можна здогадатися», – буркнув чолов'яга біля вікна. «Я бачив ваше фото. О, що то були за часи. Навколо мене готові були повзати на колінах. А тепер стара колода.
жовчне створіння, люте на всіх і на себе. А якби мене хтось хоч раз назвав Клавдією Миронівною, особливо ти, то що було б? То я могла б уже й померти. Впівголоса, але виразно, сама собі дивуючись, промовила стара. Так, Максиме, я вже могла б спокійно, преспокійно померти. Не мучити ні вас, ні себе. Оце тільки й того? Знічено перепитав Максим. Так, Максе, тільки й того. Дрібку поваги. Уявляєш, не Клавка, не старе одоробло, а Клавдія Миронівна. Чуєш, як звучить? Солідно, поважно. Я прожила довге, розкішне життя, а так мене називали тільки чиновники. Ще й добавляли товаришко. Тьху, бовдурі нещасні. Та якби ти мене отак, щоб Клавдія Миронівна, то, я думаю, уже б моє серце не витримало. Уже б розірвалося і все. І гаплик. Бо я ж уже, Максе, теж хочу тієї смерті. А вона, клята суче, ще не йде і не йде по мене. А скринька? Вирвалося у Смаля. Відразу вкусився за язик, бо в баби вже, видно, мізки запліснявіли остаточно. Не вистачало тільки, щоб вона від своїх дурних переживань взяла і справді врізала дуба. Скринька. Чи то зітхнула, чи то простогнала стара. Кому вона тепер потрібна? Мені потрібна, Клавдія Миронівно, пробелькотав Макс і, незважаючи на свою давню огиду, підступив до немічної. Що? Ти назвав мене Клавдією Миронівною? Не хочу вірити. Ні, в мене вже галюцинації. Видно, Максиме, я виживаю з розуму. Ну, але це й не дивно в моєму становищі. Полежав би ти отак, ще й не те приверзлося б. Максим узяв себе в руки і відступився до вікна. За звичкою поглянув на двір. По той бік вулиці, звичайно ж, помітив сусідку Емму Павлівну. Стояла, відкривши рота, і теж дивилася на нього. Підглядає у вікно і доносить, подумав, а вголос мовив. Я вас, Клавдія Миронівно, й мамою називати можу, коли вже вам того так хочеться. Мені не важко? Ах, Максиме! Блискучі очі Клавдії Огром'як вирячилися, і Макс почув, як у її грудях заграли органи ядухи. Стара ледве дихала. Здавалося, що серце її справді може не витримати. Не вірилося, що могла так розчулитися. Знав її розсудливою і прагматичною, а не такою, як зараз. «Піди і візьми її», – раптом озвалася стара. «Кого?» – не зрозумів Макс. «Скриньку». «Скриньку?» Йому перехопило подих. Невже відкриє свою таємницю? І саме зараз, коли вже й вірити в це перестав. «Піди і візьми її. Мені тепер не шкода. Я чую, смерть уже йде по мене». «А де вона?» – видихнув. «Але Марині не кажи», – грізно прошипіла стара. «Чуєш? Марині не кажи. Я її ненавиджу. Вона занапастила мою старість. Хай не знає. Хай нічого їй не дістанеться. А тобі дам. Хоч ніколи тебе не любила,
А тепер віддам тобі все. Отак. Максим нагнувся над немічною. Клавдія Миронівно, мамо, ви тільки не хвилюйтеся. Просто скажіть мені, де вона лежить? Говорив до неї, відчуваючи, що зривається на скоромовку. Скажіть, де? А за мною теж не пропаде? Ви мене ще не знаєте? Так, вам залишилося небагато, але я можу зробити так, що остаток своїх літ проживете як людина. Ви хотіли винограду? Так я завалю вас виноградом. Я буду приносити вам дорогі вина, шампанське. Еге ж, ви немало його пили в минулому, правда? Зимне, з холодильника. Я вмію цінувати доброту. Найму няньку. Уявіть собі, тут буде пахнути парфумами. Я дістану вам французькі. Стоятимуть квіти. Хай неможливо вас підняти на ноги, але останні дні проведете гідно. І ти справді це зробиш? Прошепотіла зі свого столу стара. Ви ще мене не знаєте. Розіб'юся, але зроблю. Тоді, Максе, ось що. Підійди і переверни мене на бік. Що? Та не дивуйся. І тихіше будь, а то ще Марина почує. Їй не скажеш? Не скажу. Обіцяй. Клянусь. Макс готовий був подумки розсміятися. Що, а цю клятву він дотримає. Тим більше, що Марина аж ніяк не вписується в картину його благополуччя, хоч ти лусни. Пухнасті студенточки, грайливо гойднувши сідницями, знову прошмигнули перед його очима. Тоді візьми і переверни мене, пошепки наказала Клавдія Огром'як. Там, піді мною, в матраці, зашито папірець. На ньому схема. Ти прочитаєш і все зрозумієш. То лебезуниха придумала, хихикнула стара. Каже, Макс тебе все одно піднімати не захоче, а Марина не додумається розпороти обшивку. У Смаля тряслися руки. Та не бійся ти, бери й перевертай. Все одно я нічого не відчуваю. Бабине тіло виявилося на диво важким, тому що безвольне, подумав Макс, перевертаючи стару. Не раз йому доводилося переносити п'яних заводських колег, тому не дивувався. А тепер де й сила взялася. Єдиним рухом розшматував липку обшивку матраца. Спочатку намагався не дихати, але відразу ж забув про все на світі. Де ж вона, ця клята схема? Десь там повинна бути, шепотіла стара. І коли Смаль навалився на неї усім тілом, розгрібаючи вільною рукою огидні бебехи, Клавдія Огром'як раптом озвалася звучним, несподівано потужним басом. «Рятуйте, людоньки, рятуйте!» Від її несамовитого крику брязнули шибки у вікні. «Максе, відпусти! Рятуйте, гвалтують! Людоньки, поможіть!» «Ти що, стара, здуріла?» – прошипів, нічого не тямлячи Макс. Його чіпкі руки все ще метушилися навколо незворушного тіла Клавдії Огром'як. Підвів очі, в дверях стояла бліда, розпатлана Марина. «Максе, ти дурний чи що?» – репетувала стара. «Та відпусти мене! Ой, людоньки, що він хоче від мене? Гвалтують! Людоньки, Марино! Марино, рятуй!» «Що ти робиш, Максе?» – істерично верескнула Марина і кинулася до нього. Щосили віддирали його руки від старої. Розпашілий чолов'яга нарешті сахнувся від химерного бабиного ложа.
Скляними очима дивився то на свою дружину, то у вікно, на Емму Павлівну, яка вже перебігла вулицю і тепер, зіп'явшись на пальці, намагалася зазирнути досередини. «Марино, він ліз до мене, він чіплявся, якийсь дурний. Ой, людоньки, я йому казала, що стара, що хвора, а він ото дожилася. До старої баби лізе, не дасть мені спокійно померти. Марино, що я маю робити?» Знову перейшла на крик немічна. «Максиме, скажи, що це неправда!» Крізь зуби прошипіла Марина і встромила в нього свій чіпкий погляд. Її чоловік стояв ні живий, ні мертвий. Тільки жили ходили попід шкірою його шиї та вилиць. «Марино, доню, я його боюся. Ти ще всього не знаєш. Він же, як ти підеш на роботу, приходив із моєю фотокарткою і ліз до мене. Якийсь дурний. Мені наказував, щоб мовчала, бо приб'є. Я його прошу, щоб відчепився, а він лізе й лізе», – закінчила свою тираду стара і зайшлася плачем. У кімнаті запала мовчанка. Чути було лише, як стара, обернута обличчям до стіни, голосно хлипає. «Уб'ю!» – нарешті озвався Макс. «Уб'ю!» Дико заревів і кинувся до старої. Але Марина виявилася спритнішою, заступила йому шлях і кішкою вп'ялася в сорочку. «Усіх повбиваю!» – несамовито заволав Макс і вліпив жінці ляпаса. Удар виявився настільки потужним, що Марина не втрималася на ногах і впала на підлогу. В цей час Максові очі наштовхнулися на сусідчину постать за вікном. Єдиним порохом кинувся до крісла, що бовваніло під стіною, і відразу по тому важкий удар відкинув обидві половинки вікна. Сяйливою зливою сипнулося скло, і крісло вилетіло на подвір'я. «Повбиваю!» – ревонув знову і вихопився на підвіконня. Несамовитий у своїй люті зірвав із розхитаних від часу петель віконницю і, ріжучи уламками скла долоні, відкинув її вбік. Злякана Емма Павлівна мчала до своєї оселі. «Миколо, викликай міліцію, чуєш? Викликай міліцію! Цей Мишигін усіх покалічить!» Від її крику Макс раптово заціпенів. Немов би його по пояс у землю вігнали. Повіки самі собою закрилися, і враз у червоно-брунатній млі з'явився образ Миколи Трохимовича. Оперативник, скрушно похитуючи головою, щось говорив до нього. Тільки розібрати цих слів Максим не міг. Натомість розпечена кров гатила молотом у скронях. Бажання помсти рвало його душу на шматки. І немов крізь вату вчувався голос Клавдії Огром'як. «Ха-ха-ха-ха-ха! А ви думаєте, що я стара баба? Ні, я острів. Я великий квітучий острів, до якого не допливти і не доїхати. Я живу сама по собі, сама в собі, і нікому не віднайти ключика до мого раю, до моєї таємниці. Ви живете як примари, ви мучитеся у своєму лайні, а у мене завжди світить сонце, і мого щастя нікому не відібрати, і не втямити вам, зрозуміло? Чуєте, ви всі? Зрозуміло вам?» Ноги широко розкинуті, спортивні штани влиті в тіло аж тріщать. Гола постава налита молодим свинцем. Таким виглядав Юрко Кириченко
в очах школярів, котрі тихо сиділи на довгій дерев'яній лаві під стіною спортивного залу. Всі вони із захопленням спостерігали, як ритмічно, легко, ніби жартома віджимається від підлоги їхній тренер. «Ей, атлете!» Голос пролунав, здавалося, з-під самої стелі. Одначе той, хто гукав, стояв у дверях, по той бік спортзалу. Юрко поглянув туди й упізнав Миколу Трохимовича. А врешті просто Миколу. Бо інколи й сам, незважаючи, що той доводиться йому рідним братом, чомусь переходив на оте Трохимовичу. Зиркнув і забрав із-під себе одну руку. Тепер віджимався лише правицею, від чого жили на спині заграли пульсуючими набубнявілими звивинами. Здавалося, нічого не змінилося, тільки багрянець на потилиці промовляв про неабияке фізичне напруження. «Та бачу вже, бачу!» – весело озвався Микола. «Ходи сюди, є для тебе робота». Юрко звівся на ноги. Зніяковіло поглянув на дітей, ті ж бо чекали, а брат уже крокував до нього. «Ти мені зараз нагадуєш молодого дурнуватого бичка, якого вже пора прив'язувати ланцюгами», – тішився Микола Трохимович. «Пригадуєш, як я колись утікав від отакого биця навколо хліва? А потім дядько Іван закував клятого, і ти хотів його осідлати, а ми відмовляли». Юрко й собі всміхнувся. Невдача з бугаєм тоді спонукала його видертися на спину старому цапові, який, за висловом тітки Олени, ревів дивними голосами і не хотів рушати з місця. Микола тягнув його за налигача, а Юрко човп своїми гострими п'ятами поміж ребра, та проїхати так і не вдалося. Зведенюкам, так братів у хвилини доброго настрою величала тітка, тоді добряче дісталося, бо Юркова одіж, здавалося, навіки просякла важким козлячим духом. І тітчине прання довго не могло цьому зарадити. «Що там у тебе? Знову до архіву?» – запитав, потиснувши братові руку. «Спочатку до архіву, а потім треба буде поговорити з одним типом», – упівголоса відповів Микола і виразно поглянув туди, де сиділи, перешіптуючись між собою, дітлахи. «Зараз відпросишся, добре? Ну, скажи їм що-небудь. Ну, хай потренуються чи що. Дай діткам завдання яке-небудь. Зачекай мене на подвір'ї», – промовив Юрко й повільно рушив до своїх вихованців. Сонце стояло десь над замком Любарта. Микола Трохимович походжав тротуаром і розглядав приміщення спортшколи. А коли Юрко, одягнутий у новенький спортивний костюм, випірнув із дверей, мовив трохи легковажно, аби розвіяти ту дрібку напруження, що ніби зависла між ними в повітрі. «Як для колишньої синагоги трохи дивне приміщення, правда ж? Воно ж, мабуть, перебудоване». Миколині «Жигулі» не хотіли заводитися, та Юрко не міг думати ані про коробку передач, ані про те, що могли б Миколі, власне, вже і «Волгу» одну з десятка дати для користування. Невже це такий клопіт для поважної державної установи? Та ще й такої. А то виділили якогось недобитка з обтріпаними сидіннями та розхлябаними панелями на дверях. Коли авто таки рушило, запитав коротко: «Що шукаємо? Ти можеш мені сказати?» «Сам просився, аби взяв тебе до якогось цікавого діла, і сам таки обіцяв не випитувати», – буркнув Микола Трохимович. «Але ж я не бачу логіки у цьому коперсанні в паперах. Ми риємося в минулому. Хіба нема чогось теперішнього, сучасного? Ви ж мусите щось відстежувати. Невже зараз перевелися шпигуни?» «Юрко, є питання,
про яке я просто не маю права говорити. Навіть тобі, заговорив Микола, пригальмовуючи біля сірого 4-поверхового будинку. Але дещо скажу. Зачекай, не виходь із машини. Хвильку подумавши, заговорив далі. Пригадуєш фото часів польської окупації, яке ми з тобою знайшли минулого разу? Там було багато знімків. 4 дівчат. Пригадуєш, ти ще говорив, що колись були інші критерії краси. А я з тобою сперечався, пам'ятаєш? Уже згадав. Так от, усі вони вельми цікаві пташечки, які дуже й дуже нас цікавлять. 2 з них іще живі. Це старі люди, які доживають віку. А їхні справи зараз вивчають. 3 – жидівка, яку розстріляли німці. А от 4 – Орисю Кириченко, яка теж загинула, нам треба перевірити. Навіщо, коли вона мертва? Це важко сказати, напевне. Я розплутую один клубок, у якому безліч невідомого. І от натрапив на це фото, розумієш? Може, це буде й даремна праця, але в нашій роботі важливо перевірити все. Кожну найменшу дрібничку. А буває, що якась дурничка, якийсь натяк, якась непомітна обставина виводить тебе на потрібну дорогу. Так от, Юрко, ти переглянеш кілька папок, що стосується однієї бандерівської банди, тому що ця Орися загинула в схроні. Там є протоколи допитів, фотографії, якісь бандерівські папери, знайдені та вилучені під час ліквідації членів банди. Треба усе це перечитати, але вдумливо, допитливо. Ось тобі перелік імен, які можуть десь вигулькнути. Прочитай, запам'ятай і віддай назад. А я подивлюся інші папки. Треба перевірити одного німаку. І ще зробимо так. Зараз вийдемо, і я пред'явлю перепустку. Тоді підемо до зали і будемо працювати. Чергова моя приятелька, тому, думаю, нічого зайвого не питатиме. Однак будь обережний і намагайся до неї не говорити. І найголовніше, не смій нічого собі записувати чи коментувати вголос. Побачив і запам'ятав. Зрозуміло? Навіть якщо б ти знайшов щось надзвичайне, повинен зберігати цілковитий спокій, докінчити роботу і розповісти мені про побачене лише на вулиці. Це що, така таємниця? А від кого ми ховаємося? Я тобі сказав, як діяти. Отак і дій. А нас будуть підслуховувати чи як? Микола, здавалося, вже ледь стримував роздратування. Перестань розпитувати. Раз я тобі на цьому наголошую, значить знаю, що роблю. Вчися трохи думати головою, а не біцепсами. У залі було прохолодно. Як і минулого разу, худа, бліда і якась на диво мізерна жіночка подала їм папки з паперами і відразу ж пішла до свого столика. А відтак вони з Миколою стали ніби єдиними живими істотами в цьому приміщенні, бо чергова сприймалася майже як декоративне доповнення до суворого інтер'єру архіву. «Може, впустите мене?» Світлана Лебезун похмуро дивилася на візитерку. Відразу пригадала Марину дитятком і подумала: життя інколи виробляє з людьми лихі речі. Клавина донька завжди тягнулася до неї в ті колишні часи. Було таке грайливе, гарненьке, веселе, життєрадісне, аж світилося від, здавалося, невичерпної внутрішньої енергії.
Тепер же ця змарніла, змучена жінка, чого вона, власне, хоче? Навіщо прийшла? Заходь. Марина, голосно сопучи, повільно і натужно стягувала з ніг чоботи. Прийшла з вами поговорити, а то мати моя вже таке виробляє, що й соромно розказувати. А що мені до твоєї матері? Байдуже запитала стара, пропускаючи гостю до покою. Власне, оцю кімнатку покоєм назвати було важко, хоча сама хата, колись перекуплена Лебезунихою, щоб дожити віку, якимсь дивом лишилась у цьому престижному місці. Мабуть, міським архітекторам не доходили руки до розвалюхи. Смієтеся? Ви, мабуть, матері рідніша за мене. Сама винна? Ну, може, й сама, я вже нічого не розумію. Часом думаю, бабу Світлано, що я народилася в якусь лиху годину. Ні спокою мені нема, ані простого жіночого щастя, ані долі. Пекло та й усе. Єдина втіха – піду на роботу, мию підлоги в інституті, то часом трохи й забудуся. Баба Світлана пильно вдивлялася в обличчя Марини. Що й казати? Несла в собі Максова жінка і справді лихий знак. У цих зморшках на обличчі, у цій згорбленій поставі, у порожньому погляді очей. Неначе з перших секунд життя отримала якусь невидиму печать злого фатуму. І це тавро ятрило Марині душу і тіло. А тепер ось мати, ви собі не уявляєте, сказала Максові, що у неї в матраці захована карта, що ви ту карту приховали в надії на Максову бредливість. Мовляв, не захоче в бебеках порпатися, то ніколи не знайде. Яка ще карта? Здивувалася Лебезуниха. Карта, де захована скринька, бодай би вона згоріла. Скринька, яку ми всі як вар'яти шукаємо. Маринині відвідини справді виявилися цікавими. Лебезуниха поглянула у вікно, мов би шукаючи в тьмяному світлі з надвору якусь підказку. Значить, мова знову йтиме про Риклин скарб. Усі неначе сказилися відтоді, як п'яна Клавка ненароком прохопилася при Марині і Максові про його існування. Сказала, неначе вгородила ножа поміж ними усіма. Ану ж бо, хто першим вихопить гострого гостинця, щоби пустити його в роботу? Чуєте, бабо Світлано? Макс почав матір перевертати і не нарікав, що йому смердить, околола стара. Ну, взявся перевертати, а мати криком на всю околицю. Ой, людоньки, гвалтують, ой, рятуйте. З надвору Ема Павлівна, сусідка, свої баньки вилупила. Я вчепилася Максові в груди, а ваша, бабо Свєту, подруга верещить. Він до мене лізе, він мене зачіпає. Стара не витримала і посміхнулася. Ой, ви, бабо, не смійтеся, це не смішно. Мій бовдур ось мені губу розквасив, шибки повибивав, до сусідки кричав, що вб'є. А потім так напився, що знайшли його на сусідній вулиці під парканом. Двоє парубків притягли під вечір, мовляв, нате, тітко Марино, бо ще вночі задубіє, лежачи. Лебезуниха ніяк не могла заспокоїтися. Сміх просто таки душив її, а уява малювала дивні картини. Ось басовитий голос паралізованої гримить на увесь тихий понуркуватий Луцьк. Ось розпатлений шаленець Макс виламує вікно, щоб розквитатися з паскудною тіткою Еммою Павлівною. Шкода, що не віддубасив цю видру. Утім, ходіння в гості крізь вікно, мабуть, припиняться. Та думка відразу вибила стару зі стану веселості.
Та ти не переживай, Маринко, спробувала вона заспокоїти гостю. Та як же ж не переживати? Кажу ж тобі, не хвилюйся. Твоя мати була такою змалечку. Ви з Максом просто не уявляєте, що вона виробляла. Ай, характер. Бувало, водить хлопців за носи, дурить їх, до бійок доводить, а тоді поліціянти в постерунку розбираються про її жарти. Старий огром'як змалечку бив її, як Сидорову козу, та не допомагало. А вже за совєтів, ого, до обкому партії доходило. Ой, Клавдя, Клавдя. Але то вже таке, спробувала Марина перевести мову в інше русло. Максим послав мене до вас розпитатися про ту кляту скриньку, чорти б її забрали. Є вона, чи її нема, чи то, може, теж материн вибрик. Я вже починаю вірити, що моя матінка і на такі розіграші здатна. Ну, пора вже поговорити про це, бо мій Макс ніби з глузду з'їхав. Каже, йди розпитай, бо я або всіх вас порішу в один день, або сам повішуся. Маринко, я нічого не знаю. Як же не знаєте? І ви нічого не знаєте? Та що ж то за життя таке? Як у лісі темному блудимо. Я не знаю, хто мій батько. Максим знає свого батька, але не знає, де він пропав. Ви з матір'ю говорите про скриньку з дорогоцінностями, але де вона, не відаєте? Ще інші люди он якогось фріца вбитого шукають. Якого фріца, Маринко? Та ні, то я вже не те до справи приплутала. Вкусилася за язик гостя і обіперлася ліктем на стіл. А кого шукають? Вперто допитувалася стара, поблискуючи очима. Ну, ще раніше розшукували. Якісь нібито родичі з Німеччини останки свого земляка тут хотіли знайти. Хіба ви не чули про те? А тепер? Тепер знову шукають? Та кажу ж вам, що це я лишнє приплела до розмови. Про інше мені говоріть. Як нам бути із цим клятим золотом? Чи що вже там заховала та ваша жидівка? Світлана Лебезун, здавалося, вирішує якесь важке математичне завдання. Дивилася крізь Марину, сумно похитуючи головою. А врешті мовила, упившись очима в співрозмовницю. Бачу, заварилося. Навіщо вона вам, та скринька? Що будете із нею робити, якщо навіть знайдеться вона, га? Це ж вам не Америка і навіть не Польща. Це страна совєтів, де все твоє чуже, де уся злидня отака, як ми з тобою. Мільйони голодранців, які й червінця в руках не тримали. Думаєш, не треба буде підлоги мити, якщо знайдеш гулю золота? Та не в тому справа. А в чому? Он, про Остапа Бендера почитай. Там теж чоловік роздобув мільйон. І що з того вийшло? Але ми колись, Маринко, теж наївними були. Тільки життя все на свої місця розставило. А того золота бійся. Його ще ніхто не бачив. А нажити риклею вже бідою обросло, як пень мохом. То вона таки була, та скринька? Не знаю. Може, то була і не скринька. А Рикля говорила, що одного дня достатньо буде привідкрити віко чарівної скриньки, аби з-під нього випорхнуло щастя. Для нас, розумієш? Ми були подругами, і те щастя призначалося тільки для нас, а не для когось іншого. Але ми із твоєю матір'ю нюхом чули, що мова може йти про жидівське золото, таємницю, про яке Рикля берегла навіть від нас, і понесла із собою в могилу. В могилу, чуєш?
Усе, клямка, забудься. Але ж мама тоді, хоч була й трохи того, казала, що ваша подруга крикнула вам якісь останні слова, наполягала Марина. Я тепер думаю, що той скарб нікому нічого не додасть. А знаєш чому? Тому, дитино, що нажитий він був на людській біді. Ти не знаєш, ким були Риклині браття. А я тобі скажу. Здирниками, лихварями. Вони займалися нечесною комерцією і обібрали не одну нашу душу. Пустили з торбою не одного чоловіка. Я, буває, шкодую, що хотіла тих дорогоцінностей, а часом знову хочу їх. Те Риклине золото сниться мені. Я плачу, бо не знаю, як знайти розгадку цієї таємниці. І тоді, Маринко, мені стає страшно. Так страшно, ніби я стою на краю пекла, а переді мною внизу всі людські криваві злодіяння, всі грішники і всі їхні найстрашніші муки. Юлька не хотіла з ним прощатися. Обійме своїми тендітними рученятами за шию і підморгує, сміхаючись. Юрчику-мурчику, нікуди я тебе не відпущу. А її молодший брат, у хлопчини серйозні вади мовлення, сказав одного разу ще й не так. Назвав Загоруйка Юльком, і це словечко якось саме собою причепилося, увійшло в їхні стосунки. Здавалося, воно може увійти й у життя назавше. Чим же не Юлько? Треба йти. Микола чекає. Мусимо зробити одну важливу справу, розумієш? Пояснював дівчині, заглядаючи в очі. Мучила хлопця одна здогадка. Як почалося в залі архіву, так і пекло вогнями. Переглядаючи великі теки зі старими фотокартками та іншим паперовим мотлохом, Юрко враз помітив на одній із фотографій Миколу. Аж сахнувся від того, а стрункий бандерівець із німецьким автоматом на грудях ніби впік його з тієї світлини пронизливим поглядом. Спочатку Юрко зиркнув на брата, що сидів за сусіднім столом, тоді на чергову, та читала якусь газету, схилившись до лампи. Ніхто нічого, тільки тиша і невловимий шурхіт паперу. Уже відкрив рота, щоб покликати Миколу, показати знахідку, як згадав про братові настанови мовчати, нічим не виявляти свого здивування, спокійно вийти на вулицю і аж там про все розповісти. То хто ж це такий? Що за чортівня? Тремтячими пальцями Юрко перевернув світлину. На звороті помітив досить таки вицвілий напис від руки. Підстаршинська школа. Рік 1943. Що б це могло означати? Звідки така схожість? Оце розсміється Трохимович, коли уздріє себе в бандерівській одежі та ще й із гітлерівським автоматом. До рук влізло іще одне фото. Тепер уже той чоловік із дівчиною. Якраз із тією Орисою, про яку Микола наказав зібрати інформацію. Стоять собі, посміхаються. В обох зброя. Сфотографовані при вході до якоїсь землянки чи підземного бункера. Підпису ніякого. Лишень прикріплено стандартний архівний бланк із написом «Банда Шуляка». Изъята 12 июля 1946 года
во время спецоперации в лісу возле села Садов. Ось тобі й на. Оце так натрапив. Буде про що розповісти братові. Банда шуляка. А може, на світлині якраз і є той шуляк? Що за один? Чому немає імені? Звідки походить? Юрко не встиг до пуття про це подумати, як здригнувся. З пожовклої течки на стіл сипнулися моторошні знімки. На них порвані кулями, поколоті багнетами тіла без одягу. Ось і незнайомець. Той таки шуляк. Голий голісінький. Тіло приперте до якоїсь мурованої стіни товстими дерев'яними кілками. Груди розпанахані чорними отворами від куль. Ось інші покійники, також виставлені під стіною. Ось ще ціла хура мертвяків, немов снопи, звалені один на одного. Руки і ноги звисають із драбиняка, а наступна світлина враз розірвала напівтемряву кімнати покаліченими оголеними жіночими тілами. Юрко, знов мимоволі здригнувшись, упізнав серед них сліпучу білу, побиту навхрест чорними отворами від куль постать Орисі. Що за чортівня? Що за така в біса демонстрація? Неначе в напівтумані хлопець переглянув інші папки. Зокрема, ще польські фотографії, з яких на нього дивилися молоді кокетливі дівчата. Очевидно, невідомий слідчий вивчав життя цієї Орисі Кириченко, її довоєнне минуле, цікавився подругами та друзями. Дівчата були якісь не дуже. Минулого разу вони з Миколою навіть посперечалися на цю тему. Брат, показуючи йому копію світлини, заявив, що з цієї групи йому б сподобалися чорнява Світлана Лебезун і блондинка Клава Огром'як. Що ж до Орисі, то обидва сходилися на одному. Її вилицювате обличчя свідчило скоріше про якусь внутрішню енергію, аніж про дівочу красу. «Я не бачу в них нічого такого, чим варто аж так захоплюватися», – мовив Юрко. «Та взагалі озирнися навколо. Нинішні дівчата набагато кращі, якісь миловідніші, ніжніші. Словом, є на що подивитися. А ти поміркуй над картинами художників епохи відродження і подивись на жінок, які їх надихали на творчість. Адже на той час, якщо вірити мистецтвознавцям та простій людській логіці, то були суперкрасуні. Хоча нам тепер це трохи смішно. Розумієш, Юрко, на кожен час свої виміри краси, переконував його старший брат. Єдина, хто справді справляла враження на Юрка, так це жидівка з дивним іменем Рикля. І, можливо, не лише красою, а... Утім, Юрко й сам не міг здогадатися, що ж у цьому обличчі приваблювало його погляд. Він якось несвідомо поклав поряд світлини Орисі та Риклі і помітив схожість. Також невловиму, якусь надто незбагненну, незрозумілу. Може, то смерть робила їх подібними і навіть близькими? А цей шуляк? Не було в документах жодної згадки про його справжнє наймення. Ким же він доводився Орисі й оцим вродливицям довоєнної Волині? І ким він був для двох братів – Миколи і Юрка? Уже маючи намір встати, щоб віддати чергові папки з документами і вийти на вулицю, Юрко зафіксував для себе ще одну цікаву постать – особу фотографа – Войцех Юстисяк. Ось хто увіковічнив обличчя дівчат, щоб тепер вони з Миколою могли зазирнути в те далеке і незрозуміле для чужих поглядів
життя. Микола ж чекає. Юлька ще раз із докором поглянула на коханого і закрила двері веранди. Микола іноді доводив Юрка до нестями. Ну як можна попрощатися і піти, нічого до пуття не пояснити? Навіть не відповісти на запитання, яке мучить його ось уже упродовж кількох днів. Тоді, уже від'їхавши від архіву, брати перезирнулися, а коли Юрко спробував заговорити, Микола враз пригальмував біля скверика. Не тут. Давай прогуляємося. Та що ти з себе суперагента корчиш? Вигукнув хлопець, коли позаду хряснули дверцята «Жигулів». Думаєш, хтось нас підслуховуватиме? Та кому ми потрібні? Ти от що, давай не видурюйся, спокійно зауважив Микола. Щось бачив цікаве? Хо! Що бачив, то бачив. Юрко почав розповідати братові про ті фотознімки, про веселеньку дівочу компанію, їхнього фотографа Войцеха. В цей час Микола зацікавлено звів брови. Та насамкінець, щоб уже посмакувати враженням, про Шуляка. Миколо, ти зараз будеш сміятися, але той Шуляк – це викопаний ти. Ну, майже як гітлеряка, ноги розставлені, в руках шмайсер, кашкет на очі натягнуто. Ну, правда, кашкет якийсь не німецький. Тільки я не розумію, навіщо його вбитого роздягли і під стіною поставили, та ще й дрючками підперли. Але бандюга бандюгою. Відразу видно, затятий Бандера. Такий схожий на тебе, що не зможеш собі уявити. А от дівку собі вибрав не найкращу, не вгавав Юрко, спостерігаючи, як Микола уважно слухає. А тобі що, не цікаво? Не витримав, побачивши, що брат не збирається коментувати його розповідь. Ну чому ж, цікаво? У якій папці, кажеш, ти бачив ці знімки? Та вони у кількох папках. Окрім тих старих польських фоток. Там я Шуляка не зустрічав. А де-небудь ти помічав згадку про його справжнє ім'я? Тривожно поглядаючи на Юрка, розпитував Микола. Оце ж то й воно, що ніде імені немає, вигукнув хлопець. Добре, дуже добре. А що ж тут доброго? Чим далі розпалювався Юрко. Я думав, ми довідаємося, хто це такий, а там жодного натяку, тільки якісь циферки на бланку. Це код картотеки, тихо мовив Микола. Код картотеки? Якої? Ті цифри – посилання на номер справи в картотеці закритого відділу. А це значить, що ти бачив копії фотознімків. Очевидно, Шуляк відразу виплив у кількох справах. От його матеріали і продублювали для іншого слідства. А так легше працювати. Але чому цей Шуляк такий схожий на тебе? Відкрито запитав Юрко. Може, то якийсь наш родич? Микола мовчав, насупивши брови. Брати мовчки стояли посеред алеї, ні всіх, ні втих. Не хочеш говорити? Запитав Юрко. Крони глухо шуміли десь угорі. Микола Трохимович дивився кудись у бік. Мав зосереджений вигляд. Отже, тобі щось відомо? Ти мені нагадуєш набридливу муху, яка бзичить і бзичить біля вуха. Але в тому я винен. Треба було мені самому переглянути ті матеріали, роздратовано кинув Микола. І тоді б я нічого не помітив, так? Так. Юрко насупився. І раніше відчував, що Микола має від нього таємниці. Зрештою, у свідомості та й у реальному житті кожного є свої потаємні куточки, до яких іншим людям зась. Але щоб приховувати від брата аж таке, наскільки я розумію, це може стосуватися і мене, мовив уперто, поглядаючи з-під лоба на Миколу. Може. То в чому ж справа?
Микола Трохимович щось обмірковував, кидаючи короткі погляди вздовж алеї. А врешті озвався. Послухай сюди, Юрку. Це, звичайно, була моя помилка вплутувати тебе в розслідування. Як мовиться, кожен пожинає плоди своєї дурості. Ось і я тепер маю тобі розказати те, чого краще було б і не знати. Ані мені, ані тобі. Та вже нічого не зробиш. А тому завтра-післязавтра ми зустрінемося. Є важлива справа, яку виконаємо вдвох. Познайомлю тебе з одним цікавим типом. А після цього розкажу тобі про те, що ти сьогодні побачив. Добре? А чому не сьогодні? Запитав Юрко, не розуміючи, навіщо перекладати усе на потім. Тому що мені слід подумати. Подумати? Як краще мені збрехати? Не верзи дурниць, Юрку. Розкажу тобі все, про що знаю сам. Але не сьогодні. Переступаючи через купи битої цегли, Максим подумки вилаявся. Тепер уже, значить, клятий кагебіст не хоче бесідувати в кабінеті. Подавай йому зустрічі тет-а-тет. Вибрав для цього якийсь довгобуд, несусвітню розвалюху, коридорами якої свищуть вітри, а ти, Максиме, чекай тепер на його змилування. І про що питатиме? Якщо про стару каргу, то хай послухає, що то за птася. Хай послухає. Смаль уже встиг полагодити віконну раму і уставити шибки. На Клавдію Огром'як дивитися не міг. Вкрай хотілося взяти до рук ножа і перепиляти їй горлянку. Або навіть не так. Вивести стару вбрище на смітник. Хай конає. Хай скачуть по ній ворони, хай рвуть її на клоччя голодні пси. Ще ніхто й ніколи так витончено над Максом не збиткувався. І тому тепер щодня зранку до вечора погойдувався він на неспокійних хвилях злоби. Десь під серцем клекотіло. Кулаки стискалися від невтоленого бажання помсти. Максим зупинився в кутовій кімнаті недобудованого дому і майже відразу почув чиїсь кроки. Обернувшись до вхідного отвору, уздрів молодого чоловіка в спортивному костюмі. «Ви Максим?» – запитав незнайомець. «А ти хто такий?» – вирячився Макс, котрий ще не встиг позбутися свого лихого настрою. «Я Юрко». «Ну то й що з того?» Молодий чоловік іронічно посміхнувся, зміряв Максима поглядом, а тоді знову перепитав. «То ви Максим чи ні?» «Ну, Максим. А тобі що до того?» «Я від Миколи Трохимовича маю вам дещо передати». «То його не буде?» – запитав чолов'яга, якому раптом відлягло від серця. «Значить, Миколи Трохимовича не буде, а отже не буде і цих його підленьких вкрай небезпечних запитань. Це міняє справу». «Ось», – хлопчина виставив уперед долоню, міцно стиснуту в кулак. І коли Максим Смаль інстинктивно нахилився, щоб придивитися, що ж там заховано в тій долоні, Юркова правиця раптом різко рвонулася догори, і кулак врізався Максові у верхню губу. Удар виявився настільки несподіваним, що з очей бризнули іскорки. Та ще не встиг Макс і подумати, як нападник ударив лівою, знову боляче поціливши в обличчя. Цього разу чолов'яга не втримався на ногах і впав на запелюжену долівку. «А ви будете в мене замість боксерської груші», – весело мовив Юрко. А це, звичайно ж, був саме він. І коли Максим почав зводитися, зацідив йому кросівкою у вухо. «Але не треба валятися», – знову радісно загомонів.
Я ж не можу вас бити лежачого. Вставайте, ну вже. У Максовій голові брескотіли срібні дзвоники. Він ніяк не міг отямитися. Як же це так? Його, дорослого чоловіка, лупцює якийсь шмаркач. Досить лежати, Максиме. Ви простудитеся? Кипкував юнак. Це ж бетон, а не перина. А потім дружина запитає, де це ви примудрилися на себе весь бруд зібрати? І скільки може важити оцей його хлопай? 60 кілограм? Не більше ж? Макс раптом відчув себе занадто скривдженим. Зводячись на ноги, чекав нападу. Зараз ми прицілимося, і далі іронізував нападник. Прицілимося і раз! Але Юрко не вдарив, тільки змахнув правицею, імітуючи напад. Макс шарпнувся вбік і, зачепившись за брухт, ледве знову не гепнувся додолу. В ту ж мить він помітив, що спритна тінь, обтягнута синім спортивним костюмом, уже в повітрі. Хук! Юркова нога поцілила Максові в груди. Та удар не виявився аж настільки потужним. Мабуть, юнак трохи не розрахував відстань. І враз, ніби 100 блискавок прорізало Максову свідомість. Диявольський спалах люті аж струснув ним. Серце вдарилося гарячим згустком під горлянку, а з неї вирвалося якесь майже вовче гарчання. Мацнувши перед собою руками, зігнувся й ухопив дерев'яного цурпалка, що валявся в пилюці. Різко рубонув ним поперед себе. Юрко скрикнув від болю. Кілок влучив йому в стегно. Ніби 100 чортів раптом вихопилися з чорної глибини Максового гніву. Його м'язи аж скрутило від нагальної потреби мстити. І шаленець, забувши про біль у голові, налетів на юнака, що звивався, уникаючи ударів. Палиця зі свистом розсікала повітря. Та Смаль чомусь ніяк не міг поцілити у свого кривдника. Натомість Юрко боляче хвицнув його ногою під ребра. А вже наступний удар вибив ломаку з Максових рук. На якусь мить настала пауза, і молодик опинився на рівних. Та вже в наступну секунду налетів Макс, ухопив його за барки і жбурнув до стіни. А тоді вдруге і втретє, вибиваючи свідомість із тіла свого кривдника. Можливо, тут би і настав Юркові кінець. Та ось у наступну мить різкий біль у ребрах знезброїв Максима. Хтось безжалісно рубонув його ззаду. Макс обернувся і ще встиг зафіксувати перед собою обличчя Миколи Трохимовича, а тоді п'ястук прибульця із надзвичайною силою врізався в його перенісся. «А ти Мишигін, Максе! Ти Мишигін!» Тіло Смаля важко гепнулося додолу. Крізь пелену крові, що заюшили йому очі, Макс побачив підошву черевика, що опускається на його обличчя, і відлетів кудись у безвість. «Подивися, що ти з нього зробив!» «Еге ж, він раніше був красунчиком, хоч на городі виставляй, ворон лякати. А тепер то вже на конкурс мод можна відправити. Приз гарантований. А що він скаже вдома? І чого ти, Юрку, завжди ставиш стільки запитань? Є у мене для цього виродка ліки. Ось краще розкажи, як це він тебе, спортсмена, отак замісив, а? Та він ще не замісив. Ой, мовчи вже. Розвісив вуха та й поплатився. Було б тобі, Юрку, важко, якби я не натовк йому пику. Він же ж нарваний. Бач, як озвірів.
Чесно кажучи, я й не думав, що такий біс у ньому сидить. Ну, з виду глянеш, чмо нещасне, а насправді ще, Юрку, є у ньому якийсь тайничок. Я це нюхом чую. Щось є таке, чого ми не знаємо. Голоси повернули Макса до життя. А ще біль. Розбите обличчя горіло, ніби його безупину шмагали кропивою, а повіки, залиті запеченою кров'ю, не хотіли розплющуватися. Боліли груди. Боліло все його єство. О, дивися, наш ірокез прокинувся. А хто ж це тебе, голубчику, так розфарбував, га? Максим таки продер очі й прошипів із ненавистю. Сволота! А це ж хто сволота? Микола Трохимович звівся на ноги й підійшов до Смаля впритул. Ти, чоловіче, думаєш, що говориш? Ти хоч тямиш, що може тебе завтра чекати? Максим сів. За що били? Похмуро запитав за якусь мить, витираючи розквашене обличчя рукавом власної сорочки. Бо нам так хотілося. А завтра захочемо, скажемо, що ти іспанський пілот, і всі в це повірять. Уся країна повірить. Від Амуру до Карпат. Розумієш? Микола Трохимович присів і наблизився до Макса впритул. Зітремо в порох, просичав. Розмажемо по стіні, розчавимо, як гадину. Думай, з ким справу маєш. Думай, хто за нами стоїть. Липкий страх поволі повертався до закривавленого чоловіка, котрий принишк серед битої цегельної дрібноти. А як ти думаєш, Юрку, може нам його взагалі вже не треба? Мовив Микола Трохимович і якось несподівано для Макса, змінившись на обличчя, дістав із-під поли шкіряну піхву, з якої стирчало велике руків'я кинджала. Блиснув клинок. Як не треба? Здивувався Юрко. Ну не треба, та й усе. Давай ми його тут приріжемо, прикидаємо цеглою і квит. Ну сам подумай, що він може ще розказати чи вивідати. Воно ж дурне. Візьме, нап'ється і придушить Клаву Огром'як. Бо ж вона, бачте, його величність образити посміла. І тоді наша остання ниточка обірветься. Або розплеще язиком таким пиякам, як сам, про нашу з тобою роботу. Нам не треба його, Юрку, повір мені. Мовивши це, оперативник пружно хитнувся, і синє лезо зі свистом перекреслило увесь світ прямо в Макса перед очима. На якусь мить чолов'язі здалося, що його обличчя уже розкроєне тією пекельною зброєю, і розпачливий зойк розірвав усе навколо. «Я буду кричати!» – верскнув Смаль, і з його очей бризнули сльози. «Ти не встигнеш, дурню!» – криво всміхнувся кегебіст і підняв руку для нового удару. «Почекай!» – раптом почувся вигук Юрка, і обоє, нападник та жертва, завмерли в неймовірному напруженні. «Тай, Миколо, дай мені ножа! Я хочу сам його вбити!» Микола Трохимович обернувся і, звівши догори брови, здивовано поглянув на постать у синьому спортивному костюмі. «Дай!» – простягнув правицю Юрко. «Я ще ніколи не вбивав. Хочу спробувати». «Та він же мене, гад паршивий, ледь не покалічив!» Максим дивився на своїх мучителів скляними очима. «Ви що? Це ж незаконно!» – прошепотіли його розбиті уста. Я не хочу!» Та Микола Трохимович, не звертаючи жодної уваги на Максові благання, уважно поглянув у вічі юнакові і спокійно мовив: «Ну що ж, бери,
і простягнув йому зброю. А ти потримаєш Макса? Потримаю. А то воно ще й брикатися надумає. Бери, Юрку, вчися. Не треба, чуєте? Максові здалося, що він закричав на увесь світ. Насправді ж просичав, ніби недорізаний гусак, якому перечавили шию. І справді, Микола Трохимович, недовго думаючи, навалився на жертву усім своїм тілом. Ну навіщо нам така нечисть, як ти, га? Ну яка із тебе користь? Примовляв, підминаючи Максові руки, що пробували пручатися. Вдариш? От сюди, звернувся до юнака, котрий теж схилився над ними, вказуючи хижим оком на горлянку жертви. Тільки дивися, щоб кров не хлюпнула на костюм. Зараз, бицю, випустимо з тебе трохи юшки, хмикнув знову до розпростертого і безпомічного Максима. Я все розкажу. Що ти розкажеш? Що ти, вилупку, можеш іще розказати? Давай, Юрку, покінчи з ним, я не маю часу чекати. Я скажу, я знаю більше, сичав Смаль. Але синє лезо вже здійнялося над його головою. В ямку під кадиком. Давай, ну чого чекаєш? Зараз. Та бий, кажу. Вони шукають золото, верескнув Максим якимсь півнячим надірваним голосом. Не вбивайте. Юрко здивовано поглянув на брата і опустив ножа. Не слухай його. Ріж, наказав Микола Трохимович і ще дужче притис Макса до бетонної долівки. Я знаю про німця, спробував порятуватися той. Його вбили в мене біля хати. А теща шукає скриньку із золотом. Не вбивайте. Вони щось знають, але не хочуть казати. Що ти белькочеш, вар'яте? Твоя теща паралізована. Кагебіст видихнув свою лють прямо в обличчя жертви. Вона лежить, але шукає. Вона і Лебезуниха. Не вірите? Запитайте у них. Тільки не вбивайте, проскиглив Макс. Я можу вам ще допомагати. Я перестану пити, видихнув насамкінець і широко відкритими зіницями вперся своєму катові в обличчя. Ого! Ти чув, Юрку? Максим Товійович Шмойль урочисто обіцяє нам, що кине пити. Ой, не треба. Ми не можемо прийняти такої жертви, всміхнувся молодик. Ти подумай. Для цього чоловікові треба було опинитися на смертному одрі. І далі іронізував Микола Трохимович. А що ви ще, дорогенькі, можете зробити для радянського правосуддя? Я можу стежити, за ким скажете. Можу підслуховувати. Якщо хочете, буду доносити все, про що говорять мої знайомі, і родичі також. Усе винюхаю. Про все для вас довідаюся. Ха, та він же вроджений агент, засміявся Юрко. Дарма, Миколо, ми хотіли його заколоти. Макса треба до вас в органи, на роботу прийняти. А ми так і зробимо. Ось тільки випустимо з Максима Товійовича трішки його чорної юшки за те, що обдурював правосуддя. А тоді ласкаво просимо. А я більше не буду, з усією можливою щирістю пообіцяв Макс. Микола Трохимович гидливо поглянув на свою жертву, а врешті сплюнув і підвівся на ноги. Під стіною виднілася чорна шкіряна сумка, яку оперативник приніс із собою. Вихопивши з неї пляшку горілки, Микола Трохимович відкрив її і подав Максові. На, жери! Скажеш вдома, що тебе п'яного побили хулігани. Я ж кинув пити. Пий, кажу тобі.
Будеш слухатися, ще, може, й залишимо живим. Переляканий Макс гарячково ковтнув пекучої рідини і в ту ж мить виплюнув її. Розбиті уста неначе вогнем обпекло. Втім, помітивши похмурий погляд оперативника, переміг біль і влив у себе трохи пекучого трунку. «Закусити б!» – тяжко видихнув і знову обітер обличчя рукавом. «Обійдешся. Бери пий і потроху розказуй усе, що знаєш. А тоді подумаємо, як діяти будеш». Розповідаючи про кості, знайдені ним під вікном, продовжував хлептати горілку. За якийсь час губи задерев'яніли і не озивалися вже таким різким болем. Тільки голова щораз більше сповнювалася чимось незмірно важким, неначе під череп йому повільно вливали олово. На якусь мить Максим жахнувся від усього того, про що розповідав своїм мучителям. Це ж вони тепер, наче стерв'ятники, накинуться на нього, на усю рідню, на кляту тещу із подвійною люттю. Навіщо було говорити про скриньку? Можна було обійтися розповіддю про останки клятого гестапівця. Вони ж он як зацікавилися. Не зводять очей. Такі не вбивали б уже. «Ну і що треба зробити за те, що нас водив за носа?» – запитав Микола Трохимович, коли Макс нарешті умовк. Було чути, як десь далеко гавкає пес. Я боявся. А зараз тобі не страшно?» «Страшно. А чого б ти хотів тепер?» – якось несподівано запитав оперативник. «Я? Ти. Тобто, як це?» – витріщив очі Смаль. «Чого тобі зараз найбільше хочеться?» «Зрозумілою мовою питаю?» – нервово повторив Микола Трохимович. «Піти звідси і ніколи більше вас не бачити!» Усе навколо розіткнув регіт. Микола Трохимович кивнув головою в бік Макса. «Хоч раз у житті сказав правду». «А тільки так не вийде», – мовив за хвильку. «Нам, товаришу Смаль, треба ще багато про що довідатися. Ось, наприклад, хто такий Войцех?» Максим дивився на співрозмовника розширеними зіницями. «Розвідаєш, хто такий Войцех і яке значення має він у біографії твоєї дорогої незабутньої тещі? Пані Клавдія, до речі, цікавий екземпляр старосвітської інтелігенції. Негоже її душити, обзивати поганими словами і тим більше бажати її смерті. Зрозуміло?» «Зрозуміло». Наступне питання. Хто вбив Гюнтера Вольфа?» «Я не вбивав». «Як ти думаєш, Юрку, це на нього так горілка діє? Чи то в нашого суперагента вже мізки запліснявіли?» Юнак мовчав, зацікавлено спостерігаючи за перебігом подій. «Добре, стовпе ти мальований. Спишемо це на випивку. Отже, коло підозрюваних із 1000 колишніх мешканців Луцька звузилося до якогось неповного 10 осіб. Може, це твоя люба теща придушила німця груддю, коли той спочивав після важкої праці?» «Вона не могла. Теща була тоді худенька». Микола Трохимович і Юрко знову ледве не вдавилися сміхом. «Максе, ти мене дивуєш своєю спостережливістю. Скільки тобі було тоді років?» «Просто я бачив фото». «Ось. Фотокартки нас цікавлять чи не найбільше. Принесеш нам усе, що вдасться зібрати. І взагалі, Максиме Анатолійовичу, для нас із вами настали цікаві дні. Тепер ми стаємо партнерами. Ви і я. Правда ж?»
Максим не встиг відповісти, бо обидва кривдники раптово обернулися і пішли геть. Коли покалічений і розтоптаний чолов'яга, ледве звівшись на ноги, дошкутильгав до вікна, то помітив, що ті двоє, зупинившись на пустирі за будинком, про щось напружено розмовляють. Про що саме, залишалося лише здогадуватись. Світлана Лебезун, важко дихаючи, опустилася на крісло, завбачливо поставлене під стіною. Що за іронія долі? Ніхто тепер не забороняв їй увійти до Клавиної хати. Сьогодні Макса взагалі не було вдома, а Марина похмуро відвернулася, коли баба Свєтя проходила коридором. Щось у цій домівці змінилося. Обидві колежанки, здавалося, обмінювалися якимись дивовижними нематеріальними імпульсами, що замінили їм висловлювання вголос. Кілька відвідин і жодного слова про тривоги і здогадки, пов'язані з неймовірною поведінкою Макса та Марини. Натомість Клавдія Огром'як постійно згадувала минуле. Флегматичне плетиво її спогадів повертало стару Лебезуниху в кольоровий світ колишніх походеньок. А ти пригадуєш, Свєтю, як тебе, мов печену рибину, подавали гостям на таці? Запитала під час минулих відвідин баба Клава. Здається, то було в теремку Катерини, Хвощучки. Тоді ще якогось їхнього полковника помилково підстрелили. «Ой, у тебе вже нема пам'яті», – посміхнулася подруга. Полковника застрелили набагато пізніше. І Катеринин теремок пізніше заклали. Таких, як ми, туди вже не брали. Їм було молодих подавай. Там тоді були якісь голі дівки з Луцька. Вони потім плели, що покололи стегна в кукурудзі, коли бігали від тих військових. Хоч бананів наїлися, вела своєї Клавдія, у погляді якої з'явилася така знайома веселинка. Тільки подумай. Розруха, бідоття, голод. Люди ще від війни не відхекалися. А вони жирують, а? Або ж їм що? На тебе тоді змарнили цілу шоколадну голову. Чому змарнили? Вони той шоколад злизали, заперечила баба Світлана, пригадуючи собі дивовижну процедуру на кухні, коли її, розпростерту на великій таці, обіклали фруктами і полили шоколадом. Довелося терпіти. Хитра дівка тоді ще хотіла приховати кілька небачених заморських плодів, але чолов'яга у білому фартуху роздратовано відібрав їх зі словами «Потім, як не доїдять, забереш». Світлані ж дісталася лише торбина з бананами в подарунок, бо розпашиле товариство з'їло все до крихти, перш ніж узятися за саму рибину. «Ой, треба було бачити, як пси хекали», – продовжувала стара Лебезуниха. «А ти теж не гірша була, так що нема чого хихотіти. Кого зі ставка сіткою виловлювали, га? Хто голяком на коні їздив по самогонку до лісника? А дядькові, певне, до сих пір сниться, якщо живий ще. Пригадуєш, як ті двоє з обкому ходили просити, щоб не розказував нікому про наші гульбища? Світланко, що не кажи, а комуністи таки мали фантазію, зітхнула баба Клава і на хвильку задумалася. Хто й коли бачив ті банани, манго? Навіть дурного мандарина не можна купити в магазині. А ми таки попоїли їх з тобою, не мовлячи вже про коньяки і вина. Тьху, не згадуй. На коньяки досі дивитися не можу. Як обблювала диван у кабінеті другого секретаря, так досі не пила його ні краплі.
Ай, а я б смикнула Чарченку. Вірменського, наприклад. Лебезуниха, втім, стрепенулася. А чого це ти згадала про теремок? Та згадала. Бо туди любив їздити один цікавий чоловік. Хто? Такий собі Трохимчук із обкому комсомолу. Та ти його повинна знати. Він ще, розказували, міг за один вечір 1000 рублів пропити з дівками. А, пам'ятаю такого, хитнула головою баба Світлана. Ти тільки подумай собі, 1000 рублів. То ж не жарти. Ой, у них, Світю, і зараз грошей кури не клюють. То в нас із ним була одна мова. Про що? Розмова. Ну, дурна така собі розмова. Але пригадую, я питала в нього, що означає слово «Мишигін». А чому ж у нього? Бо то було його словечко. Ліпив його де треба і де не треба. А я й питаю. Він же якийсь писатель був чи що? Думала собі, знає трохи більше мого. Ну, словники, може, читає, в мовах розуміється. Бач яка, а мені не розказувала. Та що ж розказувати було? Я завжди думала, що Мишигін – то таке собі дурило, ну, варіат по-нашому. А воно ж ні. Саме слово жидівське. Трохимчук каже, що воно більше підходить не до придурка, а до шаленого. Ну, до такого собі нервуса, у котрого клепки не на своєму місці. Мишигін – це ніби недоумок, але ще й нарваний, непередбачуваний до того ж. О, воно то так, зітхнула Лебезуниха. І от, Світланко, я колись то чую, Макс із Мариною на кухні сваряться. Вона йому: ти, Мишигін проклятущий, нема на тебе Гітлера. Уявляєш? Ото здивувало. Ніби вони по-іншому вміють говорити. Послухай далі. Він же, Максим, і справді як Мишигін. Пригадай старого Шмойля. Той же малого Макса по-іншому й не називав. Воно ж як вилупилося, то таке вже якесь було ні собі, ні людям. Завжди верещить, аж бульки носом пускає. Мойра, мати його, вічно плакала. Той малий Мишигін, каже, мені світ зав'язав, дихнути не дає. Може, Світю, наша Рикля, коли на смерть ішла, його мала на увазі? Кого? Макса? Тож воно ще цицькове було. Ну, не дуже то й цицькове. Макс уже на ноги спинався тоді. Ти но пригадай добре. Наша Рикля не раз із ним бавилася. Візьме його на руки і тішиться. Хоча я б таким нервусом і не втішалася. Та й тоді, коли німці їх похапали, Риклю, Мойру і ще багатьох жінок, десь воно мале теж там крутилося. Тільки Шмойль був на жида не дуже подібним, то виніс малого і сам урятувався. Пам'ятаєш? Та це все я пам'ятаю. Тільки ти, Клавцю, не ліпи Горбатого до стіни. Я не вірю, що Рикля нам на Макса вказувала. А іншого Мишигіна й не було. Не було, з притиском промовила немічна. Ну, принаймні, в її оточенні. Та й серед нас усіх. Тихо будь, прошепотіла у відповідь Лебезуниха. За дверми почалися кроки. Ще Марина почує. На тому розмова й урвалася. А сьогодні баба Світлана принесла із собою клаптик паперу з написаними від руки літерами-кривульками. Звівшись на ноги, вона мовчки піднесла записку немічні до очей.
та, примружившись, прочитала. Клаптик паперу впав Клавдії Огром'як на груди. Якби хтось інший міг у цю мить зазирнути згори до кімнати, він би прочитав такі слова. «Клавцю, за нами стежать, і, можливо, нас навіть підслуховують. Якісь люди цікавляться Гюнтером, Войцехом, скринькою і нашим з тобою минулим. Вчора до мене приходив син Орисі Кириченко. Можеш собі уявити, що я пережила?» Подруги, кожна, занурившись у власні думки, мовчки дивилися поперед себе. Нарешті, посеред хатніх сутінків, пролунав глухий Клавин голос. «Свєтю, забери її!» Тремтячою від хвилювання рукою Лебедзуниха взяла записку, потім зіжмакала її і, трішки подумавши, вкинула до рота. У кімнаті було чути, як стара голосно плямкає губами. «Що ти робиш, Свєтю?» – запитала зі свого ложа немічна. «Жую». «Боже мій Боже!» – простогнала Клавдія Огром'як. «Усе як у кіно. А може, ми з тобою вже здитиніли, га?» Світлана Лебезун чомусь боялася візитерів. Щоправда, не завжди. В дні молодості її романтичне єство прагнуло знайомств, нових розмов, пліток, жартів і бурхливих пригод. Коли ж у дзеркалі замість вродливого обличчя почало з'являтися те, чого Світлана так боялася, увійшов у її серце страх проти всіх чужих людей. Так, ніби вони за ці роки змінилися, пройнялися до неї ворожістю і прагнули тільки недобрих вчинків. Постарівши, вона відчула, що люди стали чужими. Чужими й незрозумілими. Так, це була старість. Роздумуючи про вагу своїх літ, Лебезуниха готова була й померти, бо ніщо тепер у принципі не становило цінності, за яку варто хапатися і тремтіти. Єдиною шпаркою в її існуванні залишалася магічна риклена скринька. І це було так смішно думати про неї, боятися, що хтось урешті віднайде скарб, призначений для двох колежанок, які залишилися доживати віку в надії на велике багатство. І що було б, якби скринька раптом віднайшлася? Коли логічні побудови в старечій голові баби Світлани врешті зводилися до цього запитання, з'являлися перед її очима чомусь не купи золотих блискіток, не повні шафи лахів, про які вона так мріяла, не блискучі автомобілі та фешенебельні яхти, а колишні моторошні тіні. То ніби вставали з-під землі покійники і прискіпливо заглядали в її очі. Там, в обійсті Клави Огром'як, по один бік хати лежав Гюнтер, а по інший – Войцех. Баба мала добрий, як на ці літа, нюх. Вона вже вчувала не лише тривожний вітер із Клавиної вулиці, але й знайомий запах небезпеки, що походив, здавалося, з повітря, із замкової площі, неподалік якої тулилася хатинка Лебезунихи, із випадкових слів, кинутих у простір перехожими. Небіжчики ворушилися у своїх чорних могилах, незатишно було їм лежати під землею, у тих зимних постелях, котрі їм руками двох вродливих подруг постелила доля. Часом ночами, коли крижані вітри обвівали помешкання, чула баба Лебезуниха те шарудіння і чекала, коли старі гріхи повернуться до неї із такими ж старими запитаннями.
І ось одного прекрасного дня в її двері постукав кремезний молодий чоловік. Баба поглянула на його русяве волосся, на обличчя, сповнене спокою, і здригнулася. На якусь мить крізь цілком симпатичні риси проглянув хижий звірячий оскал. Здалося? Ніби здалося. Серце болісно тьохнуло, а рука вже наперекір побоюванням легковажно відчиняла двері, впускаючи невідомого гостя. «Доброго дня!» – привітався незнайомець. «Тут живе Світлана Лебезун». «А хто ви будете?» – запитала баба замість відповіді. «Мене звати Микола Кириченко. Якщо Світлана Лебезун – це ви, то я хотів би з вами погомоніти». Поки гість роззувався, стара мовчки дивилася на нього, намагаючись розгадати ті тривожні почуття, що володіли нею. Молодик здавався знайомим. Десь вона могла вже його бачити. А ще більше дивувало бабу Лебезуниху оце прізвище – Кириченко. «Моя мама, – розпочав свою мову пришелець, – просила мене вас відвідати». Стара уважно дивилася на співрозмовника. «Чи пам'ятаєте ви Орисю Кириченко?» Ось воно. Липкий страх вийшов із-за спини і поклав бабі Світлані крижані крила на плечі. Значить, підозри кількох останніх днів таки виправдались. Значить, не лише Макс і Марина у цьому світі перемінилися. Хтось прийшов і каже, що він є сином тієї давньої Орисі, котра, здавалося, назавжди згоріла в полум'ї війни. І воскреснуть мертві. Невідомо звідки зродилася в бабиній голові дивна фраза. «А ви повинні пам'ятати», – продовжував гість, так і не дочекавшись відповіді. «А вона багато мені про вас розповідала. І про Клавдію Миронівну». Не могла розповідати. Десь у повітрі крутнулося вперте спростування. «Та не бійтеся ви. Моя мама жива. Ви, мабуть, думаєте, що вона загинула? Про це й справді всі говорили. А вона жива. Мама зараз у Канаді. Вона емігрувала». Лебезуниха намагалася вловити, де ж правда у розповіді цього чоловіка, а де брехня. «Ось послухайте мене», – терпляче говорив співрозмовник. «Моя мама і справді була зв'язковою, самі знаєте де. Але в той день, коли бункер закидали гранатами, відбулася підміна. Пішла туди не мама, а інша дівчина. Коли ж була облава і всіх там закидали гранатами, то тіла дуже понівечило. Ніхто нікого толком не міг упізнати. Працівники органів записали, що загинула Орися Кириченко. А насправді там загинула інша людина. Тепер зрозуміло? Моя ж мама змінила прізвище, їй вдалося пробратися до Польщі. Там я й народився. А ви, мабуть, думаєте, як мама мені могла розповідати про вас і про тьотю Клаву?» Стара й далі мовчала. Серце підказувало їй, що зараз не варто відповідати на ці дивовижні слова. І от що було далі. Мамі вдалося втекти спочатку в Східну, а потім в Західну Німеччину. А я на той час уже був у військовій школі, щось на зразок нашого Суворовського училища, серед інших підлітків. За мамою тягнувся шлейф підозр, і вона в останню мить вирвалася без мене. Не змогла мене забрати. А я лишився. Згодом мене відправили в Україну, в Донецьк. Там я й прожив до сих пір. А недавно
Мама нелегально передала через одного туриста цілу паку листів, які вона писала мені без надії на те, що я їх коли-небудь прочитаю. В одному з них і виявилося прохання відвідати вас. Я вам не вірю, з неприязню в голосі відповіла стара. Та подивіться ж ви на мене. Якщо пам'ятаєте Орисю Кириченко, то гляньте на мене і все зрозумієте. Лебезуниха підвела очі і зміряла поглядом чоловіка, котрий сидів навпроти. Або візьміть її фото. Ви маєте фото моєї мами? Візьміть і порівняйте зі мною. Я дуже подібний на маму. Я не маю ніякого фото, не зовсім впевнено пробурчала вражена баба Світлана. Людина, яка назвала себе Миколою Кириченком, і справді була схожою на Орисю. Дуже схожою. Чим більше господиня вдивлялася в це спокійне, врівноважене обличчя із такими знайомими, упертими вилицями, тим більше переконувалася у правдивості того, про що хвильку тому йшлося. Але була ще якась дивна думка, яка кружеляла навколо і ніяк не могла матеріалізуватися в словесну оболонку. Скоріше, це була навіть не думка, а підозра. Таємнича, незрозуміла підозра, яка не давала змоги повірити в розповідь несподіваного гостя. «А як вас по батькові?» – несподівано запитала Лебезуниха, і водночас зрозуміла, що уже перейшла ту межу, коли ще можна було відмовлятися від колишнього знайомства з націоналісткою Орисею. А що, як це усе перекрутять і зроблять із неї, старої баби, бандерівку? «Микола Трохимович», – відповів гість. «А ким був ваш батько?» «Він загинув у схроні». «То ви бандерівський поплічник?» «Ну який же я поплічник?» – посміхнувся Микола Трохимович. «Адже ж я народився уже в Польщі?» «Скоріше, нащадок». «Звичайно, маму мою вони ненавидять. Вважають, що вона зрадила радянську вітчизну. Але ж я тут ні при чим. Діти, як відомо, за батьків не відповідають. І як же вам жилося в Донецьку?» «Та так, жилося. І живеться якось. Працюю на заводі, маю квартиру, дружину. А до вас приїхав спеціально. Хотів виконати мамине прохання». «Приїхали спеціально», – якось задумливо повторила стара. Її чолом, посіченим дрібними зморшками, пробігла якась невловима, невидима тінь. «Ну, то й що ж вам від мене потрібно?» «Та, власне, нічого. Просто запитатися, як ви тут живете. Може, матері мої щось хотіли б передати. Через кілька днів той канадець буде їхати, то щось би і перевіз від вас. Може, якесь фото чи що. До речі, мама писала, що мала спільні з вами фотографії, але втратила їх при втечі на захід. Якби ви мені вірили і щось із тих знімків їй передали, може, з тіткою Клавою, щось зі старими друзями, еге ж? Немає у мене фотографій. Та ви, я бачу, мене й далі боїтеся. Шкода, звичайно. А з іншого боку, вас можна зрозуміти. Такі знайомі, до чого вони тепер? Ще й лиха набратися можна». «Лиха не боюся», – пробурчала стара, і раптом обпекла Миколу Трохимовича гострим, неприємним поглядом. «Я, дорогенький мій, у своєму житті всяке бачила. І в аваріях бувала, і болячки мене всілякі з ніг валили. А тепер боятися знайомої бандерівки смішно. Я і так однією ногою в могилі. Скільки мені ще жити? Рік? 2? Що у цій розвалюсі добувати віку? А що в тюрмі? Одна біда. То
Може, хоча б листа написали їй? Знаєте, як мамі буде приємно отримати вісточку з Волині. Ха, листа, кажете? Ну, звичайно ж. Напишіть їй. А про що ж написати? Ну, я вже й не знаю, задумався Микола Трохимович. Напишіть про себе, про те, як тут живете, або про колишнє, про якісь ваші спільні спогади. Ви ж були молодими, дружили. Хіба про це не можна написати? Хіба у вас немає приємних спогадів? Або навіть сумних? Та зрештою, що я вам буду розказувати? Мені треба подумати, промовила баба і ще раз уважно поглянула Миколі Трохимовичу в очі. Та я ж вас не підганяю. Ви напишіть, а я завтра прийду і заберу. Я ось тут, у центрі, в готелі зупинився. То мені не важко буде ще раз до вас перейтися. Світлана Лебезун підвелася, даючи зрозуміти гостеві, що більше не бажає вести цю дивну тривожну розмову. Очі її світилися дещо іншим настроєм, і було в них уже не занепокоєння, не тривога, а спокійна, розважлива рішучість. А стара виявилася впертою і розсудливою. Микола Трохимович подумки вилаявся, повільно ступаючи бруківкою Замкової площі. Отже, не вдалося відразу обкрутити її. Чи то запідозрила, чи просто від природи є такою обережною. Минаючи похмуру споруду профтехучилища, думав собі, що проб'є стару на сльози, виманить якісь слова, фотографії, подробиці. Ха, так ні ж, заціпило їй. А може, Макс доклав до цього руку? Можливо, розпатякав усе? Увійшов зі старими подругами в змову? Микола Трохимович відразу відкинув цю версію, пригадавши останню зустріч із тим морально розчавленим типом. І знову уявив стару Лебезуниху. Що вона зараз робить у своїй халупі? Пише листа? Сидить над порожнім аркушем паперу? По крупинці розбирає подумки кожне його слово на предмет брехні? Чи плюнула на все і займається хатньою роботою? Стара завжди здавалася йому знайомою. Коли у своєму робочому кабінеті Микола Трохимович гортав течки з фотографіями, знімки Світлани Лебезун, особливо ті, котрі стосувалися недавнього часу, завжди затримувалися в його руках. Але ж і наплів уже бабі. Оперативник зловив себе на думці, що його легенда мала неприпустимі дефекти. Навіщо було видумувати нісенітниці про Донецьк? А може, в старої добра візуальна пам'ять? Могла вона бачити його десь на вулицях Луцька? Безперечно, могла. Як і він її, до речі. Микола Трохимович зупинився на цьому останньому пунктику в хаотичному плетиві своїх роздумів. І що це означає? Чому логіка привела його свідомість до такої думки? Оперативник стояв на краю майдану, прокладаючи очима уявну лінію від себе до хатини, з якої він щойно вийшов. Над бабиною оселею з'явився тонесенький сизий димок. Видно, запалила грубку. Ці дивні бабині погляди. Вона ж таки упізнавала в ньому Орисю Кириченко. Упізнавала. Чому ж дивилася на нього з такою неприхованою злобою? Особливо уже наприкінці розмови. Ці її химерні слова про те, що не боїться лиха й тюрми, про якісь аварії, болячки. При чому тут аварії, коли мова про давню подругу?
І раптом йому відкрився давній епізод. Осяяна сонцем вулиця, вищання автомобільних гальм і пронизливий жіночий крик. Посеред вулиці біла «Волга», яку розвернуло поперек проїжджої частини, а на асфальті розпластана жінка. Вона безпорадно намагається підвестися після потужного удару. «Вам іще пощастило», – белькоче шокований водій, руки якого виразно тремтять. «Треба викликати швидку, може, в неї переломи», – радить хтось із натовпу. Микола Трохимович зводить на ноги Світлану Лебезун. Так, саме її він зводить на ноги. А жертва дорожньої пригоди ще намагається підняти свою сумочку, з якої сипнулося на асфальт усе убоге начиння вже немолодої жінки. «Я жива?» – питає невдаха, поглядаючи безтямними, затуманеними очима навколо. «Не хвилюйтеся, все добре, ви живі й здорові», – заспокоює Микола Трохимович. «Ось діждемося швидкої, ви поїдете, лікарі на всяк випадок зроблять рентген, а я піду на роботу», – намагається передати свій оптимізм бідоласі. Ось яку аварію вона згадала. Ось кого вона упізнала. Стара пронира. Клянучи усе на світі, Микола Трохимович кинувся назад, через площу, до хатини, над якою звивався димок. Двері з грюкотом відчинилися від потужного удару плеча. Єдиного погляду оперативнику вистачило, щоб зрозуміти – все пропало. Посеред підлоги валялися якісь старі альбоми й конверти, але Безуниха чорним закіптюженим гаком перегортала в грубці жаровиння. «Води!» Та в грубці вже не було що рятувати. «Що ти спалила, стара шкапо, га?» – заволав чолов'яга і ухопив бабу за горлянку. «Що ти спалила?» Стара відчула, як її ноги відриваються від землі. Різким рухом нападник шарпнув її догори і повалив на стіл. Кілька пожовклих від часу чашок зісковзнули додолу і розлетілися від удару об підлогу на дрібні шматки. «Що палила? Кажи, бо тут тобі смерть! Кажи!» Та Світлана Лебезун лише хрипіла, безпомічно намагаючись ковтнути повітря. Розлючений чолов'яга відпустив бабине горло і ковзнув гострим поглядом по кімнаті. Помітивши великого кухонного ножа, рвучко ухопив його і нахилився над жертвою. «Кажи, що палила, бо зараз покришу тебе на капусту. Поріжу на шматки, зрозуміла?» Стара, здавалося, й не дихала. Тим часом оперативник трохи вгамував свою лють. «Будеш говорити чи ні? Краще не мовчи, бо зараз відправлю тебе до пекла». Баба Світлана повільно сунулася зі столу і звелася на ноги. Вперше глянула на свого кривдника. Дивно так подивилася в очі, не поглядом заціпенілої від страху жертви. Зовсім не так, як дивився нещодавно переляканий Макс. «Хто ти такий?» – прошепотіли старечі губи. «Тут я ставлю запитання. Ти син Орисі?» Ніби й не чула погрози в його голосі. «Я вже казав. Іди звідси. Ти нічого від мене не почуєш. Бабо, ти що, не розумієш? Я зараз оцим ножем тебе порішу на місці, і на тому буде клямка. Твоя мама була порядною жінкою, хоч я її не любила. Шмаркачу ти!» – з притиском додала раптом Лебезуниха. «Що?»
а те, що чуєш. Вона зараз у могилі перевертається від того, що виродила тебе на світ. Іди звідси, кажу. Що? Твоя мати не за те вмирала. Не за таких виродків, як ти, смерть прийняла. Микола Трохимович ніяк не міг зрозуміти, чому він панькається з цією істотою. Чому й справді не порішить її на місці. Тим часом баба наблизилася до нього майже впритул. Сьогодні я тебе вислухала, а тепер вислухай мене ти. Я вже стара і бачила в цьому світі дуже й дуже багато. Тобі не снилося й краплини з того. То послухай. Не знаю, від кого ти прийшов, від КГБ чи, може, ще від когось. Але добром не закінчиш. Оце й усе? Якось натягнуто посміхнувся Микола Трохимович. Не лізь у минуле. Не лізь. Те, про що хочеш дізнатися, то полапка. Ти увійдеш і вже не вийдеш. Живим не вийдеш. Зрозуміло? Так, як не вийшов отой німець Гюнтер? Як не вийшов Войцех? Ну, якщо ти такий грамотний, спохмурніла стара, на мить замовкла, а тоді знову підвела очі. То дам тобі відповідь. Так, вони пішли в ямку годувати хробаків. І ти підеш. Запам'ятай, зарубай на носі. У цієї історії чорний початок і ще чорнішим буде кінець. Я це відчуваю. Це моє тобі попередження. І то все, що я можу зробити для твоєї покійної матері. А тепер забирайся. Частина 3. У порожній Юрковій квартирі слова лящали, неначе батоги циркових дресирувальників. Миколо, ти хоч знаєш, хоч тямиш, ким ти є після цього? Юрко задихався від люті. Зате Микола Трохимович, стоячи біля вікна, уперто зберігав спокій. Чому ти мовчав? Навіщо було це приховувати від мене? Продовжував кричати Юрко. Ми так дружно жили, були братами. Ми ніколи не були братами, холодно зауважив Микола. Тобі так здається. Ми були братами там, у дядька Івана і тітки Олени. Були братами. Пригадуєш, як ти врятував мене від суду? Пригадуєш? Юрку, заспокойся. Як ти відмазав мене після того випадку, я був би вже сидів. Не кричи, хтось може почути. Ну добре, я не буду кричати, заговорив спокійніше Юрко. Але скажи, навіщо було приховувати від мене, що у нас різні матері? Хіба ми так погано прожили всі ці роки? Ну хіба правда могла нас посварити між собою? Ось ти кажеш, відмазав від того випадку. А згадай, скільки дурниць ти накоїв. А що було б, якби я тобі відразу розповів, що моя мати бандерівська зв'язкова, а твоя звичайна партійна хвойда, котра покинула своє чадо на чужих людей і чкурнула з коханцем в інший кінець Союзу? Може б, ти після цього ще когось порішив, а? Ти, Миколо, добре знаєш, що це вийшло випадково. Я не хотів убивати того чоловіка. Нічого випадкового не буває, Юрку, продовжував Микола Трохимович. Якби дядько Іван був розумнішим,
і не наплів тобі дурних балачок про ту геройську дурню, про кургани й козацькі кості, то ти й не посунувся б до того дядька мститися. Той дядько п'яне бидло, не варте доброго слова. Його все село, усі люди просили залишити в спокої козацьку могилу, бо то давня, то наша історія. А він, сволота, сів на трактора і розгорнув її, і сліду навіть не заставив, Миколо. Зірвався знову на крик Юрко. І щоб ти знав, я не шкодую за тим, що сталося. Добре зробив, що вбив його. Тебе таки треба було посадити, кинув своє роздратування Юркові в обличчя оперативник. Життя таких, як ти, я бачу, нічому не вчить. Думаєш, навколо всі такі чесні, такі справедливі? Думаєш, моє керівництво не знає, що в органах працює син бандерівської зв'язкової самого Шуляка? Того Шуляка, який спеціалізувався на вбивствах працівників НКВД. Син Орисі Кириченко, яка крізь відчинене вікно вкинула до хати, де сиділи працівники органів, гранату, і їх порвало на шматки. Може, ти хотів би, щоб доля поміняла наших матусь місцями? Га? Думаєш, органам невідомо, що дядько Іван і тітка Олена, які нас виховали, після війни носили їжу бандерівцям і таємно співчували Попові? Думаєш, вони не здогадуються, що тебе так само крадькома охрестили? Чому ж, по-твоєму, мене, сина таких батьків, прийняли до себе на роботу? Ще й на таку службу? Чому дядько з тіткою не згнили в Сибіру, га? Тому що радянській владі, таких як ти, якраз і треба, похмуро відповів Юрко. Правильно міркуєш. Правильно. Ніхто не буде краще служити, як людина з поганим минулим. А дядька Івана з тіткою Оленою залишили у спокої, щоб вони і мене, і тебе, байстрючка райкомівського, щодня нагодували, одягли, ще й до школи спорядили, щоб не ходили ми попід плотами голодні, щоб не бачили нас таких люди і щоб не виросли з нас вороги нашої батьківщини. Бо могли, Юрку, вирости. Могли. Мене зачали десь у підземеллі, а тебе після якоїсь партійної гульби. Отак і стали ми братами. Ти і я. Подивись навколо, і ти побачиш, що кожен із людей має в собі ту червоточинку, що й ми з тобою. Тому дядькові байки завжди були мені до одного місця. Не вірю в казки, вірю в реальність. А вона, реальність, то купа злиднів на згарищі історії. Ми усі, я, ти і всі навколо, люди з поганим минулим. Утямив? Юрко мовчав. Надзвичайно важко було взагалі щось говорити після таких відвертостей. Не просто було навіть дивитися на Миколу, якого він завжди по-братерськи поважав і слухався. Що, жорстока тобі моя правда? Голос Миколи Трохимовича прозвучав у порожній кімнаті, як постріл. Юрко ніяк не міг опанувати себе, зібратися з відповіддю. Навіть не вірилося, що відтепер вони чужі люди, які можуть говорити один одному ось такі колючі слова, називати один одного так, як ніколи не дозволили б собі раніше, будучи хоча б і умовно братами. Навіщо ти душив цю стару бабу, Світлану Лебезун? Якось несподівано сам для себе запитав Юрко. А тобі її шкода?
іронічно усміхнувся Микола Трохимович, на обличчі якого теж з'явилося легке здивування. Ну, треба ж нам про все якось дізнатися. Ти ж розумієш, є у них велика таємниця про якісь старі коштовності. І ми їх віднайдемо, ось побачиш. Ну, цього разу баба мене провела, це факт. Але і я тепер не ликом шитий. Що, підеш і уб'єш її? Оперативник звів догори свої очі, уважно поглянув на Юрка і насупив брови. Послухай, хлопче, заговорив із притиском. Серед нас двох у цій кімнаті поки що є лише один убивця. І цей убивця – ти. Прошу це пам'ятати, бо я нікого на той світ ще не відправляв. Так що не треба тут, Юрку, із себе святого ліпити. Згадай-но ліпше, як ти Макса нещодавно футболив. Юрко почервонів. Хвильку помовчавши, промовив. Ти, Миколо, мусиш пояснити мою роль у цій історії. Тобто, навіть більше, як ми тепер будемо жити і що будемо робити з... Та докінчити Юрко не встиг. За дверима почулось якесь шемрання, і до кімнати відразу ж увійшла Юлька. Юрко встиг помітити, яким блідим від страху і нерозуміння того, що діється, було її обличчя. Очевидно, дівчина чула їхню розмову. Що це значить, Юрку? Навіть не запитала, а скоріше прошепотіла вона. Що все це значить? Про яке вбивство ви щойно тут говорили? Як вона увійшла? Почулося ще одне крижане запитання, яке не віщувало нічого доброго. Микола Трохимович, переводячи погляд із Юрка на Юлю, дивився на обох молодих людей із неприхованою люттю. «Я зараз усе поясню», – спробував Юрко залагодити неприємну ситуацію, але оперативник, зводячись на ноги, брутально перебив його. «Пояснювати будеш потім. А тепер зробиш так, щоб ось ця твоя подруга забула про все, що тут почула. Раз і назавжди. Зрозуміло вам?» Ще раз обпікши їх поглядом, Микола Трохимович вийшов геть, голосно грюкнувши дверима. Там, де сходяться докупи зелені пагорбки, а в долині блискучим оком блимає з-під легенького туманцю обсаджений тополями ставок, і були вони собі братами. Старший, холодніший і врівноваженіший, сміливий і розважливий, коли потрібно було перемагати у вуличних двобоях із такими ж дітваками, і молодший, задирака, гарячий, мов полум'я, і спритний, мов кіт. Зведенюки, збитошники і розбишаки, ледарі до роботи в обійсті своїх опікунів і перші до всіляких витівок і оказій, а надто до кожної хитромудрої пригодоньки. А село виживало після спустошливої війни, ніби десь поза ними. Ні голод не був для Юрка з Миколою голодом, ані холод холодом. Навіть думок про злидні у головах повних вітру не було. І постійні нарікання дорослих здавалися нудною павутиною. І чужі люди, які поселялися в спорожнілих сільських хатах, не дивували братів ані каліченою мовою, ані дивними звичками, ні своїм виглядом. У селі вже почали красти і пити. Тітка Олена і дядько Іван, котрих добрі сусіди часом через пліт називали бандерами, справно годували своїх не своїх вилупків. А ті вже галстуки червоні пов'язали. А тоді гирі в школі піднімати почали, хизуючись обпеченим сонцем
худізним тілом перед дівчиськами з облізлими від того ж таки сонця носами. Миколу почали брати до Луцька, як справного комсомольця. Спочатку схожим на черепаху колгоспним автобусом-черевиком, а потім зеленим укритим тентом Бобиком, голови правління, цілеспрямований молодець теліпався до обласного центру. Там, серед хитрих прометних комсомольців, у нього складалися потрібні знайомства і потихеньку вимальовувалася кар'єра. А Юрко в цей час до запаморочення двигав колоду в дядька Івана за хлівом і бачив себе не кимсь іншим, як видатним атлетом на стадіонах червонозоряної столиці. Залишається нез'ясованим той феномен, що не взяла з маличку хлопців горілка, так як брала вона й уже не відпускала їхніх ровесників ні в селі, ані в ПТУ, ані потім під час микання проминання в житті. Коли на танцях у сусідньому селі до Юрка підкотився якийсь хлопай і видихнув у обличчя «Смаги не хош?», молодий спортсмен мовчки зацідив п'яному ровеснику в щелепу. «Ти чого?» – запитав здивовано Микола, стаючи поряд із братом навпроти лютої зграї ображених господарів клубу. «Щоб знали і боялися», – ще встиг відповісти Юрко, перш ніж блиснули в темряві ножі. Із найближчого паркана було висмикнуто кілки та штахети. Смердюча сільська бурячанка виявилася нездалою до них. І був би вже Юрко вслід за спритним братчиком поплентався до Луцька, якби не зачепився за давню козацьку могилу, що виднілася за селом. Темнозелений пагорб на долоні лугу вабив до себе багатьох, а найбільше дядька Івана. Зимними вечорами старий господар говорив і говорив про затятого козака-рубаку, в якого й шабля з замовлянь слухалася, і шаровари з вітром розмовляли, і оселедець на голові дибки вставав, коли козак із вовкулаками про старе пліткував. Микола іронічно хмикав зі свого кутка і голосно позіхав на ті дядькові теревені. А Юркові ввижалися череди рум'яних дівок, від яких плоти лобляться, коли козак селом їде. І голови ляхів, що валяються порубані, наче капуста восени на городі, білими потилицями догори. Ой, надивитеся тих совєтських кін і думайте, що шабля то граблі, бурчав дядько Іван. Ні, шаблею не так воюють. Я колись бачив одного. У нього шабля в руках, як пісня, співала, коли він нею крутив навколо себе. Леза й побачити не можна було. Отак-то. Це вам не будьонний у рогатій шапці. Тоді Юрко виразно бачив перед собою того козарлюгу з могили, котрого буцімто відьма вином отруїла. Ось могутня постать в оточенні татарви на низеньких конях. Кочівники заарканити його прагнуть. Та козак гострою крицею мотузяні змії на льоту ріже. Від стріл на коні ухиляється і коле ворогів, як веприків. А ось він уже розмахує келепом перед купою закутих у метал гусарів. Залізяка на ланцюгу важка, та ще й гострими шворнями всіяна. Тому від її ударів загарбники разом із кіньми падають, а їхні лати, мов яєчна шкоринка, тріскаються. «Козака несуть», – печально співає дядько Іван, і вважається Юркові усе село, що в чорному зодягнуте. Слідом
іде на той зелений луг, де високу могилу згодом шапками наносять. Та що ви, дядько Іване, голови нам дурите? Як може один проти цілого війська воювати? Скептично кидає крізь зуби Микола. Нам у Луцьку лектор із обкому розтлумачував, що тільки пролетарська маса може перемагати, коли нас тисячі й мільйони. Один може багато, ой багато, Миколко. Один гори переверне, обертається на ту мову тітка Олена, якщо в ньому образ Божий. А Бога нема, позіхав Микола. А що таке образ Божий? Питав Юрко. І вперто ходив до тієї могили. Сідав на траві, задирав голову догори, дивився і думав. Горбок горбком, сказав якось йому один чоловіча, котрий проходив мимо. Вся наша земля, як одна могила. Трава б не виросла, якби ми її своїм тілом не вдобряли. Утім, коли на тракторну бригаду з парткому надійшов наказ розгорнути могилу, той самий чоловік першим став перед сталевим лезом бульдозера зі словами: «Ну, чого стоїш? Давай, чавий мене!» Розлючені сільські жінки силою витягали тракториста з кабіни. «Ану, вилазь, п'яний бугаю, бодай би тебе розгорнуло та не позбирало!» «На що замахнувся, га? Поїдь хату свою розгорни!» «Бач, більма залило, і де тільки вони таки беруться в селі!» Прибігла й жінка бідолашного тракториста, уся в сльозах, криком кричала: «Відійди від трактора! Відійди, молю тебе!» «Так бригадир же ж! Хай сатана з ним говорить! А ти відійди! Мене й людей послухай! Один уже з церкви Христа скидав, і що? У білий день хмарка вирвалася, вдарило блискавкою і все, згорів живцем! Ти теж хочеш?» Закінчилося все важкою пиятикою в сільській кооперативі, під стінами якої так і лишився ночувати закіптюжений колгоспний бульдозер. П'яний тракторист увесь вечір обнімався з іншими дядьками, плакав і, важко гикаючи, дякував за те, що напоумили його. Люди ходили просити, щоб колгосп не руйнував казацької пам'ятки, бо орних земель, мовляв, і так вистачає. Так і луг же лугом, що з нього візьмеш? А через кілька днів до хати принесли звістку, що на комсомольських зборах Микола проголосував за те, що курган не потрібний у селі, що навколо нього тільки одні забобони, що він відволікає увагу від проблем нового комуністичного життя. Микола не тільки проголосував, він, як виявилося, був одним із головних на тих зборах. Тітка Олена того вечора тихо плакала. Юрко чув уривки їхньої з дядьком Іваном розмови. «Яничарів собі виховують», – тихо бубонів господар за стіною. «Нових яничарів. І чим тільки вони їх заманюють, а? Що їм обіцяють тим шмаркачам?» «Ой, світ, Іване, котиться до пекла», – приглушено відповідала йому тітка Олена. «Хіба ти не бачиш, що диявол уже тут?» За стіною зітхав чоловічий голос. «Яка мати була, яка мати, як гискра, аж світилася вся, а воно ж яке мерзотне, тьху!» Могилу таки розгорнули. Одного ранку люди, котрі рушили вдосвіта в поле, наштовхнулися на пустку. Посеред лугу
чорніло місиво зі слідами тракторних гусениць. А вже до вечора селом пішла чутка, що це справа рук самого бригадира. «Я не хотів його вбивати, розумієш?» Юрко тримав заплакану Юльку за руки. Крізь пальці відчував, що дівочі долоні несподівано гарячі. Може, від того, що за мить раніше дівчина поливала їх сльозами, затуливши обличчя. Той бригадир уже запивався, бо в селі його кляли. Скрізь, на вулицях, у кооперативі, де тільки бачили. Я кілька разів поставив під його вікном гарбуза зі свічкою. «Якого ще гарбуза?» – перепитала Юля. «Ну, гарбуза, звичайного такого. Вирізав у ньому очі й рота, а всередині вставив свічку. Запалю, поставлю у вікні й постукаю. А бригадир, п'яний, підійде до шибки й злякається. В нього вже чортики від горілки починалися, розумієш?» Хлопець вдивлявся в обличчя коханої дівчини. Хотілося дізнатися, що вона про все це думає. Вважає негідником чи ні? А спогади і самому не давали спокою. І тоді я вирішив його провчити. Одягнув старого драного кожуха на виворіт і посипав хутро мукою, щоб на привида було схоже. На голову теж якусь білу хламиду. Взяв довгого кілка, ніби списа чи що. Штурхнув йому тим списом у вікно і кажу грубим голосом: «Ану, виходь, судити тебе будемо». Ну, вікно й посипалося. Господи, як ти тільки додумався? Та ж додумався. А ми знали його хату як свої 5 пальців. У тій хаті був схрон. Підземний хід від хати до хліва. Колись там одна сім'я жила. Потім їх усіх вивезли до Сибіру, а хата стояла порожньою, поки бригадира туди не поселили. Ми гралися раніше там, розумієш? Ну то й що? То я й подумав, що він злякається, скочить до схрона і утікати до хліва буде. З-під землі вискочить, а я тут як тут. О, який же ти був дурний! Уперше від початку цієї неприємної розмови всміхнулася Юлька. Та ж дурний. Отож я кілка під стіною кинув, за косу та й бігом до хліва. Я до леза від зламаної коси ручку дерев'яну приробив, щоб на шаблю було схоже. Коса тупа була. Думаю, налякаю, щоб знав, як могили козацькі руйнувати. Він же ж клятий у кооперативі нахвалявся, що й під Мервою курган розгорне. Там ще давніша могила. Дівчина мовчки хитала головою. Ну, то я до хліва, а він вже й ляду піднімає, вилазити береться. А я махнув у нього над головою тією шаблею та й кажу грубим голосом: «Зараз підеш до пекла, згинь, нечиста сило». Ну, а далі? А далі? Ой, не хочеться й згадувати. Юрко перевів подих, пригадуючи. Він же п'янізний, подумав, що то справді смерть по нього прийшла. Хап мене за руку і давай викручувати. Ну, я йому раз піддихало дав лівою, потім кинув ту шаблю ще раз уже правою, щоб знав. І така мене злість розібрала на ту підлоту, що я озвірів і врізав йому ногою. І він помер. Він відлетів і зачепився ногою за ляду від схрона. Там у кутку в нього якісь залізяки від трактора стояли. Бригадир зачепився і гепнувся прямо на залізний шворень. Ну і все. Той гостряк у спину ввійшов, як у масло, а під серцем виліз. Аж сорочку прорвало. О, Господи! А далі не хочеться й згадувати. Спочатку я додому втік.
Потім мене викрили. Ну, все ж було просто і ясно. Забрали до Луцька. Тітка Олена з дядьком Іваном їздили, торби міліцейському начальству возили. Всю птицю вирізали на ті хабарі, але майже не помагало. Був би я сидів, якби не Микола. Юро, він же ж був молодим, що він міг тоді? Видно, вже дещо міг. Приходили якісь люди, вони все владнали, записали, що то був нещасний випадок, що бригадир був п'яний і просто зачепився. Юлька дивилася кудись у бік. Важко було зрозуміти, гнівається вона чи ні. Після тієї підслуханої нею злощасної розмови минув день. Отже, можна було сподіватися, що емоції трохи вщухли. Юрко подумав, що в тій правді, яка так несподівано відкрилася, було й позитивне. Не можна ж було йому про таке мовчати. А якби змовчав, то чи була б це важка провина перед нею? Отже, він тобі не брат? Що ти маєш на увазі? Запитав Юрко. А другом залишається? Юлю. Ні, ти дай мені відповідь. Про що ти думаєш після тієї сповіді? Хто він тобі тепер? Їхні тривожні погляди перетнулися. Юрко не сподівався такого повороту в розмові, тому відразу не міг втямити, про що йдеться. Не вистачало тільки, щоб ти накручувала мене проти Миколи, а врешті промовив, намагаючись розібратись у своїх почуттях і переживаннях. Я думав, що ми не про це будемо говорити. Врешті він мене врятував, і вже не раз. Юрчику, ми з тобою в халепі. Ти що, не розумієш? Та яка халепа? Все давно минуло, іронічно посміхнувся Юрко. Ніщо не минулося. На жаль. Ніщо, розумієш? Усе тільки починається. Що починається? Ой, починається на щось таке, про що мені страшно й подумати. Мене тіпає, коли про це думаю, вигукнула Юля і зірвалася на ноги. Не дивись на мене такими наївними очима, Юрку. Ти розумний хлопець. Я не вірю, що ти просто клеїш вар'ята, що ти не помічаєш усього цього. Вона таки добряче розумілася на його потаємних струнах. Юркові навіть стало приємно від цього. Однак лише на мить. Зараз Юлька ніби читала якусь невидиму стенограму його власних тривог, котрі тепер стали щохвилинними супутниками і не давали йому спочинку. Я тільки на секунду заглянула йому в очі. Там, коли Микола сказав тобі, щоб я мовчала. Боже, я в тих очах побачила. Що ти там побачила? Смерть. Юлю, ми ж не в театрі. Вона кинулася до дверей, але відразу ж і повернулася, ніби не знаючи, куди подітися в цій кімнаті. А він, Юрко, не міг повірити, що кохана озвучує щось на диво знайоме, що вона промовляє зараз ті слова, які він уже чув. Чув, а від того дивного голосу, котрий озивається у власному серці. У ті хвилини, коли душа розривається від сумнівів. Адже ж Микола тоді глянув у вічі не тільки Юльці. Він і Юркові, наче кинджалом у груди. Наче це була чужа людина. Наче від зимної ворожості, що зависла тоді в кімнаті, залежало щось. Ніби залежало жити чи вмерти. І де вони взялися, ці чорні сумніви між ними, двома братами?
Бо хоч би як там було, а Юрко вважав, що життя не може так розламувати їх, так ділити те, що було спільним. І заради чого? Тільки тому, що в них різні батьки? Тільки заради цієї безглуздої історії зі скринькою, напакованою золотими брязкальцями? Маячня. Цілковита маячня. Хотілося махнути рукою, плюнути на те Миколине розслідування. Ну, врешті ж, хіба на ньому світ зав'язаний? Я вчора говорила з батьками, озвалася дівчина. Коли вони почули, хто такий твій Микола, навіщо ти розказала? Коли я чогось не розумію, я раджуся з людьми, яким довіряю. Ми з тобою молоді й багато чого не розуміємо, а зло старе, як світ. Юлю, як ти посміла? Що ти робиш? Що я роблю? Я намагаюся нас порятувати. Від чого? А знаєш, що сказали мені батьки? Вони сказали: дитино, утікай від них. Біжи від них на терен очима. Поки не пізно, все кинь і утікай, бо то страшні люди. Коли вони приходять до тебе, все, ти не жилець, то й від мене втікатимеш. Юрку! Тепер він урешті помітив, що з очей у дівчини котяться сльози. Юрку, він утягне тебе в цю історію. Вже втягнув. Десь у світі, в нормальному світі вас би уже судили. За що? За те, що ви робите з людьми. Тільки того, що я почула, вже досить. Він душив якусь бабу, ти бив когось. Як тобі не соромно? Юрко обняв кохану дівчину за плечі. Вони дрібно тремтіли. Однак Юлька вже майже не плакала. Обличчя, залите слізьми, світилося замість розпачу якоюсь дивовижною розсудливістю. Дівчина звела до Юрка очі і попросила: розкажи мені все, як є. Розкажи. Я ж тобі не ворог. Ми все обміркуємо і будемо знати, що робити далі. Ось побачиш. Удвох легше думати, простіше щось вирішити. Шукати зустрічі з Миколою не довелося. А він сам прийшов. Прийшов такий же лихий, похмурий і непривітний. Дивився на Юрка якимись колючими і водночас відчуженими очима. Очевидно, попри свою вольову вдачу, все ж таки багато передумав про те, що сталося. Або ж намагався подолати своє роздратування. Перепитав: говорив зі своєю дівчиною? Говорив. От і добре. Думаю, вам обом вистачить клепки, щоб мовчати. Ця його тональність, у якій виразно вчувався метал, ще раз підтвердила правильність Юркових думок про те, що його доля брата, чи то пак названого брата, Миколу зовсім не цікавить. Оперативником рухають цілком егоїстичні мотиви. Юлька ж для нього взагалі неіснуюча істота, яка незрозуміло чому з'явилася на арені подій. Поглянувши у вічі Миколі Трохимовичу, він уже вдруге прочитав німе застереження: щось мені не сподобається, переступлю через вас обох і піду далі. Може. Отже, переступить. Юрко добре знав Миколину вдачу. Якщо раніше цинізм цієї людини лише іноді проривався крізь личину добропорядності, Юрко згадував епізоди з дитинства та юності, які тепер вимальовувалися по-новому,
то цього дня вся постава Миколи Трохимовича говорила про холодний розрахунок і черству рішучість. Тим часом гість походжав кімнатою, заклавши за спину руки і думаючи щось своє, заховане під покровом показного спокою і крижаної впевненості. «Взагалі-то я прийшов запитати тебе дещо», – нарешті озвався. Юрко мимоволі здригнувся, випірнувши з полону своїх спостережень за названим братом, і уважно глянув на співбесідника. «Чи залишишся ти у грі?» Про яку ж гру йшлося? Юнак усе розумів і не хотів розуміти. У свідомість вривалися гострі й болючі думки, які кричали про важку образу на дійсність, що виявилася такою банальною, брудною, підлою. Насправді, Юрко налаштовував себе на те, щоб жити по-іншому, а життя уперто не клеїлося. Отже, наше минуле, те, що ми були братами, що стояли горою один за одного, це гра? Відповів запитанням на запитання Юрко. Не клей, дурня. На хвильку запала тиша. Уже пора тобі звикнути до того, що життя – серйозна штука. У ньому кожен сам за себе. Тут немає романтики. Розумієш? Роздратовано кидав Микола Трохимович фразу за фразою. Балачки про братерство – це порожні балачки. Дружба – це міраж. Кохання – фікція, потрібна для продовження роду. Бо чоловік і жінка, як би добре не жили один з одним, насправді чужі люди. Зовсім різні й чужі. Вони кожен за себе. І я за себе. Все, чого я хочу, прожити як людина. І тобі раджу викинути романтичний мотлох із голови. Тому ще раз питаю, ти у грі чи ні? Для того, щоб грати, треба щось знати і розуміти, відповів Юрко. Хоча б елементарне. А я досі нічого від тебе не почув. Якби не послухав маячню того Макса, не знав би взагалі, про що йдеться. Пояснюю для романтиків. І Микола Трохимович розповів про суть справ у історії, яка так примхливо змінила все не тільки в побуті останніх тижнів, а й слизьким вужем влізла у їхні стосунки. Це була розповідь чоловіка, який відчував, що лабіринт розслідування занадто заплутаний, аби рухатися у ньому наодинці. Дієві особи, попри свою показну немічність, і далі грали у спектаклі життя свої дивовижні ролі, зрозуміти суть яких було дуже важко. Потрібні були ще чиїсь руки, мізки, врешті біцепси. Микола Трохимович відчував потребу в наявності такого собі чорнороба, людини для виконання різних завдань. Юрко міг би бути таким виконавцем, бо, на думку Миколи Трохимовича, був людиною, яка спочатку робить, а тоді думає. Чому б не залучити в помічники когось із колег? На це запитання в оперативника зовсім недавно з'явилася власна відповідь. Справа перестала бути державною. Коли Макс, хлебчучи горілкою, розмазуючи кров по битій мармизі, розповів про чарівну скриньку дівчат із вулиці Маяковського, справа відразу стала особистою. Вона зайняла почесне місце там, де вже давним-давно поселилися мрії про великі заробітки, кар'єру й добробут.
і заступила собою все на світі. Постать зниклого німця Гюнтера більше не маячила перед очима Миколи Трохимовича. Замість нього в уяві Кириченка постало страдницьке обличчя жидівки Риклі, сяючи й переливаючись усіма дорогоцінними барвами уяви. Так, справа набула зовсім іншого змісту. Азарт слідчого змінився на азарт гравця. Оперативник виразно відчував, що десь глибоко в жилах закипає недобра кров. І це йому подобалося, бо знав, лише силою та волею вирве в життя те, для чого власне й живе. Не візьме, не випросить і не вихитрує, а відбере. Так, як відбирає один хижак у іншого упольовану здобич. Ніби відчуваючи це, Юрко враз кинув: а методи? Як можна вести розслідування такими методами? Це що, у вас таке правосуддя? Послухай, Миколо, там, у вашому архіві, я бачив фотографії вбитих бандерівців, голих людей, підпертих кілками, закатованих так, ніби їх рвали голодні пси. Це зробили твої вчителі? Може, і ми так будемо катувати? Микола Трохимович зупинився посеред кімнати з німим здивуванням в очах. Невже ти думаєш, Миколо, що я піду з тобою мордувати двох старих бабусь? І за що? За якусь міфічну скриньку, якої, може, і не існує взагалі? Ні, не піду. Вже і так шкодую, що бив того Смаля, чи як там його. На оперативника страшно було дивитися. Його обличчя, що потеплішало під час розповіді, враз перемінилося, і на Юрка вже дивилася незворушна грізна маска з темними від гніву очима. «Я не у грі, Миколо, не у грі!» з викликом вигукнув господар квартири. «А я тебе недооцінив. Ти не так оцінював». Микола Трохимович поволі наближався до Юрка, і важко було зрозуміти, що він збирається робити. Вийти з кімнати чи раптово завдати удару. «Я зробив дві помилки, Юро. По-перше, не варто було тебе брати у справу. По-друге, я не мав права довіряти тобі сьогодні. Не мав права. Але третьої помилки вже не буде. Запам'ятай ці мої слова». «А що буде?» Якось аж занадто безтурботно запитав юнак, намагаючись приховати свої справжні почуття. Микола Трохимович і далі насувався на Юрка. «Геть із дороги!» – просичав. «Кажу тобі це і в прямому, і в переносному значенні». Хлопець мимоволі відступив у бік, звільняючи дорогу до дверей. «І щоб я тебе більше не бачив, зникни, бо якщо з'явишся, це буде твоя остання година». Бувають ночі, коли, здається, у старому місті все ворушиться. Вгорі гілка до гілки печально похитуються дерева, скриплять заржавілими бляшаними кашкетами ліхтарі на стовпах, вовтузяться в тісних закутках між будинками шматки старих газет і різний мотлох, залишений удень людьми. Навіть незворушний старий замок Любарта, міцно вкопаний предками в ґрунт, у такі ночі ніби розпливається в пітьмі. Його монолітні контури непомітно тремтять,
ніби пролітаючи крізь якісь фантасмагорійні часові виміри, ніби відчуваючи на собі нашарування інших невидимих світів та епох, недосяжних людському розумінню. Може, то разом із дошкульними вітрами шугає над містом привиддя історії? А може, чиїсь душі, людей, птахів, дрібної комашні повертаються на шляхи прожитих у цьому світі буднів, щоб озирнутися над своїми поснулими нащадками і поміркувати про минулі діяння. Хто йде з теплої домівки в таку ніч, той інколи відчуває на собі погляди, цілу симфонію поглядів, колишніх і теперішніх мешканців старого міста. Важко сказати, добре це чи погано. Свідомість кожного разу розривають неясні тривоги, а розум намагається розгадати таємниці тих позареальних послань із ворогкої тьми. Та є люди, які входять у ці ночі, як ніж у масло. Адже вони тут свої, і ніякі тривоги їх не бентежать. Ефемерні істоти, що прибули до цього царства тіней, мерщій утікають у свої далекі світи, і вже в темних закапелках міста ніщо не скрипить, не ворушиться, не шепоче і не визирає із безлюдних провулків. Людям, від появи яких старе місто раптом завмирає, неначе засипане пісками часу городище, дуже добре в цій мертвій тиші, бо крижані думки, що супроводжують їх, виразно вчуваються під скронями. Бажання діяти й домінувати виходять на передній план, а наміри стають співзвучними з навколишнім мороком. Ніч для таких візитерів не царство химер та фантазій, а засіб. Ніч їм, як чорне покривало для чорних задумів. Чоловік, який узяв до рук лопату і вийшов у темінь, взагалі не любив непроглядну ніч. Та й за що її було любити, коли саме в такі години діяли проти нього, здавалося, усі можливі й неможливі сили зла. Життя лише підтверджувало правильність такого твердження. Ночі, проведені поза стінами дому, приносили тільки страх, розчарування, а на тілі, особливо на обличчі, залишали криваві свідчення сутичок із пройдисвітами. Коли тебе, скажімо, футболять копняками під парканом, а потім цинічно вивертають кишені, не до роздумів про тишу як благо, як схованку від денної суєти. Він також не любив усілякої роботи, але це вже, як то мовиться, з іншої опери. Втім, узяв до рук лопату, бо іще вдень, хильнувши кілька чарок у напівпорожньому закутку гастронома, подумав: треба себе рятувати. Треба себе рятувати, бо інакше, поглянувши у невимовну глибину чорних небес, він підняв синювате лезо городника догори і оглянув садибу, що, здавалося, була вкрита оксамитовим саваном. А тоді пошепки промовив: так, один тут, а другий тоді де? Обходити хату не хотілося ще більше, аніж виходити з нею. За рогом панувала безодня темряви й невідомості. А чи немає там якоїсь
прихованої небезпеки. Він же знав, що є. Якщо не справжня, втілена, скажімо, в біцепсах ворога, то напівреальна, у суті того, що відбувається. Та якщо тип із лопатою ще вагався, що йому робити зі своїм страхом, то в іншому кінці міста відкрилися двері під'їзду, і на вулицю ступив чоловік, який боятися не збирався і, можна сказати, страху взагалі не знав. Він оглянув згустки пітьми в навколишніх перевулках і задоволено всміхнувся. Те, що треба. О, цей любив нічне безлюддя. Якщо вдень він, як і його колеги, думав і планував, то вночі діяв. Колись Шевченко написав «А ніч, як море». І пізній мешканець міста, крокуючи вулицею, із задоволенням згадав цю фразу. Ніч була не лише морем без кінця краю, а й безмежним полем, яке інколи не перейти, не переїхати. Полем для роботи, коли ніхто не лізе у вічі і не заважає зайвими запитаннями. Полем, яким так зручно пересувати шахові фігури у життєвому розіграші. Коліщатка історії значно легше поверталися в такі години. Він розумів це, може, краще за інших. А головне, вони поверталися зовсім непомітно для сонного люду. А інколи годинникар долі взагалі міняв їх, викидаючи на смітник старі, замінюючи на більш придатні. Звичайно ж, громадянин, котрий саме звернув із освітленого проспекту в двір, обставлений 5-поверховими хрущовками, не став би вночі копати лопатою. А той, по інший бік міста й ночі, розмахнувся й увігнав заступа в землю. Де потрібно копати, не знав, та й знаття йому не треба було. Розумів лише, що те, заради чого вся оказія, не лежить глибоко, як, власне, і більшість таємниць. Тому вирішив просто зрити подвір'я, та й квит. Перекопати його як город. Ну, може, трішки глибше, ніж звичайно. На штик-два глибше. Знайду, а тоді приставлю лопатку й до горла декому. Крутилася в голові захеканого чолов'яги солоденька думка. Була рятівною, бо прогнала страх. На його місце вступила лють, зводячи морозцем артерії та вени. Відчуття злості завжди перетворювало його, подвоювало міць та відсувало все інше кудись у закутки свідомості. Це були хвилини, сповнені навіженою силою, що надходила невідомо звідки. Сизе, холодне лезо аж дзвеніло, кидаючи в пащику ночі ще темніше за її нутро грудки землі. Туди, неначе в космічну безвість, летіли прокльони із уст людини, яка хекала над розритим подвір'ям. «Вони ще мене погано знають», – порипувало руків'я лопати. «Кодло». У такт цьому звучному слівцю вкотре злетів у повітря заступ і голосно хряснув об щось приховане під землею. А далі пішла обережніша робота. Постать стала навколішки, навпомацки розгрібаючи ґрунт. Потім ще кілька ударів лопатою і знову шурхотіння в темряві. «Що за чортівня?» – прошепотів роздратований чолов'яга.
Якийсь фундамент чи що? Звідки тут цегла? Під шаром землі вгадувалося якесь мурування. Може, прикидали цеглою? Шепотіли у темряві покусані губи. Та пальці намацували кладку, причому ось уже вона знайшлася в іншому місці, ближче до старого хліва, що темним кубом бовванів на фоні неба. Чолов'яга пройшовся від хліва до хати, штрикаючи в землю лопатою й обмірковуючи свої дії. Пригадав собі, що на цьому відтинку в рельєфі двору й раніше проглядалася подовгаста впадина. Він чомусь думав, що саме там колись вкопали водопровід. Обійстя ж було старим, закладеним ще за Польщі. Ні, це було не те, заради чого чоловік рубав городником нічний морок. Куди ж вони його поклали, га? Куди ж вони його дорогенького? Розгублена постать ступила ще кілька кроків і знову лайнулася, бо ноги заплутались у якійсь рослині. А може, тут? Може, кляті відьми на ньому квіточки посадили? Еге ж, це вони можуть. Ці можуть. У темряві виднівся невеликий кущ півонії. Мить, і гостре лезо городника вдарило в самісіньке його серце. Ці задушать і оком не змигнуть. Нічний робітник на мить згадав чиюсь балачню про те, що півонію зрубувати не можна, бо щось там, кажуть, може потім із людиною статися. Та злість вкопувала його в землю. А може, єство йому шепотіло потрібні слова, бо вже лопата відлетіла вбік. Вже гачкуваті пальці намацали знахідку. Вже цих знахідок назбиралася ціла купка. А тоді копач зірвався на ноги і притьмом поніс дорогу хати щось таке, від чого його руки гарячково тремтіли. Там, за хатою, трохи далі, блимав підсліпуватий вуличний ліхтар. Саме йому, і собі також, хотілося показати те, що вже й так вгадувалося під пальцями. І коли око ліхтаря поглянуло на округлий, надщерблений городником предмет у витягнутих чоловічих руках, то злякано блимнуло і погасло. Разом зі всіма ліхтарями уздовж вулиці. Може, то десь вимкнулося реле, а може, сили ночі не хотіли віддавати те, що дотепер належало їм. Хто зна? Ось ти де! Задоволено прошепотіла постать, на долонях якої в темряві ледь-ледь відсвічував сіризною розколотий людський череп. Ось ми тебе й знайшли. Не менш радісно прошепотів той інший нічний мандрівник, що крокував був містом у тільки йому відомому напрямку. Мовив і натиснув кнопку дзвінка. У дверях квартири, яку той пізній візитер відшукав серед тисяч інших людських помешкань, незабаром з'явився обтягнутий старечою шкірою череп сонного дідугана. «Хто там?» «Міліція». «Ой, людоньки, що сталося?» «Сталося. Відкрийте, будь ласка». Двері скрипнули, а відхилилися. Пізній гість переступив поріг, оглянув із ніг до голови худого височенного діда, котрий протирав очі, і запитав. «Войцех Юстисяк?» «Що? Ваше прізвище Войцех Юстисяк?» – повторив своє запитання прибулець. «Ні, що ви? Моє прізвище Соколовський. Іван Іванович Соколовський». У старечих очах мигнула тінь тривоги. На обличчі гостя з'явилася недобра посмішка.
Він дістав із кишені посвідчення, тицнув його дідові під ніс і з притиском просичав: «Войцех Юстисяк! На коліна!» Почуття безмежного страху спотворило обличчя господаря квартири. Старий, мов би рибина, викинута на берег, уривчасто вхопив роззявленим ротом повітря, а прибулець, насуваючись на нього, повторив ще раз: «На коліна!» І коли переляканий дідуган важко гепнувся перед візитером на коліна, пролунав його старечий шепіт: «Не вбивайте, я все розкажу». Емма Павлівна була законослухняною громадянкою, тому щиро вважала, що їхніх сусідів-смалів потрібно ізолювати від суспільства. Хата по той бік вулиці здавалася їй моторошною обителлю диявола. Сама по собі ця будівля ніколи не викликала б негативних асоціацій. Була із тих невеличких будиночків, зведених із доброї цегли, що не розсипалася ще за Польщі. Якби не лайка, якою там починались і завершувались усі дні в році. Чому Марина з Максом ще досі не порізали один одного? Якби не вбивчі погляди Клавдії Огром'як. Бог є на небі, раз цю осоружну баберу таки скрутило. Якби не... Ой, та що там говорити? Тільки за те, що утнула Клавка Огром'як із нею, порядною людиною, варто було б покарати всю родиноньку. Бо ці люди викликали в Еми Павлівни почуття безмежної огиди. Якось Клавка поки ще була на ногах. Та що там на ногах? Вона ще крутила чоловікам мізки. Отоді-то вона підкотилася на вулиці і каже: «Послухай, Еммо, мені, звісно, все одно, але тобі це потрібно знати». «Я нічого не бажаю знати», – стримано відповіла Емма Павлівна, хоча сусідчині слова в якійсь мірі її заінтригували. Взагалі-то до різноманітних знань, особливо таких, що передаються людині людиною пошепки, жіночка ставилася з острахом. На це у них із Миколою Петровичем були особливі причини. Але цього разу Еммі Павлівні захотілося знати, що казатиме їй Клава Огром'як. «Ну, не хочеш, то й не треба», – махнула рукою Клавка. «Мені просто шкода тебе стало. Така порядна жінка. Але знаєш, Еммо, в житті так і буває, що порядним не щастить. От не щастить, розумієш? Я, наприклад...» «То що ти хотіла мені сказати?» – не витримала Емма Павлівна, якій Клавчині слова сподобалися, бо вона вважала себе не тільки порядною, а й статечною, розважливою, доброзичливою, справедливою і небайдужою до всього, що відбувається навколо радянською людиною. Таких людей, вважала вона, треба цінувати, бо їх мало. Коротше, Еммо, щоб не завертати в довгі папірці, ну, ти тільки спокійно вислухай мене. Що сталося? Та не те, щоб сталося, просто Микола тебе обманює. Скоромовкою докінчила сусідка і невинно посміхнулася, опустивши очі. Не може бути. Микола Петрович чесна й порядна людина, вибухнула гнівом Емма Павлівна. І я так кажу. І я так само кажу, з відповідним наголосом повторила Клавдія Огром'як. Але коханку має. Брешеш. Ну, хочеш вір, хочеш не вір. А я тобі кажу. Ну, звичайно ж, Емма Павлівна сусідці не повірила. Але щоб уже вислухати підлу брехню до кінця, щоб скласти остаточну ціну їй, цій злоязикій особі, яка сама
по вуха в інтригах із чоловіцтвом, запитала: «Ну-ну, і хто ж вона?» Клава вмить змінилася на обличчі. «Ось тут-то і собака зарита, Емо. Тут-то і вся проблема. Бо якби то була просто хвойдочка типу мене», у цю мить Клавка грайливо мигнула очицями, «не варто було б і перейматися. Побігав би твій Микола та й заспокоївся б. Вони ж, як собаки, нюхом почують і вже, нагостривши носа, біжать. А потім покусане присунеться додому і... Ти мені тут балачок не розводь, кажи, хто така. Страшно й казати. Страшно й казати, Еммо, заокруглила очі сусідка. І тоді, нахилившись до самого вуха роздратованої жіночки, Клавка прошепотіла: «Вона жінка полковника КГБ». Згадана вище зловісна абревіатура завжди діяла на Емму Павлівну магічно. А цього разу жіночка почала осідати прямо на вуличний асфальт. У її голові, раптово затуманеній новиною, крутнулося: «Боже мій, він же ходить туди інформувати». От і... «Тихо, тихо!» – вчасно підхопила Клава сусідку під лікоть, щоб та не впала. «Не треба так хвилюватися. Ну, може, все ще й минеться». Вона довела раптово охлялу Емму Павлівну, котру зовсім покинули сили до хвіртки, і, приставивши її до штахетника, мовила: «Еммо, це ще не кінець світу, повір мені. Ти тільки не роби різких рухів, а вони покрутять трохи і розійдуться в різні боки, от побачиш». Місяць, що минув після цієї розмови, здався Еммі Павлівні пеклом. Спочатку вона намагалася стежити за своїм чоловіком. Але це не допомагало, бо страшний привид КГБ заступав їй увесь світ. Глузд відмовлявся аналізувати вчинки і слова Миколи Петровича. А потім поміж ними відбулася важка розмова, під час якої чоловік розтлумачив заплаканій домогосподарці усю безглуздість Клавиних балачок. «Як ти могла таке підозрювати?» – волав Микола Петрович. «Ти знаєш, хто вони такі? Хто ці люди? Та вони ж такого, як я, розтопчуть і не посковзнуться. Дурепа!» Вперше в житті Микола Петрович назвав свою дружину таким некрасивим словом. Ще й додав: «Як можна своїм тупим баняком таке на мене думати? Щоб ти скисла!» Коли ж Емма Павлівна перестріла Клавдію Огром'як, щоб розібратися із нею, та, здивовано звівши очі, посміхнулася. «А, ти про це? Ну, розумієш, Еммо, повз тебе ж муха не пролетить. Ти ж усе бачиш і все чуєш. А я, поки Макса з Мариною нема, хотіла тут одного партійного товариша привезти. Ми трішки почовплися», – хихикнула Клавка на завершення, «поки ти свій пост покинула». Ти тварина», – сказала ображена жіночка. «А ти порожнє місце», – в тон їй відповіла Клавдія Огром'як. Після цього конфлікту бажання Еми Павлівни тільки окреслилися. Вона усією душею прагнула, щоб родинонька її добрих сусідів кудись щезла, розвіялася, зникла з лиця світу, щоб і сліду від них у хаті навпроти не залишилося. Ні, ви тільки не подумайте, що Ема Павлівна хотіла собі щось із садиби Клави Огром'як, щось із майонтку Смалів. По-перше, вуличку Маяковського, яка була недостатньо широкою, але все-таки відділяла від осиного гнізда сусідів,
Ема Павлівна разом із чоловіком вважала своєрідним кордоном. Тільки одного разу жіночка перебігла його, щоб подивитися, чому у своїй кімнаті горлає немічна Клавка, і відразу ледве не стала жертвою навіженого Макса. Він потенційний убивця. Поки ще не пізно, цього типчика треба замкнути. По-друге, оселя Еми Павлівни і Миколи Петровича, її чоловіка, як сестра-близнючка нагадувала Клавчину хату. Мабуть, їх одного року й збудували. А втім, нагадувала і не нагадувала. А в Еми Павлівни росли вазончики, біленькими крильцями привітно віталися з перехожими фіраночки. І якщо хтось думає, що сусідка Смалів щодня крутилася з надвору, щоб підглядати і підслуховувати за ними, то глибоко помиляється. Вона і справді крутилася, але не для того. Усі шибки в хаті були чистенько витерті ганчірочкою. Штахетники побілені вапном. Щілиночки в старих порепаних дверях зашпакльовані. Квіточки на клумбі під стіною доглянуті. Ось. А хату навпроти треба розвалити. Її мешканців вивезти. На такій ділянці міг би вміститися невеликий кількаповерховий будинок, у якому б жили порядні люди, і біля під'їзду гралися б діти. Та тільки життя все перекручує. Вони ніколи не приносять бажаного. Скоріше навпаки. Як мовила триклята Клавка, порядним людям у цьому житті не щастить. Замість того, щоб розметати шаленців, ліквідувати їхнє кубло, доля, наприклад, піднесла їм нову ванну. Не встигла Ема Павлівна здивуватися, для чого це сусіди перекопали своє подвір'я за хатою, і коли тільки встигли, як усе стало зрозумілим. Максим із Мариною пішли на роботу, а вже через якусь годину під'їхала вантажівка, троє молодиків, крекчучи, витягли з буди новеньку ванну, запаковану в громістку дерев'яну тару. Поки жіночка замітала біля свого ганку, хлопаї вовтузилися десь усередині. Було чути, як вони про щось говорять із паралізованою Клавкою, але слів розібрати так і не вдалося. А тоді витягли на світ Божий ящик зі старою ванною і, сопучи від натуги, завантажили його в автомобіль. «Добрий день, тітко!» – привітався до неї один із прибульців, закурюючи сигаретку. Емі Павлівні відразу не сподобалося, як її назвали. Але добре подумати про це вона не встигла, бо колега того чоловіка підійшов і похмуро заявив: «Потім курити будеш, поїхали». «А Максима Анатолійовича хіба немає з вами?» – не втрималася, щоб не запитати. «Зараз під'їде», – весело гукнув той, що назвав її тіткою. «З нього пляшка». Хвильку подумавши, раптом запитав, блиснувши хитрим оком: «А може, ви нам налєте по краплинці?» «Ні-ні, я не наливаю», – злякано буркнула Ема Павлівна і відступила від нахаби аж до самих дверей своєї оселі. Автомобіль загуркотів уздовж вулиці, лишивши позаду себе сиву хмарку вихлопних газів. Через якихось півгодини і справді приїхав Макс. Він видобувся із «Жигулів» у супроводі русявого чоловіка, який вразив Емму Павлівну своїм діловим виглядом. Навіть не привітавшись, обоє попрямували до Максової хати. «Хто б це міг бути?» – подумала вона, пораючись біля ганку. Зазвичай відлюдько Макс людей до себе не водив, хіба що пияків. Тут варто зробити невеличкий відступ, оскільки у свідомості Еми Павлівни існував поділ усіх осіб чоловічої статі на людей та істот.
а жіночої – на людей і тварин. Саме тому вона, розлючена, так і назвала підступну Клавдію Огром'як. Хіба ж не тваринним життям жила її сусідка? Хіба не рефлексами користувалася замість здорового глузду? Це ж хіть вела її шляхами-дорогами в той час, коли нормальних людей кличуть уперед благородні поривання. Гірше було із людино-істотами у чоловічій подобі. До таких у першу чергу належали пияки, які підстерігали Емму Павлівну скрізь, біля гастроному, на вулицях і, що найгірше, навпроти через дорогу, де жило втілення цього узагальненого образу. Одного разу її разом із Миколою Петровичем запросили до ресторану. Але й там знайшлася істота, яка ущипнула її біля гардероба. «Ах, какая курочка!» – гигикнула істота і неприємно дихнула на Емму Павлівну. Курочка ухопила своє пальто і хотіла дременути на вулицю, та послизнулася на паркеті і упала прямо посеред фоє. Коли ввечері Микола Петрович натирав її пошкоджене коліно спиртом, вона вирішила, що більше нікуди не ходитиме. Краще сидіти вдома, аніж стати жертвою чергової знавіснілої істоти. А от нинішній візитер, що приїхав разом із Максом, до цієї категорії точно не належав. Ні, це не істота, це людина, крутнулася в її голові заспокійлива думка. Та знову ж таки, довго розмірковувати Еммі Павлівні не довелося. Події цього дня змінювали одна одну миттєво, неначе кадри у пригодницькому кінофільмі. Обидва чоловіки із брутальною лайкою на устах несподівано вискочили із хати і кинулися на подвір'я. Ще за мить вони з'явилися, щоб знову вскочити до хати. Чути було грюкіт дверей та нервову суперечку. А тоді обоє знову вибігли і устромили свої чіпкі погляди прямо в постать Емми Павлівни. Макс, на щоках якого світилися нездорові рум'янці, посунув прямо до неї. Емма Павлівна позадкувала. Хотіла вже відкрити двері і заховатися до своєї рятівної оселі. Але чомусь побоялася обернутися до сусіда спиною. Утім, чолов'яга наближався, тому вона таки крутнулася на місці і притьмом здолала кілька сходинок, що вели до дверей. Аж тут пролунав голос незнайомця. «Стояти!» Голос не віщував добра. Тому Емма Павлівна вклякла на місці. Кремезний незнайомець, котрий справив був на неї таке гарне враження, перейшов на їхній бік вулиці, відсторонив Максима і піднявся сходинками до його переляканої сусідки. Замить перед очима Емми Павлівни з'явилося посвідчення, суть якого вразила її в саме серце. «Мене звати Микола Трохимович», – промовив незнайомець. «Чи не були б ви ласкаві дати відповідь на одне наше запитання?» Емму Павлівну несподівано покинув страх. Ні, це не істота, це людина. І вона виструнчилася. «Так, будь ласка, ставте. Чи не знаєте ви, куди б могла подітися теща Максима Анатолійовича?» «Яка теща?» – не зрозуміла суті запитання Максова сусідка. «Клавдія Огром'як. Ви знайомі з товаришкою Огром'як?» «А як же? Давно знайома з цією товаришкою?» «От і добре», – спокійно зауважив Микола Трохимович. «А скажіть, куди б вона могла подітися?» «Як то?» – самими губами
вимовила Емма Павлівна і витріщилася на оперативника. Ви що, смієтеся з мене? Куди поділася Клавка? Гаркнув із-за спини Миколи Трохимовича розлючений Макс. Старої нема в хаті, розумієш ти? Останній раз питаю, кажи, бо... Товаришу полковник, не дала йому докінчити Емма Павлівна. Товаришу полковник, захистіть мене від цього. Я не полковник, посміхнувся Микола Трохимович. Цей громадянин небезпечний для громадськості, не вгавала жіночка, голос якої зірвався до істеричного вереску. Його треба ізолювати. Ізолюємо, обов'язково ізолюємо, цілком серйозно пообіцяв оперативник. Ах ти ж, корова, та я тобі... Злобливо засичав Макс і спробував піднятися на ганок. Та Микола Трохимович ураз брутально зіштовхнув його вниз. Ану, замкни свою ляду, щезни, швидко. Двічі повторювати не довелося. За кілька секунд Макс опинився біля «Жигулів» і вже звідти дивився на сусідку знайомим їй мстивим поглядом. «Ще прийде на тебе час», – мовив собі, точніше Еммі Павлівні, незаслужено ображений Смаль, обдумуючи такі несподівані події дня, що тільки-но встиг розпочатися, а вже приніс цілу купу тривожних новин. Найгіршою була остання – зникнення тещі. Вона так приголомшила Макса, що думки в його голові почали метатися, неначе таргани, утікаючи на всі боки. Куди могла подітися Клавдія Огром'як? Вона ж не могла кудись втекти, бо просто не ходила. Отже, тещі хтось допоміг. Хтось невідомий. Допоміг зникнути з дому якраз тоді, коли Макс уже був на шляху до завершення цієї брудної і небезпечної справи. Хто б це міг бути? Ну, сказав Микола Трохимович, коли стало зрозуміло, що тещі таки нема ні в хаті, ні у хліві, ані на подвір'ї. І це пронизливо холодне «ну» було і гіршим від нокауту. Воно прозвучало як натяк на те, що Макс грається з клятим кагебістом у якісь хитрі забавки, що плете якусь власну павутину. Воно вже прозвучало як присуд. «Куди ти подів тещу?» – гнівно запитували очі оперативника, та Смаль не мав жодної відповіді. А як гарно все починалося! Ще вдосвіта Макс пишався своєю винахідливістю. Це ж він, прослухавши міркування Миколи Трохимовича про ймовірність іще одного давнього вбивства, очевидно, Світлана Лебезун говорила всерйоз, коли сварилася з оперативником, вирішив діяти і все перевірити. Перевірити, знайти відповідь і прозвітувати. А тоді вискочити з-під нав'язливої опіки органів. Чи міг Микола Трохимович покликати його, щоб спеціально підкинути таку версію, наштовхнути його на пошуки ще одного трупа? Міг. Очевидно, так воно і було. Навряд чи оперативник захотів би шукати сам. Крім того, якісь потаємні відчуття підказували Максові, що розслідування ведуть у закритому режимі, крадькома від людей, намагаючись не привертати уваги. Інакше чому б не приїхати цілою оперативною групою, не зробити трус в обійсті і не забрати немічну Баберу на допити? Але така версія його не хвилювала і не тривожила. Турбувало інше. Максим Смаль непереборно хотів вийти цілим із небезпечної історії. Реабілітувати ж себе можна було, скажімо, пред'явивши труп.
Йому здавалося, що цього буде досить, бо Микола Трохимович усе-таки робив акценти на тих колишніх убивствах, оминаючи проклятущу скриньку із дорогоцінностями. Може, сприйняв це за старечі фантазії? Подумав Клавин зять, і це його якоюсь мірою заспокоїло. Зрештою, хто б захотів повірити таким небилицям? Так міркуючи, Макс вирішив діяти. Якогось 10 хвилин йому було досить, щоб зрозуміти просту істину. Тещине подвір'я не таке велике, щоб на ньому міг загубитися небіжчик. Очевидно, це мав би бути фотограф Войцех, загадкове зникнення якого чомусь дуже цікавило органи. Микола Трохимович так і сказав. Стара мені проговорилася про те, що разом із німцем на той світ відправили й фотографа. Цього вже досить, щоб притягнути її. Однак ми поки що не будемо зачіпати ні її, ані Клавдію Миронівну. Ми ще подивимося, поміркуємо, і ви, Максиме, нам допоможете. Макс відчував, що загибель Гюнтера Вольфа пов'язана з тещею. А можливо, й взагалі є справою її рук. Якщо так, стару заберуть до буцегарні, і у хаті настане спокій. Наявність ще одного покійника лише додала б масла у вогонь. 2 трупи. Га? Нічого собі, дівчатка. Гарні кралечки. Але навіщо все це? Яка трагедія тут розігралася? В установі, куди обом подругам стелилася пряма доріжка, вміють запитувати й отримувати відповіді. Можна було й не сумніватися, що Микола Трохимович отримує на блюдечку всю цю історію. До останньої подробиці. Ось покладуть осоружну тещу, підключать її дротиком до розетки, і дарма що паралізована. Заговорить. Але тоді риклина скринька із золотим ключиком відімкнеться. Для кого? Звичайно ж, для когось із них. Оцих, котрих і так обсипано щедротами. Для Миколи Трохимовича, наприклад. А хіба він заслужив? Уже вкотре перед Максовими очима з'являлися золоті зайчики, які підстрибували і миготіли, неначе бенгальські вогні. Ці дивні істоти ніяк не хотіли слухатися. Їх неможливо було увібгати до схованки здорового глузду. Зібрати свої думки в єдине ціле також було важко, бо в голові весь час надоїдливо шаруділо одне й те ж запитання. Де розгадка? Чому старі профури все ще тримають це в таємниці? Перш ніж перекопувати подвір'я, Максим пішов до Клавиної кімнати. Вирішив зробити ще одну спробу розколоти ненависну тещу на зізнання. Клавдія Гром'як виглядала, як завжди, заглибленою в себе, однак його появу помітила і глухо запитала: «Чого тобі?» «Винограду», несподівано для самого себе уколов її Макс. Теща, однак, не відреагувала, тільки мовчки сопіла на своєму химерному ложі. А може, й не чула нічого, поринувши в свої вічні роздуми. «Оце піду й перекопаю подвір'я», з показною веселістю в голосі заявив зять. «Дивись, іще одного черепка людського знайду, а, Клавдія Миронівна?» Немічна дивилася кудись під стелю. Уперто мовчала. «А може, підкажете, де копати, щоб я дарма часу не гаяв?» «А тобі не завадить трохи пупа напнути», – у тон йому відповіла стара. «Як там його прізвище було, того Войцеха?» – не вгавав Макс. «Юстисяк».
надиво спокійно відповіла паралізована. Войцех мав такого довгого носа, як у тебе. Одного разу встромив його куди не треба і... І що? І з тобою те саме станеться? Ой, не лякайте вже, наляканий. Було чути, як голосно дихає теща. Очевидно, вона таки хвилювалася, хоча намагалася й не показувати цього. Навіщо тобі це, Максиме? Запитала за мить приглушено. Хочу знайти скриньку, з несподіваною відвертістю відповів їй. Он воно що. А якщо то не скринька, а петелька на шию? Ну, знайдемо, то й подивимося, що воно таке. Здавалося, думки співрозмовників співіснували незалежно від людей у кімнаті, котрі затіяли цю неприємну розмову. Обоє нібито все розуміли і водночас нічого не могли зрозуміти, тому й говорили натяками. Вони вже розколупали все про Гюнтера і Войцеха, якісь родичі шукають того німця, так що готуйтеся, скоро вас заберуть із почестями. А про скриньку хто їм розповів? Ти? Несподівано запитала стара, буквально зрізавши Макса цим запитанням. Я? Дурень. Максим не міг зрозуміти, навіщо у своїй відвертості зайшов так далеко. Ну навіщо було говорити? А ви спробуйте не говорити з ними. Спробуйте. Раптом зірвався на крик Максим. Чекайте. Хай-но вони вас візьмуть до себе. Хай-но почнуть питатися. Ви не те що заговорите, ви на ноги зірветеся і побіжите, аби подалі. Макс думав, що реакція старої все-таки буде іншою. Що вона злякається або принаймні буде тривожитися. Почне думати про небезпеку, яка на неї нависла. Натомість Клавдія Огром'як голосно засміялась. Її грудний басовитий сміх раптом гримнув на всю кімнату. Ха-ха-ха-ха-ха, ну нарешті. Що нарешті? Нарешті Бог послав по мене. Чолов'яга поглянув на стару із неприхованою зневагою, крізь яку проблиснула навіть дрібка жалю. А, стара вже дійшла до ручки, подумав Макс. І по тебе послав, несподівано заявила Клавдія Миронівна із ноткою веселощів у голосі. А це ж чому по мене? По тебе, Максе. Ти ж підписав собі смертний вирок. Ну як можна було з ними говорити про скриньку? Я думала, що ти все-таки розумніший. Знаєте що? Засичав Смаль, намагаючись підібрати для неї найогидніші слова. Ну що? Вигукнула теща. Максиме, у цій справі вже політика закінчилася. До біса їм тепер Гюнтер. До біса Войцех, розумієш? Зять, котрий підпирав хатню стіну біля вікна, мав похмурий вигляд. Подібні підозри вже провідували його. Очевидно, стара хоч і вижила з розуму, але говорила правду. Коли Микола Трохимович сказав побитому Максові, що збирається позбутися його, то говорив цілковиту правду. Очевидно, таки збирається. Тільки не відразу. Потім, коли таємниця буде розкрита. А я буду зараз говорити, а ти послухай, озвалася теща. Ти ж прийшов, щоб розговорити мене, так? Так. От і послухай. І мотай на вус. Бо я стара бита собака і дещо розумію в цьому світі. Хвильку помовчавши, вона голосно плямкнула губами і знову заговорила. Ми маємо справу з одним небезпечним типом,
тобі треба знати, що той чоловік не просто працівник органів. Задумайся над тим, чому нас досі не арештували. Паралізована вкотре читала Максові думки. Смалеві здавалося, що навіть читала із випередженням на якісь частки секунд. Його, здається, звати Миколою. А звідки ви це знаєте? Запитав, але відразу й здогадався, що про Миколу Трохимовича тещі могла розповісти Світлана Лебезун. Це не просто кагебіст. Він син колишньої нашої подруги Орисі Кириченко. Так от, Максиме, Орися була націоналісткою. Вона вступила в їхнє підпілля ще коли ми разом на зальоти до хлопців ходили. Стосунки в нас були прохолодними, бо Орися виявилася дуже ідейною і принциповою. Вона вважала, що ми просто спалюємо дорогоцінний час замість того, щоб діяти для України. Коли прийшли німці, вона подалася кудись на села і там вступила до бандерівців. Знайшла собі такого шуляка. Мені про це розповідала одна знайома. А для чого мені все це? Вклинився Макс, не бажаючи вести слизьку і небезпечну розмову про бандерівців. Ти спочатку послухай, а тоді зрозумієш, до чого ця мова. Отже, хто така мама цього кагебіста, зрозуміло, так? А тато цей шуляк. А він з'являвся до представників НКВД, так тоді називалося КГБ, і душив їх закруткою, бо зброя тоді в бандерівців була дефіцитом. Його і прозвали шуляком, бо падав на них як шуляк із неба на курчат. Ухопить і клямка. Стара на мить перевела подих і заговорила знову. Орися завагітніла і народила. Можливо, навіть десь у схроні або в селі якомусь. І от дитинка виросла. Тата з мамою закидали гранатами в Криївці, щоб не були занадто ідейними, а дитинка, отой наш Миколка, став ким? Правильно. Миколка виріс і став працювати в КГБ. Ну і що з того? Ти думай, Максе, думай. Воруши мізками. У людей діти виростають такими, як батьки. Так само живуть, мають такі самі переконання, навіть учинки у них подібні. А цей виріс виродком. Батьки б його самі задушили, якби могли знати, тією ж закруткою. Май на увазі, Максиме, що такі перевертні, як оцей Орисин синочок, дуже небезпечні. У таких людей чорна кров, і свідомість у них якась перевернута. Для них немає нічого святого. Тож якщо ти думаєш, що цей Микола представляє правосуддя і діятиме в рамках закону, то глибоко помиляєшся. Він представляє сатану. Стережися його. Не треба мене лякати. А чому в нас досі не зробили обшуку? Раптом запитала паралізована. Не знаю. І не будуть робити. Обшук зробиш ти. А ще скажу тобі таке. Ніхто не прийде нас арештовувати. Микола Кириченко, чи як там його, діє сам. Він, як і ти, віднедавна шукає жидівське золото. Після того, Максиме, як він його знайде, Орисин синочок перестане працювати в КГБ, якщо зможе зникнути від них. А знаєте? Значить, скринька таки є? Клавдія Огром'як замовкла і втупилася в стелю. А тоді глухим голосом промовила. Поклич мені Марину. Ви мені не відповіли. Історія про золото, правда, чи це брехня собача? Ти, здається, збирався кудись іти? З притиском промовила стара, і Максим зрозумів, що розмова закінчена.
Микола Трохимович підійшов до все ще ображеного Смаля і з безнадією в голосі мовив. Нічого не знаю. Вона нічого не бачила. Ви смієтеся? Та ця тітка все бачить, навіть те, чого нема. Каже, що не бачила. А тому, Максиме Анатолійовичу, оперативник зробив багатозначну паузу. Що? Що тому? Може, ви скажете, що це я викрав тещу? Макс раптом усміхнувся від геніальної думки, яка прийшла йому до голови. У мене, Миколо Трохимовичу, між іншим, є алібі. Дуже надійне алібі. Яке ще алібі? Було видно, що ця Максова заява застала оперативника несподівано. Я не міг викрасти Клавдію Миронівну, бо саме зустрічався з вами. Щоправда, у мене немає свідків, аби це підтвердити. Заткнися. Мені треба подумати. Оперативник довгим затуманеним поглядом ще раз обдивився вулицю Маяковського, поглянув на незворушну постать Еми Павлівни і невідомо для чого обійшов довкола своїх «Жигулів». Максим також задумався. Та й було про що? Вчора ввечері, коли він, утомлений, повернувся до хати з мішком людських кісток, знайдених на подвір'ї, то застав Марину в істериці. Заплакана жінка довго не хотіла нічого говорити і навіть дала Максові ляпаса. Іншого разу він би відлупцював Марину за таку неймовірну зухвалість. Але вигляд у дружини був занадто кепський. Її била пропасниця. Виявляється, стара відьма відкрила доньці таємницю її народження. Оце то так, роздратовано бубонів над бідолашною жінкою Смаль. Виходить, що я власноруч відніс дорогого тестя на смітник? У торбинці, га? Ну й сімейка у вас, ну й кодло. Я завжди знав, що ви чортові вилупки. Може, підеш і розкажеш товаришам, що твій батенько Фріц? Макс довго не міг заспокоїтися. Чому вона досі не сидить, га? Чому її не посадили за грати? То вони кляті до нормальних людей чіпляються, стежать за кожним кроком, а вбивці не бачать? То лебезониха, кричала крізь сльози Максова жінка. Це яка між ними різниця? Ти знаєш, що я тільки-но відкопав іще одного покійника. І не де-небудь, а в нас на подвір'ї. Вони порішили Войцеха, поляка, польського фотографа. Що на це скажеш? Бліда, як стіна Марина, здавалося, і не здивувалася цій новині. Дивилася в підлогу і ламала собі пальці. Про скриньку не казала? Запитав Макс, коли дружина трохи заспокоїлася. Не казала. То й не треба. Ця історія вже мені в печінках сидить. А ти щоб знала, про Гюнтера Вольфа нікому. Інакше тобі смерть. Я завтра піду і віддам їм останки Войцеха, твою дорогу матінку заберуть, і ти ще мені сама за це подякуєш. Я нарешті провітрю хату, Марино. Почекайте, почекайте. Емма Павлівна бігла до них через дорогу, кумедно розмахуючи куцими товстенькими руками. Почекайте! Зіпнула ротом і спинилася перед Миколою Трохимовичем, який уже збирався знову йти до Максової хати. Я знаю, як це сталося. Я все зрозуміла. Ви про Клавдію Миронівну? Здивовано запитав оперативник. Ого, про неї! Але я нічого вам не скажу, поки ви не пообіцяєте мені. Що вам пообіцяти? Роздратовано запитав Микола Трохимович. Що арештуєте їх. Оцього? Емма Павлівна тицнула пальцем у бік Макса, котрий, як не дивно, зовсім не звернув уваги на сусідку. Він же
Задушить мене, коли ви підете. Ви тільки з вулиці, а він до мене, я ж вам кажу. Потім Клавку, її теж треба ізолювати. Ви ще не знаєте, що то за людина. Ні, вона не людина, вона... Я вас арештую. Вас. Еммі Павлівні відняло ноги. Але Микола Трохимович турботливо підтримав її за талію і, нахилившись до жіночки, солоденько провадив далі. Ми кинемо вас до камери з проститутками. У нашій країні нема проституції, пробелькотала Максова сусідка. Ха, є, дорогенька, є. Ми кинемо вас до камери з такими жіночками, яких ви ще ніколи не бачили. Жриці кохання чекають на вас. Пухкенька й тепленька ви жіночка. Вони з'їдять вас без хліба. Вони навчать вас кращим манерам. Тоді Клавдія Миронівна здасться вам ангелом небесним. Зрозуміло? Я все зрозуміла. А тому швидко розказувати, поки я добрий. Вони приїхали, привезли нову ванну і занесли її до хати. Там вони говорили з Клавдією Миронівною, про що невідомо. Потім вони винесли стару ванну, повантажили її на машину і поїхали. Хто такі вони? Троє. Один високий, русявий, одягнутий у синій спортивний костюм, другий мого зросту у куртці, третій водій, чорнявий, з вусами, курив. Машина. Машина світло-голубий газон із будою. Номера не запам'ятала. А буда сіра з блискучим дахом. Дверці в буді пом'яті. Ваша версія. Вони винесли Клавдію Миронівну у ванній. Навіщо? Не можу знати. Ще якісь подробиці? Один із них вимагав, щоб я дала йому горілки. Ви дали? Ні. Я за тверезий спосіб життя. Максиме Анатолійовичу, ви чуєте? Звернувся оперативник до чолов'яги, що переминався з ноги на ногу. Ваша сусідка Емма Павлівна – свята людина. Даремно ми хотіли відправити її до проституток. На вашому місці я б пишався таким сусідством. Смаль тільки посміхнувся на те. Посмішка в нього вийшла кривувата масною, вона, як завжди, не віщувала добра. Еммі Павлівні навіть здалося, що в кутику Максового рота виразно блиснуло гостре вовче ікло. Як і годиться старим людям, дружба зі сном у баби Світлани була химерною. Оскільки доля тепер відводила їй для спання не так уже й багато часу, набагато більше для зітхання і перевертання з боку на бік у своїй постелі, а інколи і простого чекання ранку, сни були динамічними, швидкоплинними, зате кольоровими й реалістичними. Бабі Світлані вже давно перестали снитися Роллс-Ройси і золотисті струмені шампанського у пелені рожевого туману, символи американського добробуту, омріяного раю, в якому подруги завжди кружеляли, освітлюючи панорами сновий дінь своєю безтурботністю. А відтривожили і покинули бабу чорні химери кошмарів. Життя ж бо раніше вдиралося й у сни моторошними щупальцями колишніх гріхів. Лебезунниці давно перестали снитися чоловіки, натомість їй почали приходити у вісні, здавалося б, якісь малозначимі картини й фантазії, переповнені, однак, дивовижною і не менш тривожною символікою. Старі люди за своєю природою схильні до безнадійного прагнення розшифрувати свої сни.
Очевидно, це перспектива наближення останніх днів сповнює серця прагненням довідатися, чи нема у снах якихось ознак, передвісників зустрічі з невідомістю смерті. В такі хвилини земна дійсність прожитих років підсовує переоповідані історії та факти з людських снів, котрі нібито збулися, справдилися, підштовхнули когось до якихось вчинків. Так, людські мізки віднаходять у схронах своїх звивин давно відкладені туди пересуди й забобони, щоб тепер витягти їх, ще раз прочитати, мов стару газету, і так відгорнути від себе важку, задушливу перину страху. Старі повертаються до того не зовсім усвідомленого дитинного стану, коли знов можна себе легко відволікти будь-яким брязкальцем чи забавкою, щоб мале старе не плакало, не гризло себе. Баба Лебезуниха навіть почала любити оті сни. Вони були їй, мов ребуси. Ану, спробуй розгадати. Ану, розшифруй те, що пропливло, що висвітилося, що промайнуло. Тому останній сон, коли вона наснилася собі самій в образі давньої подруги Клави, не полишав стару, відколи пробудилася, і аж до ранку, до сивих плям на стіні, до скреготу хвіртки в сусідньому дворі. Господар тієї хати рано-ранесенько йшов на роботу, і це було для баби Світлани сигналом про початок денної суєти. Дивним був цей сон, дуже дивним. Лебезуниха немов би вселилася в немічне тіло Клавдії Огром'як. Їй було і страшно, і незатишно в ньому, взагалі в цій іпостасі. Бо ж десь під корою головного мозку шепталися тепер дві жінки, і говорили вони кожна своєю мовою, своїми діями і переживаннями, але ніби від двох різних людей. Баба Світлана розуміла, що сталося якесь дивне роздвоєння, що вона не може бути паралізованою подругою, що це якесь непорозуміння, але події вже розвивалися. Скоріш за все, це таки Клавка розуміла, що її ховають. А може, то Світлана Клавиними очима дивилася на дивний похорон. Її вперше за довгі 3 роки виносили з хати. Все, що було навколо, що потрапляло в поле зору, відразу звихрювалося в кольоровий калейдоскоп. Ганок, двері, що з сухим тріском прочинилися, листя, клапті неба і вітерець. Все крутнулося, переплилося і закружляло навколо з неймовірною швидкістю. У цьому плетеві світлих плям стара виразно й чітко бачила тільки моторошний гріб, у якому її вирішили відправити в останню путь. О, була то дивна домовина. Клавина, чи то пак Світланина, сутність легко й невимушено вийшла з немічного тіла, щоб подивитися на те диво дивне, і сахалася від страху нерозуміння, і приглядалася до останньої своєї земної пристані. Гріб виявився білим, якимсь стерильно чистим. На його стінках відсвічували ті кольорові плями, в котрі щойно перетворилося листя, латка синього неба, силуети будинків. Клава, Світлана, зачудувалася. Труна раптом стала сліпуче скляною. Спочатку крізь її стінки проступили руки людей, що несли домовину, а потім у цю дивну лодію впурхнув рій
соняшних зайчиків. І вони затанцювали, перестрибуючи, перелітаючи через розпростерте нерухоме тіло. А тіло Клавине теж уже стало скляним, ніби кришталева ваза, на різьблених гранях якої заграли, заметушилися усі можливі кольори світу. Хоч би не розбили мене, хоч би не розбили, думала покійна, а десь паралельно в її свідомості озивалося Світланине запитання: це ж із яких пір так ховають? Усе навколо сяяло урочистим світлом. Здавалося, що хтось, якийсь дивак-режисер, влаштував на останні проводи Клавдії Огром'як неповторне світлове дійство, щоб дивним чином прикрасити останні хвилини її перебування в цьому загалом безбарвному, проминущому житті. Боже, як красиво! Беззвучно промовляла небіжчиця. Боже, як страшно! Рвався крізь безвість голос баби Світлани, котра хотіла, прагнула вибратися з хаосу і ввійти в суть метаморфози, котра так перевтілила її. І раптом пронизливий скрегіт зламав усе навколо. З важким грюкотом впала на бабу Клаву темрява, ніби важкою лядою відгородили від неї увесь світ. Усе навколо затрусилося в якомусь химерному танку, а з тієї ворогкої тьми раптом почали одне за одним виринати людські обличчя. «Я вже у пеклі?» – питала Клавдія Огром'як. «Так», – протяжно зітхали у відповідь Гюнтер, Войцех, старий Шмойль, ось Рикля. Баба Клава, мабуть, таки у своїй сутності баба Світлана, вдивлялась в це ангельське видиво, що, на відміну від інших, не розтало в пітьмі, затрималося. Та вже на її місце влетів із хаосу образ Мойри з маленьким хлопчиком Максом. Дитя поглянуло на покійницю з-під лоба. Так воно тоді, в дитинстві, дивилося майже на всіх, окрім своєї мами. Хлопчик також затримався на мить. Він, худий і мізерний, стояв мовчки перед немічною, затиснувши в долоньках невеликого медальйона, колись подарованого йому Риклею. А ще за мить крізь дитячий образок проступили риси дорослого Макса. Марево наблизилося до Клави і гаркнуло прямо їй в обличчя: «Шукайте в Мишигіна!» «Що шукати?» – вигукнула чи то Клава, чи то вже Світлана. І сон раптово закінчився. «Що шукати?» – прошепотіли напівсонно уста баби Світлани, і вона таки прокинулася, вибралася з того дивного, тривожного сновидіння. Не було в хаті ніякого Макса, ані інших людей, котрі так давно канули в небуття. І це трохи заспокоїло стару. Баба поглянула у вікно і, помітивши там досвітню сіризну, з полегкістю зітхнула. Так, це був сон. Це був тільки сон. Але який же химерний. Перевернувшись на інший бік, баба Світлана ще трохи полежала, обмірковуючи те, що їй приснилося, а тоді, голосно зітхаючи, звелася на ноги. Намацавши ступнями капці, вона дісталася до вікна і виглянула на двір. Там було похмуро, до шиб приліпилася сива завіса туману, крізь яку заглядали до хати якісь тіні. Лебезунісі навіть здалося, що одна з тих тіней наблизилася до хатнього вікна і тут таки майнула геть у глиб ранньої сіризни. Зітхнувши ще раз, баба звично провела розчепіреною п'ятірнею по старечих зморшках свого обличчя
ніби згрібаючи геть залишки ночі. Звісно, після такого сновидива може примаритися що завгодно. З порожньою квартою в руках стара рушила на веранду. Там у відрі завжди стояла свіжа вода. Та тільки но вона ступила через поріг, відразу ж зупинилася як вкопана. У щілині під вхідними дверима щось біліло. Придивившись, Лебезуниха помітила, що це газета. Очевидно, хтось згорнув її удвоє і всунув під двері. Наполохана цією несподіванкою, баба Світлана нерішуче стояла посеред веранди. Сам факт був цілком другорядним. Здавалося б, що тут такого? Адже поштової скриньки біля хати не було. Газету, хоча стара востаннє читала радянську періодику, мабуть, таки ще замолоду, міг залишити звичайний листоноша. Може, в Україні вибори? Зрушивши врешті з місця, баба Світлана нагнулася і дістала з-під дверей згорток. У складеному вдвоє номері радянської Волині був ще й конверт. Це був звичайний великий жовтуватий конверт із виразно надрукованою адресною сіткою, на якому, втім, не було ані штампів, ні поштових марок, ні жодного напису. Більше того, його навіть не заклеїли. Стара відкинула на підвіконня газету і запустила руку всередину конверта. Наступної миті хатню тишу сполохав її розпачливий зойк. З-під бабиних пальців раптом висковзнув цупкий, пожовтілий шмат паперу. Хитнувшись у повітрі, він із тихим шелестом впав до ніг закам'янілої посеред веранди постаті. Неймовірний страх спотворив обличчя старої Лебезунихи. Баба заклякла. Пальці її правої руки, які щойно порпалися у підкинутому конверті, так і стирчали, неначе судомлені електричним струмом. А з фотографії, що валялася на підлозі, світилися на всю убогу бабину веранду голі тіла. І гер-офіцер у перекособоченому кашкеті реготав своєю масною хтивою пикою на увесь світ. Минуле влетіло до бабиної хати. Воно нахабно вдерлося в саме серце Лебезунихи, стискаючи його у своїх загрибущих крижаних обіймах. Воно вибило з баби Світлани подих, і тепер лише вицвілі старечі очі кричали поперед себе німою тишею. Замить, крізь вушко якої промайнуло добрих піввіку, стара нагнулась і підняла фото. На звороті виднівся напис польською мовою. Почерк виявився до болю знайомим. Такої каліграфії годі було навчитися в радянській школі. Її засвоювали один раз і на все життя тільки у тих давніх гімназіях. Примружившись, баба Світлана прочитала: «Вітаю з тамтого світу. Ваш Войцех Юстисяк». Знизу, як і годиться, автор цього ретельно виписаного автографа указав дату, число, місяць і рік. Лебезуниха звела очі до відривного календаря, що виднівся на стіні, і волосся на її голові заворушилося. А десь там, далеко, на протилежному кінці міста, з під'їзду багатоквартирного будинку, люди в білих халатах винесли тіло покійного. З-під пожовтілого від тривалого використання покривала стирчали худі ступні його ніг. А коли санітари недбало заштовхали алюмінієві нари на дермантинову підлогу мікроавтобуса, стало зрозуміло, що життя, яке щойно вивітрилося з цього старечого тіла, ні для кого не має жодної вартості.
Збоку переминалися з ноги на ногу два міліціонери. Закон жанру вимагав би від автора цих рядків написати, що вони нервово курили сигарети, хмурили свої заклопотані обличчя, очевидно розгадуючи новий таємничий слідчий ребус, пов'язаний із цим убивством. Але ці двоє викурювали приму спокійно, з крижаною байдужістю на обличчях. «Старий дід», – сказав один із них, коли недопалок вже почав обпікати йому пальці. «І кому таке древнє луб'я потрібне?» Інший, той, що, очевидно, був головнішим у цій опергрупі, мовчки дивився кудись у бік. «Може, мав гроші, га?» Але й ця репліка розтанула в тиші. «А що, за так душити галстуком?» На вулиці справді було тихо. Чи то через досвідки, чи тому, що випадкові перехожі ще не встигли запримітити цікаву оказію, дійство відбувалося без глядачів. Автомашина швидкої допомоги, здавалося, загрузла у цій тиші повінця. Медики чекали якоїсь указівки згори. Двоє в уніформі теж не подавали ознак життя. Хіба що молодший за званням поглядав на вікна квартири, з якої винесли покійного, ніби сподівався знайти у сивуватому склі якесь пояснення загибелі цього нещасного мешканця сонного міста. Із мікроавтобуса почувся регіт. Очевидно, водій розповів фельдшерам свіжий анекдот. Слідчий здригнувся і плюнув на асфальт. Тоді навіщось поліз рукою до кишені і мовив: «Йдем, кинемо по сотці, давай рубля». «А якщо приїде начальник?» – запитав стривожений підлеглий. На обличчя старшого колеги засвітилася усмішка людини, яку врешті потішили доброю звісткою. «Ти дебіл? Давай рубля, кажу». Коли постаті у міліцейській формі зникли за рогом, із мікроавтобуса вийшов чоловік у білому халаті. Він теж плюнув на асфальт і заздрісно подивився їм услід. Вулиця потихеньку сповнювалася гамором. Пробрещав тролейбус, трясучи кудись удалечінь своїм облупленим, давно неремонтованим квадратовим тілом. Із сивого двору різнобарвною ниткою виволіклася тічка псів, котрі, ліниво покусуючи один одного, пленталися за худізною рудою самицею. Їх сторожко обминули двоє перехожих, робітників у сірих обтертих фуфайках. А вже за ними вулицею до автобусної зупинки посунули бабуся з торбами. Вони, очевидно, вставали так щодня, щоб зайняти місце на старому колгоспному ринку. У хаті старої Лебезунихи все ще панувала тиша. Поволі здобувши рівновагу, погамувавши розбурхану свідомість, баба Світлана перейшла до дій. Зіжмакавши газету, вона повернулася в кімнату і відкрила дверцята грубки. Шматки роздертої фотографії спалахнули синюватим полум'ям і вмить перетворилися на попіл. Стара, голосно зітхнувши, перегорнула його кочергою і з почуттям виконаного обов'язку замкнула дверцята. Здавалося, кинула у вогонь і якусь частинку себе, своєї, можливо, дурнуватої молодості, чи що, і замкнула, так як досі замикала ті сторінки свого життя. Однак старі події, бачте, не хотіли горіти в полум'ї часу. Баба й сама розуміла це раніше, пригадуючи почути колись давно біблійне «все таємне неодмінно стане явним». Але сьогоднішня пригода все одно глибоко вразила її. Із пітьми років підле життя вихопило найгірший свій козир і кинуло в гру. Що це була за гра? Хто проти кого розпочав її?
які таємні чи явні сили ховалися за постатями учасників. Чи не вперше баба Світлана всерйоз і надовго задумалася про це? Адже якщо вважати за істину, що у світі завжди триває битва добра зі злом, то нинішня ситуація вперто не вкладалася в таку схему. Скільки Лебезуниха не вдивлялася у плетиво останніх подій, як не аналізувала усіх, хто вплутався і був причетним до них, добра угледіти не могла і квит. Де ж світло в цій темені? Хто ж той, що протистоїть демонській суті всього, що відбувається? І чи є він узагалі? А може, це кінець? Може, уже нема в цьому бруді жодної чистої душі? Може, це агонія? Битва зла зі злом на землі, де править рогатий? Може, перехід між явним людським життям і пеклом уже відбувся? Тільки ніхто цього не бачить, ніхто не розуміє. Баба дивилася навкруги крізь плин часу, в надії побачити щось таке, щоб вилікувало її розтерзане серце. Та позаду себе вона бачила тільки натовп гріхів, чорні мстиві тіні, які сунули за нею крізь роки, а попереду кодло негідників, які гарячково розгрібали непотріб історії, щоб знайти собі легку винагороду за існування в замкнутому колі зла. Брязнувши квартою об відро, Лебезуниха набрала води і надпила. Тоді кинула очима на вхідні двері. В щелині під ними виднівся паперовий згорток. Баба Світлана зажмурила очі, сподіваючись, що це галюцинація, навіяна вранішньою пригодою. Але коли вона розплющила повіки, білий згорточок усе ще лежав під дверима. У хатній тиші стара виразно чула моторошний гуркіт. Це котилася страшна лавина розв'язки. Частина 4. Вважати це розкішшю чи ні? Клавдія Огром'як знову лежала в нормальному ліжку, під старенькою, але чистою ковдрою, котру дістали з якоїсь рипучої скрині. Паралізована тільки бачила, як у повітрі промайнули білі крила, вцятковані дрібними квіточками, і відразу відчула себе комфортно. Все було, як і колись, якщо, звісно, не враховувати поправок на старість та на параліч. Якщо не враховувати, хитрунка доля щось переробляла в її теперішньому житті. Тобто, даруйте, в цьому її нинішньому існуванні. Щось коїлося. Неможливе ставало дійсністю. У цій виставі змінювався не лише антураж, а й актори. І вона, Клава, теж відчувала, що попри свій фатум, ще теж відіграє якусь відведену їй роль. А чому мене не відвезли в тюрму? А варто? Баба Клава відразу відчула дивну метаморфозу. Її голос уже не гримів 100 відлуннями, як там, у порожній кімнаті, бо в цьому новому помешканні були предмети, прості, але міцні меблі. Відчувався дух життя. Десь гавкали собаки, скрипіла під ногами дерев'яна підлога, навколо поралися живі істоти. Справді живі, прості й спокійні. Вони наводили лад у кімнаті. У цьому теж була різниця. Велика різниця. «Варто», – відповіла стара, котру враз покинули тривоги й сумніви. «Я вбила людину, фотографа, поляка Войцеха Юстисяка». «Ви?»
Я ж не завжди була паралізована, еге ж? Чи ви думаєте, що баба Клава такою народилася? Хто зна. Від вас можна чекати всякого. Ну ось, наприклад, хто б міг подумати, що ви втечете з дому? Клавдія Огром'як посміхнулася самими кутиками уст. Їй захотілося побачити зараз обличчя Макса, Марини. Мабуть, біснувати зараз клине на всі боки, подумала стара. А Марині моє зникнення до лампочки. Так вже вона вдалася. А цікаво, чи здогадалася сексотка Ема про спосіб втечі? Примітка. Сексот – скорочена назва секретного сотрудника радянських репресивних органів. Та думки поверталися до цієї дивної розмови, що снувалася, мов павутина. Стара захотіла поговорити про скоєне. Потреба зізнання клубками підступила до її горлянки, перекривала подих, і терпіння вже не вистачало. Але найбільше її вражала відсутність страху перед такою сповіддю. Все було так, ніби немічна збиралася поговорити про дрібний флірт, а не про жахливий злочин. Утім, Клавдія Огром'як у цю мить не могла розмірковувати. Я тричі вдарила його точилом по голові, аж поки він не вкляк. Навіщо? А Войцех нас шантажував. Чим? Він погрожував, що розкаже совєтам про наші зв'язки з гестапо. Ви співпрацювали з гітлерівцями? Ми з ними спали. У кімнаті запала тиша. Утім, лише на мить. Вас, Клавдія Миронівна, важко зрозуміти. А ви що, не перебирали чоловіками? Як коли? А німці, це ж вороги. Як ви могли? Вороги? Баба раптом розреготалася. Ви хочете поговорити про ворогів? Не завадило б. Добре, поговоримо про ворогів. От тільки я не знаю, з кого почати. Може, з власної доньки, га? Із мого дорогого зятя? Чи повернемося до клятих нацистів? Розмова вже зачепила бабу заживе. Її очі перестали блудити стелею. Ви помітили отого типчика, Миколу Трохимовича, що вештається навколо? Скажіть, хто він? Ворог чи ні? Відповіді не було. Ворог. Лютий ворог. Хоча є таким самим українцем, як і ми з вами. Батьки і діди його були з того самого тіста, що й ми. Їли той самий хліб і закушували тим самим салом. Але дитинка, де тільки ступить, там і сіє зло. І працює той ваш Микола Трохимович в установі, яка сама по собі є зло. Уособлення зла. Може, неправду кажу? Проте в кімнаті гуляла тиша. Тільки звуки з надвору порушували її. А скажіть мені тепер, чим ця контора відрізняється від гестапо? Може, її працівники гуманніші, добріші? Може, вони користуються законами, конституцією? Прості німецькі солдати, коли ввійшли до Луцька, так і називали її «Русіш гестапо». Одні наступали, вішаючи людей на стовпах, а інші тікали, покинувши гору трупів у луцькій тюрмі. А потім, навпаки. Ну, знаєте, не варто порівнювати. А я й не порівнюю, нервово перебила баба Клава. А їх неможливо порівняти. І не варто. Бо то дві руки одного сатани. Тільки ті, що прийшли і залишилися, пролізли скрізь,
вросли серед нас, як пирій на городі. Вони заглянули в кожну хату, промацали кожну кишеню і наплювали в кожну душу. Я не про себе. Є люди порядні, і вони живуть тепер як у страшному сні. Ніби від голоду не вмирають, але й людьми теж не є. Бо волі хлібом не заміниш. Стара голосно плямкнула губами і далі снувала павутину своїх роздумів. От ви дивитеся на стару Хвойду, яка вбила того поляка, спала з німцями. І з совєтами, до речі, теж. А дайте на мені відповідь на таке запитання. Що мені, простій жінці, ще треба було зробити, щоб прожити по-людськи? Га? Вийти на парад і кричати «Слава рідній партії»? Може, розвалити церкву? Донести на сусіда? Бабина сповідь, очевидно, вразила присутніх, бо ніхто, здавалося, не міг і пари з уст випустити. А я багато не хотіла. Тільки бути ситою, добре одягнутою, радіти, танцювати, щоб мене любили заможні й красиві чоловіки, щоб вони мене носили на руках, бо я була красива, дуже красива, і жити хотіла для краси, а не для тієї мерзотної сірятини, якою є наше з вами життя. Ми вже стільки років живемо в багні. Наші вороги змінюють один одного, а ми все міркуємо, що краще – переспати з ворогом чи лизати йому чоботи. Перевівши подих, Клавдія Огром'як заговорила з ліжка вже спокійніше. Що ви зробите? Не було й нема в мені патріотизму. Я народилася такою. Мене не запишете до підпілля і не покличете до повстання, бо я хочу дармової розкоші і красивого легкого життя. І таких людей багато. У світі і серед нас їх тьма тьмуща. Такі, як я, коли хочете знати, є легкою поживою для будь-якого окупанта. Була в мене колись подруга, Орися. Пішла в ліс і стріляла в них. Вона із купкою собі подібних мерзла в сирих ямах, щоб потім вилазити і мстити. Прожила праведне життя, бо хоч і сказано в Писанні «не убий», воювала зі злом, розумієте? А це велика різниця. Воювати з дияволом. Ви тільки вдумайтеся. Для цього потрібен великий страх і велика відвага, і велике розуміння усіх його личин, щоб знати, куди стріляти. Що таке ми зі Світланкою? Просто сміття на його шляху. А ми ж то, в принципі, теж були проти сатани. Ми просто хотіли вирвати з його кігтів оту бідну жидівочку, оту чисту, безгрішну істоту, яка... Я вже тепер думаю, що вона, мабуть, так спокутувала за гріхи свого оточення. Вона, бідна, згоріла, як бенгальський вогонь. Її розтоптали в такому віці, коли ще навіть не розквітла, ще не стала з рожевого пуп'янка розкішною квіткою. А могла би прикрашати світ, могла б робити добро, щоб якось вимолити в Бога прощення за ту купу багнюки, серед якої розцвіла. Інше діло Орися. Та стріляла дияволу прямо в серце. Та кидала в його пельку, заюшену кров'ю наших людей, гранати, щоб та ненасить врешті нажерлася. А ви читали Святе Писання? Якщо читали, то знайте. Ото вона взяла свій хрест і понесла нагору. І ото ми стоїмо на узбіччях і кричимо «Розіпни», щоб її прибили цвяхами до хреста. І ото вам притча
для роздумів про ворогів. Про тих ворогів, котрі вороги для самих себе. Ви прочитайте Писання. Там є і про нас зі Свєтєю, і про бідну Риклю, і про вас теж є. Паралізована урвала свою мову і перевела подих. Ви тільки подивіться, як звело нас, таких різних, на одній вулиці. І як ми вийшли з того дитинства у світ, і які дороги нам судилися. Серед тих подруг я часом заздрю Орисі, бо її дорога збулася, і життя збулося. Воно, як небесний вогонь, освітило і зігріло нас. І вже мені від того простіше. Мені стає легше від думки, що десь є кращі люди. Розумієте? Кращі. Є безкорисливі, що за їхнім світлом не так помітне оте наше брудне існування. А часом? Ні, не заздрю Орисі Кириченко. Коли подумаю, кого вона привела у світ, хочеться вовком вити. Це несправедливо. Так не повинно бути. Орися не могла таке заслужити в Бога. Не могла. Ви вірите в Бога? Почулося тихе запитання. Ні, не вірю. Знаю, що він є, але не вірю. Бо якби вірила, то, певно, прожила б інакше. Микола Трохимович міг би побитися об заклад, що Клавдію Огром'як вивезли саме цією автомашиною. Сіро-голуба Буда стояла одним колесом у калюжі, а іншого просто не було. Хтось уночі, очевидно, вкрав його. А попереду, там, куди дивився округлий капот газона, зяяв проломом паркан із частково розікрадених бетонних блоків, і саме туди вела добре в'їжджена колія. Справді, навіщо брати путівку, обминати склади, їхати повз вахту, повз балакучу тітку в будці при воротах, коли можна, гепаючи казенними амортизаторами, вибратися на ґрунтівку, що за огорожею, і... «Де водій?» – із погрозою в голосі запитав Микола Трохимович. Директор бази вкотре витер хусточкою лискучий лоб і скоріше простогнав, аніж вимовив. Та він теє, у каптьорці він. Уже третій день готовізний валяється, в запої. У запої, кажете? В запої, знову простогнав чолов'яга. Що я можу зробити? Півроку може бути як людина. Працює, розумієте, зарплати додому жінці несе, а потім раз і труп трупом. А він знає, що колесо вкрали? Де там? Я сам вперше бачу. Це, мабуть, нинішньої ночі. Микола Трохимович зміряв співрозмовника поглядом. А ви розумієте, що фургон їздить по місту без вашого відома? Та чому ж ні? Якось безтурботно усміхнувся директор бази. Він же ним по горілку їздить. Розумієте, коли вже глибоко заходить у запой, то де ж йому пішки дійти? Десь упаде та й засне в взяляках. Не здужає. А газончиком він потихеньку, тією дорогою переїжджає до Дубенської траси. Десь там у нього є знайома самогонщиця. Приїде, вилізе з кабіни, отовариться і назад. А п'є вже тут, у каптьорці. Або часом і в кабіні. Викрадати в невеличкому Луцьку автофургон – затія, що межує з ідіотизмом. Коли навіть усі до одної друкарської машинки пораховані і зафіксовані,
як, до речі, і їхні власники, то про Буду на колесах і говорити нічого. Один дзвінок у ДАІ, кілька фраз, і захеканий служака з фуражкою під пахвою вже подає тремтячими руками список автофургонів і поспіхом віддрукований секретаркою розклад їхнього виїзду з підприємства. І все-таки вони зробили це. Зробили граціозно, з фантазією. Якісь люди обвели Миколу Трохимовича навколо пальця. Розіграли його, мов наївного школяра. Зрештою, чому тільки його? Всіх розіграли. Скажімо, цього телепня-директора, який навіть не відає, що насправді вже не очолює своєї бази, що в ізоляторі міськвідділу внутрішніх справ прибиральниця миє підлогу в його майбутній камері, гидливо збираючи мокрою ганчіркою вибиті зуби попереднього ув'язненого. Або цю зануду Ему Павлівну. Микола Трохимович навіть відчував якусь моральну компенсацію за ту поразку. Адже спершу обманули не його, а цю всюдисущу особу з її феноменальним талантом усе бачити й чути. Очевидно, хитра Клавка сказала крадіям: «Дивіться, будьте обережні. Там на вулиці стоїть сексотка, і завтра вона настукає куди треба». Микола Трохимович подумки похвалив того працівника органів, котрий узяв на олівець Ему Павлівну. Знахідка. Вся вулиця під її невсипущим оком. Якби тільки ще цій жіночці можна було хоч трохи клепки в голову добавити, ціни б їй не було. А так? Ну що це за робота, коли звичайна профура може вирубати інформатора на кілька місяців? Ну, звісно, надули і Макса. Коли вони увійшли до порожньої Клавчиної кімнати, Микола Трохимович поглянув у вічі Максимові і побачив там дві чорних криниці страху. Він також помітив, як нервово сіпнулися міцно стиснуті шмойливі кулаки, ніби цей чолов'яга збирається зацідити Миколі Трохимовичу прямо поміж очей. Шаленець! Оперативник ніяк не міг збагнути, чого в Максові більше – тваринного страху чи такої ж тваринної ненависті, яка межує з дикою сміливістю. Десь там, у його нутрі, жевріла іскра, з якої щомиті міг визріти вибух непрогнозованої енергії. Микола Трохимович, розвиваючи свої логічні побудови, вже бачив, що в цій історії центральними особами є не колишні дівиці, а також і не покійники навколо хати на вулиці Маяковського, а цей ось Максим Анатолійович. Макс, котрий, очевидно, тільки починає розуміти, що саме на ньому зійшлися клини усіх тих пекельних подій. Мишигін. Шукайте в Мишигіна. Ха, це ж треба. Так, Войцех, старий фотографчик, також почув і правильно зрозумів ті слова юдейки, що йшла на смерть. Він же й наголосив Миколі Трохимовичу, що Мишигіном називали малого Максимка за його навіжену вдачу. Справа була побудована лише на домислах і здогадках. Нічого певного у ній Микола Трохимович не виокремлював. Хоча загальна картина вже почала вимальовуватися. Ну от, наприклад, чиї ж усе-таки останки запопадливий Смальд знайшов на подвір'ї? Войцехові? Ха, наївна людина. Тіло фотографа у міському морзі. Можливо, його саме зараз оглядає судмедексперт на пару з міліцейським слідчим. Загалом, старому вже давно пора була вмирати. Просто пора. А він і так вихитрував у долі купу літ.
Щоправда, Микола Трохимович не вважав би таке життя щасливим. Ховатися в Радянському Союзі під чужим прізвищем – це важко. Це все одно, що ходити по мінному полю без міношукача. Боятися, що яка-небудь лебезуниха упізнає тебе і донесе куди треба. Дивно і так, що не зустріла де-небудь на вулиці. А якби зустріла? Далі тюрма, без варіантів. У кращому випадку ти шпигун закордонної розвідки. У гіршому – буржуазний націоналіст. Наприклад, польський буржуазний націоналіст, який прагне відтворити велику Польщу від моря й до моря з поваленням радянської влади. Але навіть якщо просто відмахнутися і звинуватити тебе в порушенні паспортного режиму, все одно життя не буде. А втім, казанок у фотографчика був таки міцним. Не лише витримав кілька ударів бруском, а жінки-істоти небезпечні. Однак для доведення роботи до кінця їм часто бракує прагматизму. Але й додумався замість себе укласти до могили старого Шмойля. Та й везіння ж. Може, дотумкав, що дівки в шоковому стані, що в темряві не упізнають і загребуть аби швидше. Як усе просто. Ніяких таємних груп, ніяких секретних стратегій, ніякого антидержавного заколоту. Просто гризня негідників за право жити. Ось дві красиві цитри, хитрі й підступні. Вони вже пережили перших совєтів і німців, на відміну від обох своїх подруг. Ними керують рефлекси, і це, можливо, єдиний рятунок. Ось хтивий чолов'яга, який просто хоче з ними спати, бо має дуже цікаві фотографії. Ну скажіть, хто б не захотів переспати з двома такими лялечками? Ну, тим більше, що вони ж не святі. Легко йдуть не лише на флірт, а й навіть на вбивство. Одначе Войцех не збирається вмирати. Він хоче пережити перших совєтів, німців і других совєтів. Хоче. Але ось маленький нервовий хлопчик, який навіть не підозрює, що став золотим ключиком до такого бажаного, омріяного щастя. Ключиком до іншого світу. А ось його бідний тато, котрий дивом пережив Гітлера. Він стає ґрунтом для квітучих півоній, бо діє закон Дарвіна. Виживає сильніший. І врешті всі вони, ті, хто відчайдушно вирвав у долі свою карту, хочуть золота. Золота. Купатися в золоті. Що ж, подумав Микола Трохимович, дарма Смаль так необачно зрубав городником півонії. Кажуть, не можна. Треба буде попередити Бовдура, щоб не поспішав виносити кістки на смітник. Як-не-як, рідний тато. Які гості! Прошу до хати! З притаманною тільки йому патетикою вигукнув Макс і відступив у бік, даючи бабі Світлані можливість увійти досередини. Хочете погомоніти з вашою дорогою подругою? Здавалося, щасливішу людину годі знайти в цілому світі. Стара лебезуниха спіймала себе на думці, що досі ніколи й не бачила в Максима такої посмішки. «Чого вишкірив зуби?» – в'їдливо буркнула баба. «Ти тепер такий добренький? Що, кагебісти мізки вправили?» «А як же?» – Макс грав якусь незрозумілу роль. «Тож спеціалісти високого рівня. Вони мої забрали, а дали мені інші, хитріші. Але чому ж ми стоїмо? Ходімо до кімнати. Клавдія Миронівна вже, мабуть, заскучила за вами.
Вчора п'ємо каву, а вона й каже: пішов би ти, зятю, та й покликав бабу Свєтю. Так нема мені з ким про наше бабське поговорити, що хоч ти дуба вріж. А я й відповідаю: як треба, то треба, скільки діла. А сам думаю, може, баба Свєтя за щось нагнівалася на нас? Лебезуниха змірила Смаля очима. Його поведінка здавалася їй незрозумілою, навіювала тривогу. Тим часом чоловічина рвучко відчинив двері до тещиної кімнати і, театрально заламавши руки, вигукнув: «Ой, а де ж це вона? Мабуть, до магазину пішла. Я й не помітив. Ну нічого, ви зачекайте трішки. Вона зараз хліба купить і прийде. Ось побачите». «Та чого ж? Почекаю. Куди мені, старі, поспішати?» В тон йому відповіла Світлана Лебезун, зайшла до кімнати і примостилася на кріслі. Максим укляк біля дверей, обіпершись ліктем об одвірок. Якусь хвильку дивився на стару, а тоді вицідив: «Ага, ось чиїх рук це діло». Ще за мить почав говорити далі. «І можна вас запитати, як вам це вдалося провернути? Ну, я знаю, що ви обидві здатні на всяке. Люди розказують, та й сам надивився. Але все ж таки. Тож не гаманця украсти, правда? Баба важить кіль зо 100. Врешті її треба десь подіти? Куди ви її вивезли, га? Де вона тепер?» «А я не знаю», – втомлено відповіла тещина подруга. «Не знаєте ви?» «Не знаю. Мені донесли, що Клавця десь поділася. А хто і як це зробив, не відаю. І хто ж доніс? А то вже я тобі не скажу». «То чого приперлася?» – врешті перейшов на суто свій стиль мовлення Максим. «Щоб переконатися?» «Так». «Відьма», – стара подумала хвильку і додала. «І поговорити з тобою. А ми ще не наговорилися». «Не наговорилися. Ну то давай, стара карго. Кажи, що хотіла, і вали звідси, поки я добрий». Видно було, що Смаль ледве стримує себе. Якісь вулканічні струси переповнювали всю істоту нинішнього господаря Клавчиної хати. Однак йому все ще вдавалося їх стримувати. А Світлана Лебезун, утім, переживши упродовж останніх днів немалі потрясіння, навпаки почувалася так, ніби вулкан у її душі згас остаточно. Вона дивилася на зятя своєї подруги і думала, з чого почати. А тоді сказала: «Максиме Анатолійовичу, мені треба переглянути у вашій хаті деякі старі речі, особливо твої». «Що?» Максові очі блиснули у хатній напівтемряві. «Коперсатися в моїх бебехах? А більш нічого? Може показати, де гроші лежать, га?» Знайомі вже бабі Світлані лихі рум'янці 2 червоними яблуками засвітилися на його щоках. Максим гарячково потирав руки, ніби збираючись уже зараз, не відкладаючи на потім, поквитатися зі старою. «Ти можеш вгамувати злість, Максе? Я тобі діло пропоную». «Діло?» «Діло. Поки той кагебіст не взявся за нас, треба знайти скриньку». «Ого!» – в голосі господаря хати знову зазвучала іронія. «І ви хочете зі мною співпрацювати? Разом знайти її?» «Максе, ми усі ще не арештовані, бо він шукає». «Як шляхетно!» – продовжував, ніби не чуючи бабиних слів.
як це благородно з вашого боку. Ми разом поділимо золото і виїдемо до Америки. Білим пароплавом. Я і ви. Уявляєте, заголовки американських газет. Прекрасна пара з СРСР із цієї помийної ями, перепрошую, витратили $1 мільйон на купівлю яхти. Свою покупку вони назвали Клаудія, на честь подруги, якій не вдалося вирватися на волю. А різниця у віці не заважає їм кохати один одного. Ну, як тобі, стара шльондро? Максе, він же нас повбиває. Я сам вас повбиваю. Сам особисто. Усіх без розбору. Ось цими руками. Міцно стиснуті кулаки враз опинилися перед бабиними очима. Настільки близько, що лебезуниха відсахнулася. Максе, бабо, йди звідси, не нервуй мене. Стара звелася на ноги і, оминаючи Смаля, тихо мовила. Я можу піти, можу. Але тоді ти так і не довідаєшся, де подівся твій батько. Вулиця Маяковського, як завжди в тій порі, була порожньою. Вітер гнав уздовж неї шматок старої газети, аж поки не нахромив його на гілку куща біля тротуару. Тут було все, як і колись. Можливо, ще за Польщі, або й раніше. У цьому куточку Луцька панував тихий смуток, притаманний місцевостям, де всі один одного знають, все усім відомо і, в принципі, усе тече трохи повільніше від плину міського життя. Максим Смаль поглянув, чи є на своєму звичному місці Емма Павлівна. Сусідки біля хати по той бік вулиці не було. Здивовано хитнувши головою, вдоволений чолов'яга рушив на подвір'я. Тут після його нічної витівки було незатишно. Навколо валялися брили землі, від розтрощеного куща півоній залишилися лише жалюгідні цурпалки. Стара груша зі свого кутка скрушно дивилася на Смаля, ніби подумки питаючи його: «Ну, і що ти доброго зробив?» Сумну картину доповнював старий хлів із недбало відхиленими дверима, що давно вже теліпались на одному завісі. Вхід до цієї споруди нагадував роззявлений беззубий рот. Смаль ступив до середини, виніс городника і пішов оглядати цегляну кладку, так несподівано знайдену в землі. Кинувши оком на розриту батькову могилу, всіяну трісками, Максим змірив оком западину в ґрунті. Смуга подвір'я, що увігнулась під вагою часу, простягалася від хліва до хати. Штрикаючи заступом, господар садиби помітив, що мурування закладене похило. Біля хатньої стіни йому довелося навіть трохи покопати, щоб дістатися до нього. Оскільки дивна споруда лежала в землі під нахилом, чолов'яга зрозумів, що про якийсь занедбаний фундамент не йдеться. Схрон? Думка про те, що з хати прокладений хід, неабияк здивувала його. Про таке Смаль мав би знати, адже прожив тут не один рік, хоча можна було і не дивуватися. А раніше люди часто будували схрони, адже немилосердне життя постійно підсовувало їм неприємні сюрпризи. Про такі схованки Макс чув із розповідей та анекдотів постійно. В одній із сільських садиб йому навіть довелося бачити подібну криївку. Господар хати, де Смаль змушений був одного разу переночувати, хильнувши кварту горілки, відкрив ляду в підлозі і показав тунель, що вів до хліва, а звідти аж до річки, ген за городом.
Не раз мій покійний батько побачить совєтів і шусь туди під землю. А мати рядно на ляду кине, баняка гарячого з печі вийме і зверху поставить. Совєти по хаті снують, а батько вже річку в брід перейшов. Отак і рятувався, розповідав, гикаючи, господар хати. А втім, наявність Криївки наводила Макса на думку про те, що варто шукати виходів. Одного в хаті, іншого в хліві. Не бажаючи привертати увагу Марини, він знову рушив до хліва. Але шукати входу навіть не потрібно було. Макс уже здогадався, де він. Як тільки в голові крутнулася думка про Криївку, а ноги донесли Смаля до дверей хліва, свідомість дала йому чітку підказку. Колись, будуючи прибудовку, Максим заклав у хліві примітичну пічку з цегли. Кинувши наверх чавунну фаєрку, топив у старій виварці смолу. Ось тоді він і запримітив у долівці якесь мурування, на якому й влаштував ту незграбну пічку. Це було єдине підозріле місце у глиняній долівці хліва. Саме тут, під тонким шаром ґрунту, очевидно, й ховався вхід до Криївки. З темряви блиснули очі товстого вгодованого щура. Смаль махнув городником, і гризун ліниво поплівся в куток, заховавшись у купі дерев'яного мотлоху. Замить прямо перед ним, справжнім господарем цієї споруди, гепнулася чавунна плита, здійнявши хмарку пилу. Услід за нею полетіли ще старої випічки цеглини. За своєю суттю Максим був не менш лінивим, аніж хвостаті мешканці старого хліва. Колись, натопивши смоли, він навіть не захотів винести попіл. Хоча сім'я мала за хлівом кілька грядок і можна було дати виснаженій землі трохи поживи. Нині ж Макса й не потрібно було змушувати до роботи. Вона закипіла в руках. Застосувавши лом, чоловічина швидко зруйнував верхню кладку. Тепер його відвідали вже інші думки. Оскільки в хаті знайшовся підземний схрон, Клавчина обитель набувала ще більш моторошної суті. Чи не ховається там, у таємничому тунелі, ще якийсь покійничок? Смаль здригнувся. Його збуджена уява намалювала білий кістяк, об який він, Максим, перечіплюється, ступивши під землю. Бррр! Еге ж, веселі колежанки щедро гощали чоловіків у цій садибі. Проте події останніх днів трохи змінили Максима. Вони прочинили у його єстві таємну хвірточку, крізь яку назовні вийшла чорна тінь дикої сміливості. Відтепер слизький страх змушений був ховатися по закутках свідомості, поки вся Максова істота аж бреніла від хмелю азарту і бажання довести цю моторошну справу до кінця. Тепер він має вхід до Криївки. Ось і ляда з металевим вухом, убитим у товсту дошку. А що там внизу? Просто схованка? Чи ще щось? А може, там скринька? Ця думка, мов блискавиця, розколола все навколо. Справді, де ще можна було б заховати Риклин скарб, як не у підземелі? Відкинувши лома, Смаль гарячково роззирнувся, чи його ніхто не бачить. Утім, на подвір'ї було тихо. Отже, схрон для того, щоб у ньому ховатися, або щось ховати. А чи знає про нього Клавдія Огром'як? Світлана Лебезун? Ще хтось? Наприклад, цей підлий убивця Войцех?
Максові дуже закортіло зустрітися з дідуганом віч-навіч. Він уже уявив, як старий харчатиме, конаючи, проситиме пошкодувати, йдучи на той світ. Смаль ні на хвильку не сумнівався, що пімстив би убивці свого батька, попередньо придумавши хитромудрий план. Як це зробити так, щоб ніхто не знав, ніхто не довідався. Але думка про фотографа вмить вивітрилася з голови, бо руки вже підіймали товсту ляду. Донизу сипнулися дрібні уламки битої цегли. Але у темному квадраті входу Максим не побачив покійника. Виднілися лише засновані столітнім павутинням сходинки донизу. А далі непроглядна темінь. Макс присів над лазом і задумався. Ясно, що без ліхтарика, а в Смалі його не було взагалі, лізти донизу немає сенсу. В схроні можна і справді зіштовхнутися з якоюсь несподіванкою. Окрім того, десь у хаті сновигала Марина, котра могла у будь-яку хвилину вийти на подвір'я і все побачити. А це не входило в його плани. Смаль тепер уже навіть утішився, що доля забрала з хати його тещу. Ще зовсім недавно думки про її викрадення крижаними хвилями страху пронизували його, а тепер цей факт здавався благом. Зникли зайві вуха, які могли все чути. Отже, залишилася тільки Марина. Сидячи над відкритою лядою, Максим відчував, що розгадка суті цієї проклятущої історії десь зовсім поряд. Йому здавалося, що в цьому місті, поміж оцих істот, котрі оточували його, рикленому скарбові просто нема де більше подітися, як тільки бути захованим у цьому підземному схроні. Якщо так, треба купити ліхтарик і прийти сюди ще раз. Прийти і покінчити з цим. Раз і назавжди. Самотній чоловік у вікні п'ятиповерхового будинку на площі Воз'єднання мовчки поправив зачіску. Поклавши бінокль на підвіконня, він запалив сигарету, смачно затягнувся і знову приклав до очей свій далековид. Якби знизу, з тротуару вулиці Маяковського, можна було б поглянути на нього у лінзу аналогічного приладу, сторонній спостерігач міг би помітити посмішку. Чоловік із біноклем у вікні був задоволений. Тепер він поклав бінокль до футляра і схрестив руки на грудях. Постоявши ще хвильку біля вікна, почав збиратися. Замить, віддавши ключ вахтерові, той чоловік спокійно крокував містом. На жаль, у шарварку обласного центру нема кому спостерігати за окремою людиною, котра йде собі вулицею серед інших людей. Бо якби, наприклад, хтось рухався на зерці і дивився услід спокійній розміреній ході того інтелігентного громадянина, то неодмінно здивувався б. Перехожий, минувши медичне училище, раптом вкляк посеред вулиці, тоді вдарив себе долонею в чоло, так роблять тоді, коли людину відвідує несподівана здогадка, і зірвався бігти. А Юля відхилила фіранку і виглянула на двір. Так і є. Біля хвіртки виднілася жіноча постать. Бабуся намагалася відшукати клямку. З протилежного боку вулиці на неї, захлинаючись, гавкав пес. Ця жінка чимось нагадала дівчині її власну бабусю, таку ж печальну і простоволосу під тягарем часу. Якось іще раніше, розмірковуючи про часи, пережиті цим поколінням, Юлька дійшла до висновку, що життя підсунуло їм, оцим людям похилого віку, зовсім не те, на що надіється кожна людина в молодості.
Юля думала про своїх батьків, родину, і ставало їй на душі щоразу гіркіше і гіркіше. Якби поглянути на них крізь призму радянського суспільства, то це були звичайні люди, такі ж, як інші, зовсім непомітні у багатомільйонній гущі країни рад. Вони ніби жили, а ніби й зовсім не жили, а так собі існували, як зрештою й оті мільйони. Усі неначе з якоюсь печаттю сумної приреченості, усі із глибоко захованим страхом за маскою показного оптимізму і з так само прихованою ностальгією за чимось радісним, щасливим, неповторним, тим, про що людина мріє від самого народження. Навіть у святкові дні, коли Юльчине серце рвалося з грудей, прагнучи чогось незвичайного, вона дивилася в очі своїх рідних і бачила там безнадійність. Ні бадьора музика маршів, ні типові масові заходи не давали їм розради. Неначе життя втратило щось повноцінне, щось таке, що могло б перетворити усіх навколо на справді щасливих людей. Якось бабуся прохопилася Юльці, що такими всіх поробило безвір'я. Після тієї розмови дівчина довго думала про суть віри, адже Юльчина баба вперто ходила до собору, хоч над нею і підсміювалися сусіди. Юлин батько, який мав за плечима 10 років тюрми, не став говорити з донькою про віру. Він взагалі уникав розмов про церкву, але жодного разу не дорікнув своїй матері, коли вона намагалася навчити внучку молитися. Тільки сказав якось: «Учиш молитов, то навчи її, щоб тримала язик за зубами, а то бовкне в школі їй нам клямка». Взагалі-то дівчина якось підсвідомо відчувала, що є теми, про які чомусь не говорять. У їхній хаті майже реально відчувалася атмосфера недомовленості, і коли бабуся приходила із собору, ця атмосфера згущувалася. Старенька світилася тоді якимсь дивним внутрішнім світлом. Похмурий батько, як завжди, мовчав, і лише Юльчина мама часом тривожно дорікала: «Ой, наробите ви нам лиха. Вони ж посилають туди вчителів, щоб винюхували, хто ходить, а хто ні. А ті записують і доносять». «Мовчи, дитино, мовчи», – тихо відповідала їй стара. «Майте страх Божий, молитви, віра, страх Божий». Юлька, яка звикла до всього докопуватися і усе аналізувати, блудила серед цих понять, як у хитромудрому лабіринті. Підсвідомо відчуваючи, що для її родини вони мають якесь фундаментальне, а можливо, навіть життєво необхідне значення, дівчина відчувала дискомфорт від того, що суспільство за порогом батьківської хати відкидало їх, як непотрібний мотлох, відкидало з демонстративною відразою, гнівом і з погрозами. А це означало, що її мама, батько, бабуся та й покійний дідусь, котрий був комуністом, але крадькома читав «Отче наш», не такі. Вони чужі цьому світові, і їх одного дня можуть викинути з-поміж інших людей кудись туди, де вже побував батько. Юльчині докопування істини водили її якимось зачарованим колом. Читати молитви здавалося їй абсурдом. Допитлива і вдумлива від природи, вона ніяк не могла вловити зв'язку цих
усталених звертань, котрі потрібно щоранку і щовечора промовляти, із її реальним життям, із тим, що діється навколо. Бабусині сумовиті умовляння просити в Бога прощення здавалися їй фанатизмом старої людини, яка просто боїться смерті і шукає в тих проханнях якогось найменшого заспокоєння перед страшною перспективою. А часом Юльці й справді хотілося попросити. Ні, вона навіть не знала, що саме просила, не могла собі уявити, але те відчуття просто розривало їй серце. Хотілося упасти на коліна і благати чогось такого, чогось, щоб освітило, осяяло все навколо. Щоб зробило цей світ, це місто, цих людей якимись кращими, добрішими. Але в кого просити? В кого? Коли Юлька задумувалася про це, коли вона шукала навколо того адресата, до котрого можна було звернути свій благальний погляд, тоді навколо все якось порожніло і залишався тільки Бог. «Віра не дасть тобі потонути в багнюці», – говорила бабуся. «Вона зробить тебе людиною і проведе усіма дорогами аж до самої смерті», – продовжувала вона із якоюсь внутрішньою урочистістю в голосі, ніби йшлося не про домовину і яму на цвинтарі, а про якесь величне дійство, до якого ще треба дорости. Але ж ніхто не вірить. А ти вір, дитино, вір. Ти бійся Бога. Бог не дасть тобі вбити, не дасть вкрасти. Ой, вона нікуди не проб'ється. Без вступу в партію, без блатів, хабарів, скрушно махав у такі хвилини рукою батько. Та ще як буде набожною, то нікуди не зможе вступити, ні в інститут, ні навіть у ПТУ не візьмуть. Та що там говорити? Зітхав і йшов геть. Не слухай, дитино. Не проб'єшся, то й не треба. Та хай вона вогнем горить, та їхня партія. Не треба тобі йти в те кодло. Там, дитино, диявол. То його воїнство. Тобі туди не треба. Бабуся, на яку батьків скепсис теж, очевидно, діяв добряче, намагалася дати Юльці якісь поради, які були б хоч трохи сумісні із життєвими реаліями. Вона говорила: «Ти нікому не кажи, що віриш, а сама вір. І що це мені дасть? Спокій. Спокій. А чи мала його сама бабуся? Чи мали його Юльчині батьки, які щомиті готові були кинутися грудьми проти будь-якої небезпеки, що могла б спіткати їхню доньку? А сама Юля? Чи мала вона той спокій після тривожної сутички Юрка з Миколою Трохимовичем? Врешті, саме це поняття стало смішним відтоді, як прямісінько біля їхніх ніг відкрилася моторошна прірва, і Юрко, її Юрчик, уже підняв ногу, щоб ступити туди. А може, бабуся говорила про якусь філософську категорію, про якийсь ефемерний спокій? Можливо. Можливо, це згода між власними вчинками і своєю совістю. Можливо, Божий спокій у відреченні від того способу життя, яким живуть інші. Але чому тоді мільйони радянських людей ідуть однією дорогою, а купка таких, як Юльчині батьки, іншою? Якщо жити за такою теорією, то напрошується запитання: навіщо той спокій, коли все суспільство котиться в пекло? Невже мільйони можуть помилятися?
Ще раз поглянувши на стареньку гостю, котра все-таки здолала непоступливу хвіртку, Юлька зрозуміла, що думає не про ці відвідини, а про Юрка. Де він там? Адже він щомиті може зустріти Миколу, а той щомиті може про все здогадатися. І тоді дівчина заплющила очі і в ту ж мить своїм внутрішнім зором побачила коханого. Він усміхався. Дівчина теж мимоволі усміхнулася і несподівано для себе гостро-гостро відчула, що хоче помолитися. Юлька відкрила очі і здригнулася. Вулицею крокував Юрко. Ця несподіванка так вразила дівчину, що вона знову тепер уже якось дурнувато усміхнулася сама до себе. Це ж треба. Тільки-но подумала, тільки-но у серце всіма дзвонами задзвонила тривога за Юрою, а він уже тут. Неначе якась надзвичайна сила на її прохання вихопила коханого хлопця з Луцька і перемістила сюди, в це забуте цивілізацією дачне селище. А бабуся вже стукала в двері. «Ви Світлана Лебезун?» – запитала Юля, коли стара ступила на поріг. «Еге ж, була колись нею», – печально кивнула головою гостя. «А Клава тут?» «Тут, не хвилюйтеся. Не треба зачиняти, там ще Юрко». Хотіла відразу ж обняти хлопця, але засоромилася Лебезуних і якось ніяково зупинилася ні в сих, ні в тих. «А ви хто будете, молодий чоловіче?» – запитала стара, оглядаючи прибулого. «Я Юра, брат Миколи Кириченка». Стара сахнулася. «Не справжній брат», – мовив Юрко, помітивши, що баба сполотніла. «Це довга історія. Нас просто разом виховували». «І що?» – похмуро оглядаючи Юрка, запитала баба Світлана. «Ви, може, такий, як він?» «Ні», – замість Юрка коротко, але впевнено відповіла Юля. Стара недовірливо блимнула очима, а тоді, трохи заспокоївшись, мовила. «Ну, добре, хай буде по-вашому. Ведіть до Клави». Немічно, очевидно, вже почула голоси. Коли стара Лебезуниха увійшла до кімнатки, подруга раптом озвалася басовитим сміхом. «О, доброго здоров'я, Свєтю! Подивись на мене! Я тепер схожа на людину!» «Клавцю, я так переживала, коли знайшла ту записку під своїми дверима, що ти тут, що тебе сюди забрали, я ледве з ума не зійшла. Та ні, ти подивися, я лежу на ліжку, у справжній постелі, мене глядять, дають їсти. Та якби ти бачила, як мене виносили з хати, ой, це було кіно, справжнє кіно. У ванні, уявляєш? Мене виносять, а вгорі дерева хитаються. Я побачила небо. Бозюню милий, ніби вперше побачила. Воно таке синє, таке глибоке. Ой, Свєтю, ти не уявляєш. Вони виносять, а там на вулиці Емма розіп'ялася на хвірці, стоїть, баньками лупає, а нічого не розуміє. Свєтю, уявляєш, ця дурепа вік прожила, а так досі нічого в житті не петрає. Клавцю, ти мені снилася, ти мені теж. Уявляєш, вони несуть, а я вже знаю, що то моя остання дорога. Якби ж то мене поховали у ванні, якби ж вони могли, щоб не в гріб клали, а у ванну. Я так останнім часом про неї мріяла, залізти у ванну, напустити теплої води, задерти ноги і мріяти. Ой, не говори так. Ні, Світланко, я вже знаю.
Коли мене виносили, смерть підійшла, заглянула до мене і так легенько поплескала мене по руці. Мовляв, я вже близько, а ти не переживай. Не гризи себе, все якось буде саме по собі. Не треба панікувати, бо насправді вмирати просто. Всі люди вмирають по-людськи, достойно, навіть якщо хворіють. Просто відходять. І тільки дурні чманіють від страху. Ти ж, мовляв, мене кликала, ось я тут, бо вже тобі написано йти на суд. Клавцю, а яка вона? Я не вмію тобі пояснити. Але тихо будь. Вона вже тут. Уже ніби тут. Здавалося, Клавдія Огром'як відсторонилася від присутніх людей, що зібралися навколо неї. Вона чи то задумалась, чи то й справді на якомусь невідомому, непідвладному для людського розуму рівні спілкувалася зі смертю. Однак обличчя немічної було надиво спокійним. Навіщо ви це зробили? Що саме? Запитанням на запитання відповів Юрко. Викрали її звідти, допитувалася Світлана Лебезун. Ти уявляєш собі, що буде, коли твій брат про все довідається? Ну, зараз поки що не повинен. Це, правда, його дача, може випадково й приїхати. Але я й подумав, що тут він якраз шукати не стане. Не додумається. Ну, він же не знає, що це ми вивезли Клавдію Миронівну, зауважила Юля. Ой, діти, діти, які ж ви наївні. Що, може, збираєтеся шукати золото? Юлька запитально поглянула на свого коханого, а той, вперто тріпнувши чубом, заявив. Збираємося? Навіщо? Ви знаєте, що воно в крові. У людській крові. Не треба вам цього. Ні, ми знайдемо. Знайдемо і... І що? Ви їдете в Америку? Та хто вас туди пустить? Ми віддамо його державі. Ха-ха-ха-ха-ха! Гучний Клавчин бас розтяв тишу, яка на кілька секунд залягла була в кімнаті. Присутні мимоволі здригнулися. Світланко, ти чула? Захлиналася від сміху паралізована. Нашу золоту мрію віддадуть коханій радянській владі. Ось і фінал. Весь гранд-фінал нашої з тобою, Світланко, опери. Широко відкритими зіницями дивилися на присутніх Лебезуниха. Здавалося, зміст вимовлених слів тільки зараз достукався до її розуму. А розум ніби змертвів, не міг утворити жодної думки, дати жодної поради. Ви шкодуєте за тим скарбом? Не смішіть мене, якось різкувато мовив Юрко. Ні, Світланко, в тому щось є. Кесарю кесареве, а вони хочуть віддати дияволу диявольське. Слухай, а нехай віддають. Ну, якщо знайдуть, звичайно. Нам же він тепер, той скарб, до одного місця? А ти сама подумай. Узяти риклене золото значить іти на смерть. Ні, мені шкода їх. Нехай віддадуть і збудуться лиха. Тільки ви, дітки, немічно звернула свій погляд у бік Юрка та Юлії, не думайте, що радянська держава радісно прийме ваш дар і погладить по голівках. Ось, мовляв, які хороші, яка свідома радянська молодь. Ні, так не буде. На вас повісять усі гріхи, затягають по міліціях, по допитах,
Ви будете писати пояснення і клястися, що невинні. У кращому випадку вони змусять вас прикусити язики і про все забути. Ось так. Стара Лебезуниха все ще не могла зронити жодного слова. Сполотніла Юлька зі свого кутка блискучими від збудження очима дивилася на старих подруг. І тільки Юрко був спокійним. Його обличчя випромінювало рішучість. Він першим і озвався. Треба знайти й віддати, інакше загинуть люди. Всі ми і так під загрозою, врешті озвалася Лебезуниха. Вчора я вкрала у Макса медальйон, подарований Риклею. Там схема. Скринька схована в підземному ході, який з'єднує твою Клавцю хату з хатою Емми. Але я думаю, що Макс уже про все здогадується. І Кириченко теж. Максим розрив города. Я ненароком побачила, як він порався в хліві. Вони обоє вже близько і коли зійдуться. Ой, побачите, що буде. Хвильку подумавши, вона додала. А ще я, Клавцю, хочу тобі сказати, що ми тоді закопали не Войцеха, а старого Шмойля. Цього дня, як і кожного попереднього та наступного, з динаміків телевізорів у хатах і будинках лунала чергова промова генерального секретаря ЦК КПРС Леоніда Брежнєва. Слово за словом, неначе стара скрипуча підвода, що ледве долає бездоріжжя, тяглася безкінечна вервечка порожніх фраз. У тому була ознака якоїсь химерної стабільності. Здавалося, що поки радянський лідер, ледь обертаючи язиком, промовлятиме такі знайомі гасла про світле майбутнє, держава стоятиме так, як стояла досі. І розхитана фіра життя котитиметься до обрію, що віддаляється і віддаляється. Люди говорили між собою, що коли Брежнєв помре, буде війна. І хоча гарант миру та прогресу в усьому світі мав щораз гірший вигляд, було зрозуміло, що дідові вже не до промов, люди підсвідомо ставилися до нього із симпатією. Адже кожен розумів той мир по-своєму. Принаймні в минулому лишилися масові розстріли та катування в тюрмах, лютий голод і виснажливі трудодні. Загальну картину всенародного спокою псували тільки родичі тих, кого послали помирати в Афганістан, щоб виконати свій інтернаціональний обов'язок і повернутися додому у цинкових домовинах. Щоправда, іншим жителям радянської країни далека війна здавалася чужою і міфічною, а кумедний генсек Дуб Льонька таки ближчим. Його постать ідеально вписувалася в загальний портрет суспільства. Час попрацював над радянським лідером. Крізь втомлене старече обличчя проступала така ж напівмертва сутність нездалої до якогось живого відродження системи, на чолі якої він перебував. Позаду, у президії Політбюро, куняли Зайков, Воротніков та інші. А їхні імена ти сам, Господи, знаєш. А глядачі ось уже кілька років підряд споглядали на все це без страху, і тому щоденна вистава більше нагадувала якесь гротескне шоу, а напівживі актори – блазнів із провінційного лялькового театру. З-під своїх розкішних густих брів Брежнєв дивився на мільйони людей, котрі варили картоплю, прали пелюшки або просто лузали насіння, розмовляючи під акомпанемент його буркотіння, кожен про своє.
Марно намагаючись вимовити важке слово «конституція», він крізь неймовірно далекі кілометри поглянув на Емму Павлівну і, голосно цмакаючи, випив трішки води зі склянки, завбачливо приготованої на трибуні. «А як ти думаєш, Микольцю, у нього справжні зуби?» – запитала Емма Павлівна. «Та де там? Я чув, що йому зробили нові, але вони не прижилися», – відповів Микола Петрович, котрий сидів на розхитаному м'якому кріслі, закинувши ногу на ногу. «А хто тобі казав?» – на мить припинивши ворушити в'язальними спицями, запитала Емма Павлівна. «Тобі не треба цього знати». Жіночка з великим розумінням поставилася до суворої фрази свого чоловіка, який краще знав, про що можна їй віддати, а про що ні. Але різноманітні почуття продовжували хвилювати її серце. І Емма Павлівна таки не втрималася. То вже такій людині не могли зубів нормальних зробити. Слухати соромно. А ти спробуй, зроби їх, коли рот як халява. Воно ж старе луб'я, куди йому ті зуби чіпляти? Ой, не говори, Микольцю, невже й ми, коли постаріємо, так будемо плямкати варгами? Ніби на підтвердження її слів, Леонід Ілліч голосно гикнув, і губи його клацнули, неначе важіль старої друкарської машинки. Він укотре вирячився прямісінько в екран, ніби намагаючись розгледіти увесь радянський народ, до якого щойно апелював. Але навіть цей печальний погляд не зміг би сягнути аж у далеку-далеку глушінь поблизу Луцька, де на запелюженій дорозі розминулися два жовтих скрипучих автобуси ПАЗ-32. Наче дві доісторичних черепахи, вони, похитуючи округлими брудними боками, об'їжджали з двох боків грандіозну калюжу, що котила свої мутні хвилі прямо посеред шляху. Якби пасажири, що сиділи в кожному з них, на мить зустрілися очима, то були б вельми здивовані, тому що вмить упізнали б одні одних. Але життя тому і є життям, щоб усе переплутати і змішати усі карти. Воно вже втяло злий жарт із інтелігентним молодим чоловіком, котрий щойно виїхав із Луцька одним із тих пазиків. Саме тоді, коли цій людині потрібна була рішучість і швидкість у діях, його автомобіль заглох і вже не завівся. Спроби реанімувати легковик не дали результатів. Тому коли автобус одним колесом в'їхав у калюжу, і весь світ разом із ним нахилився, як перед потопом, той пасажир, порожнім, наче в Леоніда Ілліча, поглядом, промацував розірваний дерматин сидіння попереду. З-під обшивки стирчав шматок спорохнявілого поролону, який, здавалося, й був об'єктом прискіпливої уваги інтелігентного пасажира. Ніби десь під синтетичною поверхнею якраз і містилося золоте зернятко істини. Тому його очі так і не звелися догори, щоб поглянути на протилежний берег калюжі. А там, на тому боці, підступний фатум котив непередбачуваним дном рукотворної водойми жовту амфібію, напхану людьми. Розгрібаючи металевим торсом холодні води, вона брещала усіма своїми заклепками і погано прикріпленими шибками вікон. І там, у тому скреготі, змішаному із лайкою водія, котрий проклинав дорогу, двом пасажирам було не до того, щоб розглядати краєвиди за вікнами дренчливого ковчега. Прямо перед їхніми носами хиталася прозора целофанова торба з іржавими оселедцями, підвішена до вузлуватої руки якоїсь тітки.
Здавалося, ще мить, і маленький акваріум лусне, і звідти потече пахучий маринад. Заворожені очікуванням такої пригоди, вони теж не поглянули на протилежний берег. І, звичайно ж, не побачили того, кого варто було б таки помітити. Схоже на те, що цього дня взагалі ніхто нікого не помічав. Піднявши догори товстого вказівного пальця, Леонід Брежнєв упродовж кількох секунд уважно розглядав його, а потім демонстративно показав загниваючому капіталізму. Але капіталісти світу у цей день також були зайняті суто своїми справами і не звернули на генсека уваги. Можливо, буржуї, експлуатуючи пролетарів, заробляли криваві мільйони, а можливо, будували якісь свої плани. Наприклад, отак, як Емма Павлівна, яка раптово, несподівано сама для себе, зважилася на відчайдушний крок. «Микольцю, а давай завтра підемо до ресторану». «Що?» «До ресторану. Замовимо шампанського, будемо танцювати. Ми вже так давно не були». Миколи Петровича охопило неабияке здивування, і він, відірвавши погляд від екрана телевізора, запитав: «А ти хіба вмієш танцювати?» «Ну...» Емма Павлівна знітилася, бо і сама не знала, вміє чи ні. Але жіночці так захотілося ударити лихом об землю, що вона вмить знайшлася із відповіддю. «Ну, ми можемо і не танцювати. Замовимо заливної риби, м'ясного салату, замовимо ікри. Але ж це дорого. Микольцю, я хочу тратити гроші». «Навіщо?» «От хочу і все. Скільки у нас на книжці?» «Ну, здається, 18 тисяч». Микола Петрович почухав потилицю і додав: «Так, здається, 18. І з копійками. Можна подивитися. От піду завтра і зніму з книжки 1000. «Здуріла! Тобі можуть відразу не дати. Ну, то післязавтра підемо. Нас можуть неправильно зрозуміти. Подумають, що є якась причина. А в мене є причина. Я хочу веселитися. Хочу тратити гроші». «Але ж ми збирали їх», – спробував якось рятуватися Микола Петрович. Йому здалося, що світ раптом почав котитися до прірви. Треба було погамувати жінку. «А для чого збирали, га, Микольцю? Для чого? Що будемо купувати?» «Ну, не знаю». «От і я не знаю. А зате не доїдаємо, ходимо в дранті. Кожну копійчину внесу до ощадкаси. І що з того?» «Ну, може, колись купимо». «Що купимо?» «Машину». Ця рятівна думка прийшла сама собою, невідомо звідки. Миколі Петровичу відлягло від серця, бо тут уже, тішився він, Еммі Павлівні дітися нікуди. Аргумент був залізним. «Здам на права», – додав переможно. «А знаєш, скільки на машину в черзі чекати?» – в'їдливо зауважила дружина, і Микола Петрович таки впевнився, що світ надтріснув остаточно. «Поки дочекаємося, станемо такими, як оцей О». І Емма Павлівна тицнула пальцем у зображення Леоніда Ілліча, яке все ще виднілося на екрані телевізора. «Думай, що говориш», – сердито зауважив чоловік, мимоволі виструнчившись у кріслі. Жіночка здригнулася, бо зрозуміла, що у своїх нерозважливих висловлюваннях зайшла трохи задалеко. Не можна було собі дозволяти таких небезпечних слів. Але хижа буржуазна істота уже встигла встромити свої кігті в її серце.
Звір вовтузився десь усередині й вимагав дій. «І зніму», – заявила Емма Павлівна. «Он Клавка могла гуляти?» «Могла. Все життя волочилася по ресторанах. А я що, гірша?» Микола Петрович роздратовано поглянув на дружину. Він завжди розумів, що сусідство з Клавою Огром'як рано чи пізно дасть свої чорні отруйні плоди. Але ображати Емму Павлівну не хотілося. Тому він стримався і лише зауважив. «Ти ж не любиш ресторанів?» «Ні, люблю», – вперто вигукнула жіночка. «Не пригадуєш, як тоді упала в фоє театрального? Навколо стільки негідників, знову хтось причепиться до тебе. А ти навіщо? Захистиш мене? То що ж я битися з ними буду? Хочеш, щоб у міліцію мене забрали?» Широко відкритими очима дивилася Емма Павлівна на свого чоловіка. «Ти мене не любиш», – виразно читався у них німий докір. «Ти мене ніколи не любив. Ти істота». І тоді Микола Петрович остаточно відступив зі своїх позицій. «Ну, добре, добре. Разочок підемо. Ти ж не подумай, що мені шкода грошей. Просто я боюся, що нас не так зрозуміють там. Але я вже знаю, що ми зробимо. Скажемо, що у нас ювілей. Ну, якась річниця з часу одруження. Ну, думаю, ніхто цього перевіряти і так не буде. А ми тихенько підемо і проведемо час». «Ой, ти навіть не знаєш, коли та річниця», – озвалася дружина. «Ну, яка їм різниця? Скажемо, та й усе, щоб відчепилися». «А вони не відчепляться», – раптом заскиглила Емма Павлівна, неначе мала дитина. І в Миколи Петровича остаточно опустилися руки. Тепер він зовсім не уявляв, що робити далі. А втім, у ніжному серці його дружини все якось відразу перегоріло. Ресторанний блиск відступив кудись у глиб свідомості. Зла буржуазна істота, що вимагала м'ясного салату й ікри, гульбищ і розтління, пощезла, неначе ранкове марево. А наперед виступили дивовижні тіні. О, це були погані тіні. Вони відразу не сподобалися Еммі Павлівні. Від них віяло чимось холодно-тривожним. Старі подвір'я зазвичай нагадують про минуле, навіть дачні. У кожній штахетині живе спогад про те, яким гвістком ти її прибив. У кожному деревці, в заглибинках його кори, помах твоєї руки, що фарбувала її колись давним-давно білим вапном. Якщо господар, від'їжджаючи, недбало кинув залізяку біля фанерної прибудовки, вона залишиться тут і ржавіти навіки, щоб нагадати про той найсолодший час. А чому найсолодший? Бо кожному відомо, що минуле завжди є кращим від майбутнього. І навіть якщо сусіди поміняли собак, або старі пси померли і народилися нові енергійні щенята, настирливий гавкіт нагадає про те, що світ не є порожнім і хаотичним. Все тут обертається за своїми законами. І на кожного чоловіка є свій пес, котрий повинен гавкнути. Микола Трохимович входив у власне дачне обійстя саме під такий собачий хор. Коротколапе чорне створіння з жовтими відмітинами над очима причепилося до його підошов, намагаючись налякати цього незвичного чужого чолов'ягу. А втім, за мить воно відскочило вбік,
налякане дивним крижаним поглядом. Собаки не завжди є просто собаками. Вони дуже часто розуміють людей краще, аніж ті самих себе. Собаки, на відміну від людей, можуть насправді бачити смерть. Вони впізнають її відразу. Смерть лякає чотириногих, адже вона не лише собача, вона одна на всіх. Пси усвідомлюють, яка важка і безперервна у неї косовиця. І коли, проходячи мимо або пролітаючи вулицею, немов швидка допомога, смерть недбало осипає псяче товариство незвіданими крижаними страхами, ті виють. Так вони розповідають світові про майбутнє кожного. Миколу Трохимовича собаки не цікавили. Він, озирнувшись навколо, відразу рушив до низенького хлівця, щоб довідатись, чи й справді інтуїція підказала йому розгадку ребуса про викрадення Клавдії Огром'як. Єдиного погляду вистачило, щоб ті підозри підтвердилися. Нової ванни, купленої завдяки зв'язкам із завідувачем магазину господарських товарів, не було. Господар невеличкого обійстя озирнувся і побачив її під вікном дачного будиночка. Отже, спритники навіть не доклали зусиль, щоб заховати цей предмет розкоші від невсипущих очей випадкових злодіїв. Микола Трохимович таки знову недооцінив Юрка. Ще раз поглянувши на білу чавунну посудину, а в розтрощеній дерев'яній упаковці, він пообіцяв собі, що це останній недогляд, уже остання його халатність у цій заплутаній історії. Як же було відразу не здогадатися? Ця клята ванна, точніше нав'язлива думка про неї, все це кружляло навколо нього від тієї хвилини, коли стало зрозуміло, що тещу Максима Смаля викрадено. Ні, Микола Трохимовича ані трохи не здивував той химерний вибір засобів для крадіжки. Мабуть, по-іншому немічно взагалі неможливо було б крадькома винести з хати, та ще й мимо Еми Павлівни. Ще раз поглянув на ванну. Чим же не човен Харона? Трішки, правда, модернізований. Оглядаючи автофургон, викрадений з-під носа пияка водія, він тоді думав. Так, він думав про ванну. Бо вже тоді якийсь таємничий потойбічний голос підказував, що все це зухвальство якимсь чином було пов'язане з його, Миколи Трохимовича, особою. Він відчував, що кермо розслідування час від часу вислизає з рук, а справа розвивається помимо його волі. Клята ванна! І звідки вона взялася на оцій сцені, у розіграші оцієї драми? В якийсь момент оперативник виразно побачив її в уяві і відразу зрозумів, як витончено його обвели навколо пальця. Юркові треба було віддати належне. Мізки у нього працювали. Але на кожен ребус є своя розгадка, а на кожну хитрість гідна відповідь. Отже, хлопця можна посадити до камери тільки за саме це викрадення. Проте Микола Трохимович волів для свого названого брата дещо іншого. В його грудях клекотів гнів, і цієї пекучої магми вистачило б, щоб втопити десяток таких нахаб. Підвівши очі догори, він помітив у вікні будиночка бліде дівоче обличчя. Ага, і ця пташечка тут. Ну що ж, подумав господар і рушив до дверей. Юлька щосили намагалася присунути до дверей стару розхитану етажерку, але ті раптом із грюкотом відчинилися. Дівчина ледь встигла
відскочити вбік, бо етажерка похитнулася і з тріском упала на підлогу. Одна з полиць відірвалася і боляче вдарила її по нозі. Переступаючи через дерев'яний непотріб, Микола Трохимович похмуро поглянув на Юлю і рушив до неї. Дівчина рвонулася, щоб ухопити зі столу ножа, але вже було пізно. Оперативник ухопив її за волосся і боляче заламав руку за спину. «Де Юра?» «Його тут нема!» – скрикнула, пручаючись, Юлька. «Де стара?» «У кімнаті». «Ха, у кімнаті?» – засичав Микола Трохимович. Замить від потужного поштовху жертва налетіла на кімнатні двері, ті жалібно скрипнули, і Юлька полетіла на підлогу, прямо до ліжка, на якому спочивала Клавдія Огром'як. Нападник знову вхопив дівчину за волосся і рвучко звів на ноги. Від різкого болю в Юльки на очах виступили сльози. «Відпусти дитину!» – озвалася баба. У її голосі несподівано зазвучав метал. «Зараз же, Юдо, ти проклятущий!» «Що? А те, що чуєш? Кому сказала?» Несподівано для себе Микола Трохимович справді випустив із рук свою жертву. «Ходи до мене, дитинко, він нічого тобі не зробить». Але Юля рушила не до баби Клави, а притьмом кинулася до креденса, на якому виднівся невеличкий медальйон. Важко здогадатися, що вона планувала зробити – викинути його чи, може, незважаючи на розміри, проковтнути, але в ту ж мить її тендітна рука знову опинилася за спиною. Сталеві пальці Миколи Трохимовича вирвали з дівочої долоні фатальний Максів талісман. Сопучи і лаючись, чолов'яга вихопив із кишені завбачливо приготовані наручники, і вони клацнули на Юлиній руці. Роззирнувшись по кімнаті, оперативник злобливо усміхнувся і прикував дівчину до незворушної бабиної руки. «Ось так. Разом і підете на той світ». У кімнаті запанувала тиша. Здавалося, Клавдія Огром'як заснула. Її незворушне обличчя, як і завжди в подібних випадках, не віддзеркалювало жодних емоцій. Лише розмірене дихання свідчило, у цій закам'янілій людині ще жевріє життя. Долаючи страх, що підступав усе ближче і ближче, Юля роззирнулася навколо, шукаючи хоча б якогось ефемерного шансу для порятунку. Та його не було. Не було хоча б тому, що тепер дівчина була прикута до цього важкого немічного тіла, дітися від якого нікуди. Що ж, сподіватися на милосердя від Юркового брата не було підстав. Уся постава цього похмурого чоловіка, котрий посеред кімнати уважно розглядав смалів медальйон, свідчила про його недобрі наміри. Юлька згадала той страшний погляд, який вона одразу вже відчула на собі, коли обидва названі брати посварилися між собою, а вона стала випадковим свідком. Микола Кириченко тоді глянув, неначе горло перерізав. Згадала той випадок і здригнулася усім тілом. А може, здригнулася від чогось іншого? Від чого ж? Виплутавшись із тих похмурих думок, Юля відчула щось незвичайне, щось таке, що не вкладалось у її свідомість, що враз відігнало страх неминучої розправи кудись на другий план. Дівчина прислухалася до всього, що відбувалося навколо неї. Що це було? Юля не могла повірити в те, що відчула, але воно знову сталося. Невже? Невже це можливо, щоб наручники на її правій руці здригнулися? Ще раз. Бабина рука ворушилася. Юлька помітила, як пальці Клавдії Огром'як
повільно зігнулися у фалангах, ніби стара намагалася стиснути їх у кулак. Тоді випрямилися і знову зігнулись. Дівчина крадькома, щоб не помітив їхній мучитель, поглянула на паралізовану. Бабині повіки повільно піднялись, і Клавдія Огром'як довгим, пронизливим поглядом уперлася прямо в її очі. «Нічого не бійся», – виразно промовив той на диво спокійний погляд. «Нічого і нікого не бійся». «То кажете, я нічого вам не зроблю?» – бадьоро зауважив Микола Трохимович, укинувши до кишені злощасного медальйона. «Ще й як зроблю. От тільки знаєте, про що я думаю?» «Про що ти, вилупку, можеш думати?» – перебила ту мову зі свого ложа баба Клава. «Ти ж однією ногою вже у могилі». «Я?» Недобра посмішечка, здавалося, не сходила з обличчя Кириченка. «Не смішіть мене!» У руці Миколи Трохимовича з'явився пістолет. Знявши запобіжника, він здмухнув уявний пил із дула, погладив долонею холодне металеве тіло зброї і навів цівку прямісінько Юльці в обличчя. Важко сказати, що відчуває людина, уздрівши перед собою чорне око, з якого ось-ось може з'явитися пекуча смертельна куля. Може, то відкривається отой дивний чорний тунель, крізь який кожному із нас призначено перейти в іншу сутність? А може, і справді погибелі бояться лише ті, кого ще за життя покинув душевний спокій, хто розтринькав себе на страхи й гризоти, на безперспективну війну з обставинами, з іншими людьми і з собою? Важко сказати. Але, мабуть, таки той, хто хоч раз поглянув у чорне вічко зброї, ніколи уже не забуде того крижаного, тривожно-гострого відчуття, коли закінчується влада розуму, і матінка природа жбурляє людську істоту у вир тисячолітніх інстинктів. «Ну, хто перший?» – запитав Микола Трохимович, обірвавши пекучу мить, яка, здавалося, тривала вічність. Дівчина сполотніла. «А куди ти подінеш трупи?» – несподівано запитала немічна. «Може, стара й справді не боялася смерті?» «Клавдія Миронівно, у вас телепатичні здібності», – посміхаючись, мовив оперативник. «А я саме думав про те, де вас обох закопати. А якщо ти вистрелиш, то не встигнеш мене винести. Я важка», – спокійно зауважила баба Клава, ніби роздумуючи про якусь банальну побутову справу. «Почують люди і подзвонять в міліцію». «Зате доживеш до завтра», – додала вона, дивлячись у вічі оперативнику. «А якщо не вистрелю, тоді що?» «Тоді помреш сьогодні». Микола Трохимович звівся на ноги. «Знаєте, Клавдія Миронівно, мене завжди дивувало, як логічно ви мислите. Ну, справді, навіщо привертати увагу сторонніх людей? Але от пророк із вас нікудишній. Ну, хто вам сказав, що я збираюся помирати? Це ж несерйозно. Я ще досить молодий. У мене непогані перспективи». «Ти збираєшся забрати Рейклин скарб?» «Ну, звичайно. І що? Приховаєш його від радянської влади? Будеш із ним утікати?» «Бабо, мені радянська влада до лампочки. Я думаю тільки про себе. І знаєте, в цьому я дуже подібним до вас, разом із вашою дорогоцінною колежанкою. Печально тільки те, що усіх вас доведеться порішити. Але що поробиш?
Бажання особистого щастя вимагає жертв. Миколо, це тупик. Ще побачимо. Це твій тупик. Пошкодуй дівчину. Заради чого? Питання зависло в просторі. Чолов'яга, помовчавши, вийшов на кухню. Було чути, як важко дихає Клавдія Огром'як. Її рука знову почала ворушитися. Юля хотіла щось запитати у немічної, але та заговорила сама. Це кінець. Мій кінець, дитинко. Він уже не встигне мене вбити. А ти, щоб нічого не боялася. Чуєш? Нічого не бійся. У дверях з'явився Кириченко. В його руках дівчина помітила порожню целофанову торбину. Рука немічної, закута в наручники, напружилася. Нічого не бійся, Юлечко. Боятися – гріх. Ти виживеш. Кат роззявив пакета і рушив до сполотнілої Юлі. «Відійди, сатано!» Басовитий бабин голос ударив кудись у шибки. Широко відкритими очима дівчина дивилася на стару, яка почала повільно зводитися в постелі. Її тремтяча правиця піднялася догори. Було помітно, що баба хоче... Десь аж із глибин підсвідомості Юльці раптом відкрилося, що Клавдія Огром'як хоче накласти на себе хресне знамення. А може, на неї? На Юлю? Важко було зрозуміти, бо стареча рука після довгого паралічу не слухалася. Та й чи хрестила Клавина правиця хоч коли-небудь оцю свою істоту, колись до безуму красиву й життєлюбну, а тепер ницу й безпомічну. Істоту, яка вже, здалося, відпливала, віддалялася, танула назавжди. Кат зробив ще крок, і бабина рука раптом несподівано твердо звелася догори, щоб спрямувати вказівного пальця йому в груди. «Сьогодні Господь скине тебе до пекла. Пропадиш ти і все твоє чорне воїнство навіки вічні». Постать, що збиралася накинути пакета Юлі на голову, повернулась у бабин бік, і роззявлена торба опинилася прямо перед старечим обличчям. Але бабині очі вже були порожніми. Світло життя витекло із них невидимими струмочками. І лише губи ледве чутно, але таки розбірливо в цій фатальній тиші промовили: «Боже, прости мене». І Клавдія Огром'як відійшла. Юля відчула, як востаннє здригнулася її рука в залізному кільці наручників. І тоді з неї розвіялась. Вийшла кудись у простір та криця паралічу, що була для баби карою Господньою. А може, злим фатумом, а можливо й іронією цієї дивовижної й безглуздої долі. Віконне скло чомусь нагадувало Марині вітраж. Колись ще дитиною вона бачила такий у старій занедбаній церкві, перетвореній колгоспниками на склад. Власне, без куполів, розібраних за партійною вказівкою, споруда нагадувала звичайну радянську будівлю. Лише кругле віконце з кольоровим вітражем у причілку мовчки свідчило, що це не ангар із купами недбало звалених на долівці міндобрив. Та округла зіниця кожного сонячного дня водила підлогою дивну цятку світла з кутка у куток. Склад, чи то пак церкву, не зачиняли, і діти могли заходити безборонно, щоб спостерігати, як тоненькі шпаги спектральних промінців підфутболюють догори легесенькі крупинки пилу,
Якби десь у куточку цієї захланної споруди міг тулитися обшарпаний мандрівний філософ, то він обов'язково склав би притчу про танець світла над людською марнотою, що заприсяглася перетворити увесь світ на один великий виходок. Боже око світило. Дітлахи підставляли під промінці свої долоньки і тішилися. А чому? І самі не знали. Може, це була єдина радість у житті Марини. Цей спогад і справді зігрівав її. А тепер крізь верхній кутик до кімнати заглядало глибоке синє небо, котре вже поглинав темнуватий вечірній фіолет. Інший куточок, неначе латкою, був запнутий розмитими обрисами крони дерева. І лише низ вікна світився жовтим багатогранником. То слабеньке світло вуличного ліхтаря пробувалося, щоб розфарбувати цей уявний витвір жіночої фантазії. Взагалі-то Марина ніколи не була схильна до сентиментів. Її дні були жорсткими, неначе добре влежені на печі сухарі. Тепер, коли таємне стало явним, вона розуміла, що народилася в лиху годину. Навіть не годину, а секунду. Таку лиху, що годі й придумати. І тепер була немов підвішена між життям і смертю. І та зловісна секунда розрослася на усе Маринине життя. І стало те життя безкінечною гризотою, щоденним сум'яттям і якоюсь безглуздою мукою. Ні освіти, ні роботи такої, щоб не було соромно перед іншими, ні дитини, як у людей. Еге ж, і справді чомусь не було в них із Максом дитини. І якось навіть не могло бути. Скидалося на те, що їхній шлюб супроти усілякої життєвої логіки не передбачав цього. Хоча Марина й усвідомлювала, що в таких справах усе дуже часто відбувається так, як велить доля. Вродиться і будь добра, виховуй. Але не в них із Максом. Не веліла їм доля. Питання про дитину ніколи не виникало між ними. Марина вловила себе на думці, що ні їй, ані чоловікові ні разу не заболіло відчуття того, що роди Огром'яків і Шмойлів завершиться назавжди. Можливо, і родинна лінія того нещасного німця, який виявився її батьком, також не залишиться жодного нащадка, а можливо й жодної людської згадки про них. Неначе якась гілка у кроні людського дерева всохне і відпаде, а в лісі ніхто цього не помітить. Марина приклала долоню до чола і відчула, як б'ється під пальцями тоненька жилочка пульсу. Отже, вона ще жива. Отже, дні ще проминають, мов шпали залізничної колії. Однакові і сірі, потріскані від життєвих морозів і спек. Отже, вони ще михтітимуть, а вона існуватиме. Макс щоранку йтиме на роботу, а ввечері вертатиметься, п'яний або тверезий, але завжди похмуро злий, щомиті готовий ударити, якщо якесь Маринине слово здаться йому лихим або невчасним. Навіщо я його вибрала? Подумала жінка при вікні і тут же гірко всміхнулася сама собі. Але хіба ж я його вибирала? Марина і справді Макса не вибирала. Цей дивний чолов'яга неначе увесь час існував поряд. Десь ріс недалечко, щоб вирости і остаточно завершити замкнуте коло її життя.
неначе доля надумала по злому жартувати, спочатку вкоївши моторошний факт її народження, а потім давши дівчинці біографію без просвідку. Чому Макс вибрав її? Цього Марина також не могла пояснити. Не було видимих причин, як ніколи не було між ними любові, як не було нічого доброго, такого, що могло б об'єднувати. Але вони не розходилися. Ось такий парадокс. Подам на розлучення, всоте подумала Марина. Завжди повторювала цю думку, неначе заклинання, неначе цитрамон від болю. Примітка. Цитрамон – ліки від головного болю. Спочатку допомагало, потім уже ні. Свідомість, розпалена тривожними думками, звикла й до цього. А може, і справді? Залюбки пішла б із цієї хати, котру не відчувала своєю, від цих людей, котрі теж чомусь не були її рідними. Ось невідомо куди зникла паралізована мати, а в Марині, здавалося, в серці не здригнулася жодна жилочка. І не тому, що за такою немічною потрібно доглядати, а це справа не з приємних. А чому? Це питання стояло в ряду багатьох інших, на які в Марини відповіді не було. Відчувала тільки, що зі зникненням Клавдії Огром'як їй стало якось легше. Може, узяти і розвестися? Жінка при вікні подумала, що навіть осудити такий її вчинок буде нікому, бо не було в її житті якогось кола знайомих, подруг, які б цікавилися нею, могли хоча б попліткувати. Раптом уявила себе одну, без нікого, одну одиноку. І не в цій хаті, а, скажімо, десь інде. Наприклад, у гуртожитку шовкового комбінату, місце в якому якраз пропонували, вербуючи жінок на роботу в новозбудованих цехах на околиці міста. Уявила, як приходить із роботи в кімнату, де немає жодних предметів із цієї клятої хати. Жодних. Немає Макса. А разом із цим страху, потреби з ним говорити, бути в одному приміщенні, спати в одному ліжку, дихати одним на двох перегаром. Урешті, нема отого минулого, яке, неначе похмурий привид, мовчки стоїть у кутку в очікуванні чогось немилосердно неминучого. Нема навіть оцього вікна з одним і тим самим пейзажем, який також обрид. Може, кинути Макса, кинути інститутську швабру і попроситися на комбінат, подумала Марина. Чи можна отак почати нове життя? Жінці при вікні подумалося, що нове життя уже не складеться, бо занадто чіпке старе. Але в цеху, де працюватиме чимало жінок, можна буде в балачках із ними хоча б забутися на мить, на кілька днів, а може і на якісь місяці. Уявила собі, як приходить з роботи у кімнатку, де ліжко з металевою сіткою вкрите полосатим зеленим коцом, де на стіні висить поличка з нехитрим жіночим скарбом, наприклад, з якимись духами, які вона собі купить із першої зарплати. Уявила білу фанерну шафу на 2 відділення, в одному з яких пательня, каструлі і тарілки, а в іншому плащ, кілька платтів і туфлі на свято, знизу куточку, і алюмінієвий вішачок на внутрішньому боці дверей,
на якому вона вішатиме свій халат перед тим, як лягти спати. Звідки, з яких підвалин пам'яті Марині з'явилися такі чіткі образи іншого для неї світу? Невідомо. Але вона виразно побачила перед своїм внутрішнім зором загальну кухню з перекособоченими електричними плитами і голубим пластиковим столиком у кутку, довгий коридор, у якому чути все, що відбувається в кімнатах, і діточок, що їздять уздовж нього на своїх скрипучих триколісних велосипедиках. Уявила, і так їй стало солодко на душі. Так захотілося розтопитися в тому людському морі, загубитися в сотах чужих маленьких помешкань, зникнути назавжди в заводській тисняві, в гаморі гуртожитків, щоб там собі дожити в спокої й одинокості. Так Марина подумала, і прийшло їй велике заспокоєння в тому рішенні. Справді, це було вже не заклинання на вечір, на мить, щоб лишень відігнати думки і гіркі образи. Це вже було рішення, для реалізації котрого потрібно було зовсім мало – дочекатися ранку. Дочекатися, поставити Макса до відома і піти. Сказати йому і піти. Микола Трохимович порпався в Юлиній сумочці. Діставши із неї маленьке дзеркальце, він приклав його до уст покійниці, щоб перевірити, чи справді вона померла. «Не чіпайте її», – тихо, але твердо мовила дівчина. «Ох, яке благородство! Не забувай, що саме завдяки їй ти потрапила в цю полапку». Здавалося, що бабина смерть усе-таки зняла якусь дику енергетичну напругу, що досі панувала в кімнаті. «А знаєш, – знову озвався Микола Трохимович, – вона при житті була дуже здала на всякі оказії. А, це була весела молодичка. Я ось подумав, що негоже було б, щоб її земний шлях закінчився так нудно і нецікаво для нас. Правда ж? А давай-но ми, Юлечко-кралечко, придумаємо якусь кумедну пригоду, щоб старій веселіше було і на тому світі. А? Що ви збираєтеся робити? З тривогою в голосі запитала дівчина. А послухаюсь бабиної поради. Не буду тебе вбивати, весело мовив оперативник. Сьогодні не буду. Я прийду завтра. Що? Юльці перехопило подих. Я подумав собі, що навколо в будиночках сусідів уже нема, бо скоро буде темніти. Ну, то я піду, а ви собі побудьте разом. Широко відкритими, потемнілими від жаху очима, Юля дивилася на свого мучителя. Що ви хочете зробити? Дівчинко, мені ще треба встигнути на автобус. Там Юрко чекає, Максим Анатолійович. Вони чекають мене. Ви що, ви хочете, щоб я тут, сама, з покійницею? Так, вигукнув Кириченко і знову засміявся. Проведеш стареньку в останню путь. Погомоните наодинці, пожалієтеся одна одній. Можу вам свічечку засвітити, щоб веселіше було. Ти ж не боїшся небіжчиків, правда? А свічечка серед ночі догорить, але то нічого. Посидите у темряві до ранку. А там уже я приїду і відправлю тебе до баби. І до Юрка. Кириченко підняв пальця догори. А він уже там буде тебе чекати. Прикута до небіжчиці Юля відчула, як страх удирається в її серце, як перехоплює подих
у горлі, як зводить корчами усе її тіло, а усміхнений мучитель кинувся на кухню, щоб за мить повернутися. А я приніс вам дзеркало. Так буде веселіше. Може, Гюнтер із Войцехом встануть із могили і прийдуть до баби побесідувати? Думаю, тобі буде цікаво їх послухати. Інколи час провисає над безодною невизначеності, неначе трос над проваллям, напнутий альпіністами поміж двома скелями. Ще хвилина-дві, і сміливці зійдуть із твердої поверхні, щоб спробувати посперещатися із ним, часом, із земним тяжінням, зі своїми інстинктами. Ось вони вбивають у тверду породу своєї відчайдушної впевненості сталеві гаки своєї ж таки гордині, хоч давно відомо, що метал насправді крихкий, як і все інше під Божим сонцем. Залишаючи на березі життя зайві речі, ці відчайдухи в якійсь мірі керуються здоровим глуздом. Там, над прірвою, як і на її дні, щоденний мотлох лише заважатиме. І хто ж залишиться живим? Про це вони не думають. Кожному здається, що всі інші можуть зійти з дистанції, упасти, пощезнути, не витримати конкуренції. І лише він один, силою своєї волі і міццю біцепсів, здатен просковзнути над часом, над роззявленою пащикою фатуму, весело махнувши смерті рукою на прощання. Бувай, мовляв, у мене ще багато справ. Та ніхто із них не знає, що письменник, подорожуючи дивовижним лабіринтом роману, уже придумав сюжет, навіть більше, завершив його. Ролі розписано, і годинник сумовито бамкає на прощання. Але й автор цих рядків, наївно присвоївши собі здатність вирішувати людські долі, насправді не відає, звідки взявся наш сюжет, і хто насправді веде сміливців по хиткому тросу життя над часом і над людською марнотою. То, може, все ще зміниться? Може, від купки тих божевільних шукачів щастя відступляться злі духи, що розривають серця і ятрять душі? Може, щось у світі зміниться? Може, світ зміниться? Частина 5. У темряві блиснули скельця бінокля. А втім, прилад виявився не надто помічним. Досвідчене око лише за контурами розпізнавало дерева, будівлі та окремі предмети. Спочатку взагалі було важко віднайти у вічках лінз потрібне подвір'я. Але ось уже в глибині вулиці Маяковського блиснув тьмяний прямокутничок дверей незграбного хлівця позаду Клавиної хати. А за мить там з'явилася й темна чоловіча тінь. Очевидно, в хліві порався сам господар. Картинка у вічку дещо змістилася. Тепер було видно хатнє вікно, крізь яке нічого не можна було розгледіти, бо на підвіконні чіпів якийсь вазон із лопатим листям. Одначе у кімнаті світилося. Можна було припустити, що Марина вдома. А в іншому вікні, там, де ще зовсім недавно була кімната небіжчиці, проглядалася лише тоненька стрічка світла. Мабуть, воно падало з прочинених дверей усередині хати. Подумав захований від сторонніх очей вечірній спостерігач. Це справжня кімната небіжчиків. Адже саме там, судячи зі всього, і відкрито смертельний рахунок у цій справі.
Якби чоловік із біноклем був забобонною людиною, або належав до тих, хто вірить у всіляку хіромантію, то міг би подумати, що в тій злощасній кімнаті таїться один із тих входів до потойбіччя, котрі відкриваються, щоб впустити до пекла чергову жертву. Але спостерігач був людиною цинічною і керувався лише своїми прагматичними потребами. Він також прагнув знайти вхід, але інший, до цілком звичайного рукотворного підземелля, збудованого людьми, як то кажуть, на чорну годину. А цікаво, чи комусь із них, окрім тієї жидівочки, хоч раз довелося скористатися схроном за призначенням? Відіслав у темінь своє запитання чоловік із біноклем, перетинаючи траєкторією свого пошуку вузеньку вуличку Маяковського. Адже входів 2. І якщо перший, уже лаючись на всі боки, розколупує смаль, то другий знаходиться десь там, у затишному помешканні Еми Павлівни та її дорогоцінного чоловіка Миколи Петровича. Подружжя, очевидно, відпочивало після денної метушні. Чорні вікна їхньої хати відсвічували білими фіраночками, якими так пишалася господиня, а біля вхідних дверей виднілася пара виступців, пошарпаного взуття, котре зазвичай узувають ідучи на подвір'я. Спостерігач заховав бінокль у замшевий футляр і причепив його собі до пояса. Хвильку подумавши, промацав рукою в кишені, чи усе було на місці з того дивного краму, котрий ще годинку тому лежав, розікладений на столі, щоб усе потрібне було перед очима, щоб нічого не забути вдома. А Микола Трохимович уже хотів був перетнути занедбані Максові грядки, щоб дістатися до хліва, як помітив Марину. Закутана у стару куртку, а жінка несподівано з'явилася на ганку своєї хати і тихенько прикрила за собою двері. А зіщулившись від пронизливого вітру, вона почала вдивлятися у темінь, очевидно намагаючись зрозуміти, що коїться у хліві. Поява Марини абсолютно не вписувалася у плани Кириченка. Більше того, руйнувала їх. Він сподівався, що сьогодні усе складеться без неї, тому тихо вилаявся і завмер посеред кущів на краю городу. Тим часом господиня зійшла з ганку і розгублено покликала: «Максиме, ти де?» Їй ніхто не відповів. Очевидно, смаль міг закрити двері, або в хліві його не було взагалі. Здогадка про те, що шаленець міг уже опуститися до лазу в долівці, змусила Миколу Трохимовича задуматися. Показувала на те, що смаль просувався до мети на кілька кроків попереду. Потрібно було діяти. А тим часом бідолашна Марина ні в сих, ні в тих стояла в темряві посеред подвір'я. У повітрі запахло неприємною сценою між нею і Максом. Зараз піде до хліва і наробить крику, подумав Кириченко і несподівано для себе змінив рішення. Тепер він пробирався уздовж дерев'яного штахетника, щоб обійти садибу смалів і перейти дорогу. Навпроти виднівся будинок Еми Павлівни. Там, як і раніше, панувала тиша, так потрібна Миколі Трохимовичу. І там, у тому будиночку, був прихований другий лаз до схрона. А цікаво, чи знає ця парочка, що в хаті є тайничок? Подумав, мацаючи ногами ґрунт, щоб випадково не перечепитися і не впасти в непроглядній темряві. Однак переходити вулицю Маяковського поблизу ліхтаря йому не хотілося. Тому Кириченко рушив сусіднім подвір'ям. Переліз через укритий мохом бетонний паркан,
і вийшов у провулочок, що перетинав вулицю Маяковського і вів до Старого ринку. Тим провулком оперативник спокійно пішов у протилежному напрямку – до гори, щоб, не доходячи до площі, поблизу магазину «1000 дрібниць», повернути праворуч і увійти в розтрощені зелені ворота. Там, на подвір'ї старої аптеки, вдень збиралися алкоголіки, щоб розпити плящину другу. Тому потрібно було дивитися під ноги, щоб не наступити на покинуту склотару. Микола Трохимович проминув складське приміщення і обережно протиснувся крізь діру в металевій сітці. Марина увійшла до хліва. Мружачись, окинула поглядом нехитре приміщення, посеред якого виднілася відкинута дерев'яна ляда і зяяв чорний отвір. «Максе!» Жіночий голос влетів до підземного тунелю, і за мить жовте око ліхтаря блиснуло в чорному прямокутнику. «Максе, ти де?» Промінь внизу заметушився, було чути, як там у підземному ході вовтузиться Смаль. Коли його ніс порівнявся з капцями Марини, погляди зустрілися. Спочатку це були якісь абсолютно порожні погляди, бо мізки Марини та її чоловіка, здавалося, запрацювали у надзвичайно посиленому режимі, переварюючи інформацію. Утім, за мить, поки Макс вилазив із-під землі, дружина все прочитала у його очах. Світ, розмиваючись, похитнувся. «Ну що? Що?» – просичав чолов'яга, повільно зводячись на ноги. Марина уп'ялася очима в його гачкуваті пальці, що зловісно ворушилися, і ті блискавично зімкнулися на її горлянці. Крізь відхилені двері було видно, як відчайдушно бореться за своє життя бідолашна жінка. Здавалося, Макс і Марина танцюють якийсь химерний танець, міцно притулившись один до одного і роблячи хитромудрі па. Але там, у темряві посеред подвір'я, не було нікого, хто б міг допомогти жертві. І коли Смаль, обтрушуючись, підвівся над розпростертим тілом своєї дружини, ніхто не запитав його, що ж ти, чоловіче, зробив, га? Натомість непорушне Маринине тіло якось відразу злилося з похмурим інтер'єром хліва, наче воно тут було віддавна, завжди, таке ж нікому не потрібне, як і весь Максів реманент. У Юрка взагалі не було ніякого плану. Він крокував уже недалеко від обійстя Еми Павлівни, коли побачив, як, тихенько скрипнувши, відкрилися вхідні двері, і на сходах з'явилася біла жіноча постать. Напевно, пішла до виходка, подумав без поспіху, йдучи тротуаром. Юрко відразу вирішив не спілкуватися з Максимом Смалем та його дружиною. Ці непрогнозовані люди, на його думку, взагалі були непридатні до діалогу. А ідея віддати Риклин скарб державі? Ні. Про таке можна було б говорити з ким завгодно, але не зі Смалями. А от Ема Павлівна зі своїм чоловіком. Відкриваючи хвіртку, юнак подумав, що зовсім не знає цих людей, а тим більше не відає, як із ними про це говорити. Якщо хотіти порозумітися, потрібно ж усе розповісти спочатку і до кінця, всю правду без прикрас. І навряд чи така розповідь їх втішить. Скоріше насторожить, перелякає. Ну що ж, це могло бути і на краще. Просто розповісти про вхід до підземелля, знайти його, разом із господиною та її чоловіком витягти скарб, а завтра вдосвіта йти в міліцію, здати його і будь-що буде. Вирішив почекати жінку біля дверей і став на освітленій ліхтарем сходинці, щоб вона не злякалася, коли повертатиметься.
Довкола було відносно тихо, якщо можна вважати тишею суголосся ледь чутних міських звуків, котрі завжди долинають звідусіль. Утім, незважаючи на далеке виття тролейбуса і гавкіт собак десь у районі міської лазні, безлюдна вулиця Маяковського була все-таки ніби відгородженою від стороннього світу. Можливо, це причетність до старого міста накладала свій відбиток, бо, як відомо, серед старих забудов спокою усе-таки більше, а метушня мешканців менш помітна. Однак час минав, а Емми Павлівни не було. Натомість із-за рогу будинку почулись якісь дивні звуки. Не розуміючи, що коїться, молодий чоловік зійшов зі сходинок і рушив стежиною, викладеною квадратовими бетонними плитками. Ліхтар, промені якого подекуди пробивалися крізь листя дерева, оцяткував усе навколо клаптиками світла. Коли очі звикли до цього химерного калейдоскопу, Юрко побачив Емму Павлівну. Вона лежала посеред подвір'я вниз обличчям, підібгавши під себе руки. З-під її голови розпливалася темна калюжа. Хлопець іще встиг побачити, як сіпається її нога. Наступної миті в його очах немов би розітнулася блискавка. Різкий біль у голові, і Юрко враз відчув, що западає в якусь непроглядну темінь напівзабуття. Немов крізь пелену бачив до болю знайоме обличчя нападника і навіть почув зловісний шепіт у пітьмі. «А тебе, Жевжику, ми залишимо на закуску». Микола Трохимович іще раз ударив Юрка руків'ям пістолета і міцніше затягнув уміло зав'язані вузли на його заламаних за спину руках. Подумавши хвильку, спутав ще й ноги, ухопився за них і потягнув свою жертву у тінь. Напівсонний Микола Петрович спустив ноги з ліжка, намагаючись намацати ступнями свої теплі капці. Коли перед ним виросла темна чоловіча постать, безтямний господар лише тупо вирячився, не розуміючи, що коїться. Щось тверде й холодне вперлося в груди. Міцна рука штовхнула Миколу Петровича назад у постіль, зверху йому на голову впала велика Еммина подушка, і в задушливій темряві, що так несподівано утворилася, з гуркотом вибухнули сотні вогняних куль. Вони осліпили Миколу Петровича. В їхньому несамовитому вихорі утворився глибоченний темний колодязь, і здивований чолов'яга зрозумів, що починає туди падати. Повільно й невідворотно, вниз ногами, не маючи жодної надії на рятунок проти невідомої сили, яка немов би смоктувала його в те чорне жерло. А там, внизу, утворилася якась цятка, і чим швидше він падав, тим більше вона розросталася. І ось уже Микола Петрович побачив, що то не цятка, а обличчя полковника КГБ. Саме того, до якого так часто доводилося ходити на прийом. Неначе кам'яне плато мертвої планети, яку давно покинуло життя, воно лежало в непроглядній темряві й чекало. Незворушне, блякле обличчя стрімко розросталося, воно вже зайняло собою увесь простір навколо. «Мало!» Раптом гримнув на увесь світ моторошний голос. Гігантське мертвотне обличчя вишкірило зуби, скривилося від люті, й Микола Петрович, якого вмить скував крижаними лапами несамовитий страх, із розгону влетів у чорну зіницю тієї фантасмагорійної нелюдської маски. Те, що колись давно позамуровували, тепер по обидва боки непримітної Луцької вулички,
ламали двоє чоловіків, розпашілих, підігрітих азартом, готових на все. Смаль сопучи орудував ломом, оскільки підземний хід приблизно під його хатою перегороджувала недбало змурована цегляна стіна. Невідомо ким і навіщо вона була споруджена, але Макса те особливо і не турбувало. В його мутних від хвилювання очах ось уже вкотре стрибали золоті блискітки. І він просто таки шаленів від думки про те, що до сих пір їх неможливо помацати руками. Що там у підземеллі? Золоті монети? Коштовні прикраси? Дороге каміння? Що приховала нещасна Рикля? Чим вона збиралася платити за втечу до омріяної Америки? І чи взагалі скарб заховано ось за цією мурованою перегородкою? Максима пересмикнуло від думки про те, що Маринина погибель може бути передчасною, якщо цей хід – лишень звичайний схрон, якщо інтуїція спрямувала його в хибному напрямку. І що тоді робити з покійницею? Як пояснити її погибель? Де заховати тіло? Але якесь внутрішнє чуття владно вело Смаля. Він уже не міг думати про щось інше, окрім поставленої мети. Перспектива давати пояснення за скоєне здавалася йому дріб'язковою у порівнянні з тим, що буде, коли «виїду звідси», – сичав сам до себе, гепаючи важкою залізякою. «Продам одного брильянта і виїду. Все спалю тут, щоби сліду не зосталося. Десь пересиджу, а тоді нехай шукають вітра в полі». Ось під ударом лома розлетілася на дрібні шматки цеглина. Посеред муру відкрився невеличкий зазубрений отвір туди, в невідоме. І Смаль глибоко, по-вовчому втягнув ніздрями повітря, ніби намагаючись відчути незвіданий солодкий запах золота. Микола Трохимович, відклавши пістолет, озброївся металевим топірцем для розрубування м'яса, знайденим на кухні. Професійне чуття швидко підказало йому напрям пошуків. Та й куди правди діти, він добре запам'ятав схему з Максового медальйона. «Двоє малахольних», – подумки обізвав господарів, котрі навіть не потрудилися добре вивчити усі закутки власної домівки. Відсунувши книжкову шафу, з якої на підлогу, гепаючи один за одним, випали червоні, повні пилу томи творів Леніна, Кириченко відразу помітив кілька шпалерних латок, які, мабуть, таки й приховували від стороннього ока вхід до підземної криївки. А цікаво, чому сполучили два будинки? Та ще й Максів хлів, запитав себе Кириченко. А від кого і в якому напрямку планували тікати? І чому Рикля не скористалася цим ходом? Ема Павлівна і Микола Петрович, ноги якого заважали оперативнику ходити кімнатою, не стали заклеювати місце за шафою новими шпалерами. Кириченко всміхнувся, згадавши, що колись і сам так зекономив. Тож сталеве лезо топірця вгризлося в старі вицвілі візерунки і десь після 5-го удару повністю ввійшло у звичайний картон, з якого була зроблена таємна перегородка. Замить оперативник уже світив у лаз кишеньковим ліхтариком. Світив, приглядався і прислухався, бо з підземелля лунали глухі удари. Отже, потрібно було поспішати, і Микола Трохимович без вагань кинувся донизу, ледве встигнувши намацати сходинки під ногами. Десь праворуч мав би бути вмикач,
Принаймні позначка в схемі свідчила про його наявність. Залишалося лише сподіватися, що завбачливо проведена в схрон електрична мережа не зіпсована, і жарівки за такий довгий час не перегоріли. Миколі Трохимовичу було дуже потрібне світло. Тим більше, що в глухій темряві уже проблискували слабенькі промінчики. Це, очевидно, на тому кінці підземного ходу порався Макс. Завтра вдень спокійно виїду звідси, міркував оперативник, гарячково мацаючи рукою по стіні. Цю хату потрібно буде спалити. Максову, очевидно, теж. У Києві продам частинку золота і щезну. Про свою дачу і долю Юрка з Юлею оперативник подумати не встиг, бо в підземеллі знову почувся гуркіт. У ту ж мить його правиця, що вковзала пліснявою стіною, натрапила на щось схоже до вимикача, і в очі різонуло світло. Жарівка виявилася тьмяною, але щось розгледіти в ті перші секунди було неможливо, тим більше, що вона відразу й перегоріла. Та метрів за 2 далі під стелею виднілася інша, і вона, на щастя, освітлювала тунель. Миколу Трохимовича, котрий швидко проминув зигзагоподібний поворот, традиційний запобіжний засіб супроти вибухівки, вразило те, що хід виявився мурованим. Кам'яне склепіння підтримували широкі металеві пластини, дбайливо вмуровані через рівномірні відтинки вздовж коридору. У стінах виднілися зручні заглибини, у котрі можна було, приміром, поставити лампу. Підземелля зовсім не постраждало від часу. Одначе роздивлятися навкруги було ніколи. У протилежному кінці тунелю Макс доламував цегляну перегородку. Десь ліворуч мала би бути велика півкругла ніша із тайником. Але Кириченко вирішив, що скарб шукатиме пізніше. Він кинувся вперед, гарячково шукаючи в кишені зброю. Як на те, згадав, що залишив пістолет наверху в кімнаті, але тут таки збагнув, що і так озброєний. Тримаючись рукою за край великої пробоїни, на оперативника похмуро дивився Макс. Його люте обличчя знизу підсвічував ліхтарик, від чого воно набрало моторошного вигляду. Недовго думаючи, Кириченко розмахнувся і кресонув кухонним топірцем по Максовій руці. Але в останню мить долоня зникла. В обличчя оперативникові полетів дріб'язок із розкришеної цегли, а перекошене обличчя супротивника розтало в темряві. Натомість Микола Трохимович помітив перед собою синюватий відблиск якогось предмета. Його свідомість ще встигла підказати, що це лом, і потужний удар кинув кагебіста на долівку. По-звірячому рикнувши, Смаль усім тілом налетів на перегородку. Цегла з грюкотом полетіла на ошалілого Кириченка. Оперативник спробував підвестися, але відчув, що так відразу не зможе. Його тіло роздирав несамовитий біль, а супротивник уже опинився прямо над ним. Ну що, паскудо, смертонька прийшла, га? Залізяка злетіла догори. Укладаючи усю свою міць в удар, нападник одначе схибив. Чи то гарячка, що тіпала усім тілом, підвела, чи розпростертий внизу Кириченко вчасно відвернув голову, але смертельне знаряддя лише викресало іскри об цеглину. Зате оперативник, що почав приходити до тями, ухопився за кінцівку лома руками і тепер не дозволяв завдати повторного удару. Максові не було де розвернутися в тісному проході. Скаженіючи від злості,
він згадав, що десь повинен валятися тесак, покинутий ворогом. Тому відпустив лом і розвернувся навкруги. Замить дерев'яна колодка новоявленої зброї, котра не один рік прослужила Еммі Павлівні, опинилась у його правиці. Але Кириченко не дрімав. Був уже на ногах і дивився на Смаля поглядом, котрий не віщував нічого доброго. Макс помітив, що лом залишився на підлозі. «Будемо битися чи миритися?» – якось навдивовижу спокійно запитав Микола Трохимович. «Миритися? З тобою?» Макс ледве стримував черговий напад люті. «А не діждеш!» І щосили рубонув поперед себе. Рубонув і тут же зрозумів, що фортуна вже відвернулася від нього. Топірець із брязкотом полетів кудись на долівку. Правиця, що його тримала, незрозуміло чому почала неприродно заламуватись, а лоб Кириченка з неймовірною силою врізався прямісінько Смалеві в обличчя. У темряві свиснув кинджал. Раз і вдруге. Крізь пелену сліз і крові Макс востаннє побачив спокійне обличчя Миколи Трохимовича. А тоді жарівка у протилежному кінці коридору зірвалася з гачка, на якому висіла, і покотилася кудись догори, розбискуючи навколо себе цівки гарячої червоної магми. «Стій! Стріляти буду!» Спочатку Микола Трохимович навіть не зрозумів, що ці дивовижні слова стосуються саме його. Відвівши погляд від небіжчика, він повільно обернувся і поглянув туди, звідки щойно прийшов. У темному квадраті, на тому кінці підземного ходу, виднілася постать. Придивившись, Кириченко помітив чорне вічко зброї. «Хто ви?» Людина з пістолетом у руці мовчала. Хоча Кириченко вже й так упізнав голос, що несподівано пролунав тут, у підземеллі. «Що вам потрібно?» «Я здійсню правосуддя». «Хто? Правосуддя? Та ви й курки не зарубаєте». «Помиляєшся, Миколо». Кириченко і справді зрозумів, що помиляється. Рука, спрямована йому в груди, вже й раніше натискала гачок пістолета. Саме так пішов колись зі світу Гюнтер Вольф. У серце раптово вповз страх. Аж тепер, аж тільки тепер. Давайте поговоримо. Там Клавдія Миронівна з дівчиною, якщо ви... Молися. Вони можуть загинути, якщо ви... Зговори молитву. Швидко. Не вмію. Я тобі продиктую. Повторюй за мною. Моторошна порожнеча раптово відкрилася у свідомості Кириченка. Неначе якийсь космічний вакуум висмоктав повітря із його грудей. Оперативник знову вихопив із-за пояса кинджал, ступив крок уперед і зустрів кулю. Ні, це було неймовірно і нелогічно. Це було неправильно. Я повинен перемагати. Не хтось інший, а я, мовчки кричали губи Кириченка. Господь скине тебе до пекла. Невідомо звідки пролунав гучний бас Клавдії Огром'як, помножений на 100 відлунь. Темна постать посеред коридору, яка упала було на коліна, спробувала звестися, але потужний вітер, що невідомо яким чином увірвався до підземелля, збив її з ніг. «Пропадиш ти і все твоє чорне воїнство!» дудніли на увесь світ мільйонноголосі хори. Кириченко бачив страшні у своїй неймовірності картини.
неначе в химерному сні, летіло шкереберть усе, що колись бачили його очі. Будинки із серпами й молотами на фасадах, червонозоряна військова техніка, якісь знайомі і незнайомі люди і тонни, тисячі тонн паперового мотлоху, винесеного вітром із кабінетів. Сліпучий спалах розітнув усе навколо, і переповнені страхом юрби кинулися шляхами і манівцями геть, волаючи про порятунок. А навколо падали, розсипаючись на пил і брухт, пам'ятники та монументи. І разом із ними, здавалося, розсипається уся споруда звичного для Кириченка світу. Навіки вічні! Амінь! Один за одним у підземеллі гримнули ще кілька пострілів, аж поки тіло Миколи Трохимовича не прийняло усіх набоїв. Тоді Світлана Лебезун ще трішки постояла над убитими і повільно рушила до півкруглої ніші, у якій тьмяно світилася ще одна жарівка. Коли старечі руки знайшли скриньку, з неї випав один єдиний шматочок паперу, на якому акуратним почерком були виписані 3 слова: «Запийте холодною водою». І знизу акуратний, знайомий уже підпис польською мовою. Перші дощові краплі, великі і незграбно важкі, уже прокапали, але грози ще не було. Нею лише пахло у темряві. Та за костелом, там, де вгадувався простір за стиром, важкі небеса розсікали блискавки. Вони срібними шаблюками різали чорне желе тьми, увиразнюючи ламаний контур храму. Горіла хата. Баба Світлана, стоячи на колінах, намагалася розв'язати закоцюрблі Юркові руки. Електричні розряди раз по раз освітлювали закривавлене тіло Емми Павлівни. Було видно, як шторою біжить догори вогонь у вікні її хати. Лебезуниха сопіла, намагаючись не дивитися на розкраяне обличчя жінки в білому. Юрко теж відвернув голову, що, здавалося, бриніла перестиглим кавуном, який ось-ось повинен луснути. Уперше вдарив грім. Сипнула чергова порція крапель. «Ви знайшли золото?» «Мовчи, дурню, мовчи!» Мотузка нарешті піддалася. Юркові пальці ніяк не хотіли розгинатися. «А що там, у схроні, знайшли?» «Мовчи, кажу! Вставай і біжи звідси!» Світ хитався перед Юрковими очима. Срібний вогонь пульсував судинами ночі. Баба стояла рачки, намагаючись підвестися. Їй підсвічували повні вогню вікна Емминої хати. «Твоє золото, Юлька, розумієш ти? Біжи! Вона там, певно, сама, біля трупа!» Лебезуниха нарешті звелася. «Якого трупа?» – закричав Юрко, бо грім уже розривав навколишню тишу серію потужних ударів. «Клава померла. Звідки ви знаєте?» «Не кричи!» – надиво спокійно мовила стара у тиші, котра настала, наче навмисно, щоб дати змогу мовити ці 2 слова. І ще 2 наступних. «Я знаю, відчуваю». У хаті гоготіло. З тріском луснула віконна шибка. «Тікай, поки нікого нема!» «А ви?» «Я?» Бабиним обличчям потекли струмочки води. Важко було в темряві зрозуміти, плаче вона чи сміється. Ляснув грім.
помножуючи між стінами будинків дивні відлуння. Юрко раптом повернувся і пішов. Не зовсім впевнено, але швидко. На його плечі виднілась темна пляма крові. Віддаляючись, юнак навіть не оглянувся. Лебезуниха провела його поглядом і вийшла на вулицю. Дивна була ця гроза. Із неба хлюпнуло неначе якоюсь вузькою смугою. Незважаючи на свій послаблений зір, стара помітила, що попереду, біля костелу, асфальт іще сухий. А навколо, поміж присадкуватих споруд старого Луцька, світло й тьма змагалися у вправності. І тіні, метаючись від муру до муру, чи то грали у хованки, чи водили химерні хороводи, гамселили у свої литаври, не шкодуючи сонного люду небесні громи. Іначе пророча небесна сурма десь далеко ревіла сирена пожежної автомашини. Повільно крокуючи вулицею, баба Світлана наближалася до храму. Старечі губи посміхалися. У цю мить їй чомусь пригадалася давня екскурсія, а їх, усіх до одного із заводського цеху, повели до музею атеїзму. Саме сюди, ось у ці двері, під оці склепіння. Ніяк не могла пригадати назву маятника, встановленого в центрі експозиції. Тепер стояла перед костелом і намагалася пригадати, так неначе в цьому слові був якийсь ключ до того, що потрібно було їй зараз, у цю хвилину, перед лицем того, що насувалося ген із-за стиру. Щось випалювало в самотній старій жінці душу зсередини. Щось тліло в очах. Ще кілька хвилин тому збиралася диктувати слова молитви пропащому Орисиному синові. А тепер не було цих слів у неї самої. Не було. Якось кволо хотіла їх віднайти і не могла. Неначе й мову людську забула. Так і стояла перед храмом, з новим гріхом, узятим на душу, і з якоюсь байдужістю, неначе була зараз відсутня. Може, судила сама себе, намацала в кишені маленький черствий бублик, притриманий на всяк випадок, витягла, подивилася на нього і знову криво усміхнулася. Цей дивовижний символ нагадував її порожнє життя з цілковитим нулем усередині. Порожнє і черстве. Не було слів і квит. Не було кроків, щоб увійти до храму. Не було ключів, щоб відімкнути важкі двері туди, де крізь червоні агітаційні плакати просвічували усе навколо невидимі очі несущих ликів. Де щось було, можливо, для неї, хоча б у цю мить було. Може, чекало її? Може, вона чекала? Може, там була відповідь? Може. Як усе закінчилося? Неначе усі роки у смітник, у безвість. Не було ключів від власного серця, щоб відімкнути, подивитися, що ж там, чого там більше, злоби чи добра. У темряві зринали обличчя, Клави, Риклі, Орисі. Дівчата дивилися на неї уважно, не відводячи поглядів. Нічого не питались очима, а лише дивилися
і танули у пітьмі. Це були її колежанки. Єдині і найближчі. Та не було слів помолитися навіть до них, тих, котрі фатально зникали в просторі. І Лебезуниха розуміла уже назавжди. Ноги повільно винесли бабу Лебезуниху на Замкову площу, прямо на середину пляцу, витоптаного до блиску мільйонами ніг. Настала тиша. Тьмяно відсвічував брук, чорніли вікна колишнього монастиря, перетвореного підлим часом на профтехучилище. Була дивна тиша, неначе перед якимось важким рішенням. Аж раптом все навколо вибухнуло яскравим світлом, неначе вогненна десниця вдарила з неба срібно-синювата блискавка. Вона з'єднала страшну небесну хмару із древньою вежею замку Любарта, а вже звідти сухою покрученою гілкою відламалося відгалуження і поцілило у маленьку постать на кам'яній лисині старого міста. Епілог. Мандруючи сторінками цієї химерної книги, разом із її не менш химерними героями, я кілька разів намагався ввести рахунок погибелям, щедро посіяним долею на цих сторінках. Але постаті драми, зовні непомітної для більшості людей, неначе жили своїм самостійним життям, непідвладним перу. Фатум інколи розставляв фігури на шаховій дошці по-своєму, всупереч тому ж таки перу. І ті, хто повинен був зійти зі сцени, щойно ступивши на неї, не лише залишалися живими, але й міняли долі інших персонажів. Книга почала жити своїм життям. Немічні ставали активними і діяльними. Сліпі починали прозрівати, оживали небіжчики. Так я прийшов до думки, що автор книги часто нагадує археолога, котрий, змітаючи пил часу, відкриває давні уламки чиїхось життів. Ні, якщо точніше, врізається в інший вимір, інший життєвий простір, доторкнувшись до якого перетворюється із творця на глядача. Тож сюжет потихеньку котився нікому невідомою звивистою колією. Та коли із розкопаної могили людської марноти раптом виникла моторошна темна постать, відома усім земним поколінням, я ще раз порахував небіжчиків, яких виявилося 10. Саме 10. Із однієї вулиці, з одного людського закутка цього печального світу. Що це було? Може, це була десятина? Якась неймовірно зловісна десятина, сплачена не на ту адресу? Безглузда кривава жертва. Із тих жертв, яких так боїться і так не хоче людське єство, але уперто сплачує, незважаючи на усі перестороги совісті і голосу Божого. І що ж? Невже нікого не зосталося на тій вулиці розвіяних ілюзій, на тому згарищі марнослав'я? Невже ця історія так і закінчилася, не полишивши по собі чогось доброго та світлого? Хто його знає? Невдовзі гнила споруда радянської держави почала падати. Вона завалилася так швидко,
Людські шляхи дороги в тому вирі переплуталися так хаотично, що годі й простежити за подальшим перебігом подій. І за людьми, розгубленими, спантеличеними, схвильованими. Хоча деякі подробиці того, що сталося далі, все-таки вдалося відтворити. Тієї грозової ночі Юрко так і не дійшов до своєї бідолашної Юльки. На площі Возз'єднання його зупинив міліцейський патруль. Увагу чоловіків у формі привернула пляма крові на спортивному костюмі хлопця. Тому вони викликали патрульного УАЗика і відвезли Юрка до міськвідділу міліції. Благання поїхати на дачу Кириченка спочатку наштовхнулися на глухе нерозуміння, потім на побоювання слідчого зачіпати об'єкт, пов'язаний із працівником КГБ, і зрештою на лють чоловіків у погонах. Над ранок Юрка, котрий влаштував істерику, побили у камері попереднього ув'язнення двоє дебелих міліціонерів. І тільки після обіду наступного дня до міськвідділу привезли Юлю. Дівчина посивіла і, здавалося, цілком отупіла. Обхопивши руками голову, вона сиділа в кабінеті і не знала, що відповідати слідчому. Тому увесь час дивилася ніби крізь них у якусь невідому точку. А ті так само печально поглядали на дивну паморозь, що притрусила їй волосся. Невдовзі справу зам'яли за вказівкою згори. Юлю відпустили за підпискою про невиїзд, а невдовзі її звільнили з роботи. Юрка разом із бідолашним директором бази судили за крадіжку державного автомобіля. Спочатку йому інкримінували ще кілька статей Кримінального кодексу за розбійний напад, пошкодження особистого майна громадян та навмисне вбивство. Але одного прекрасного дня ці звинувачення раптом зникли, як роса на сонці. Слідчий завів нову папку, в якій залишилося лише одне, за яким хлопцеві присудили 5 років ув'язнення. На щастя, Юрко відбував покарання недалеко, у Маневицькій виправно-трудовій колонії, куди Юльці вдавалося відправляти такі-сякі передачі. На той час уже померли Брежнєв, Черненко та Андропов. У радянській країні оголосили перебудову. І коли Юрко вийшов із-під варти, люди навколо здалися йому якимись іншими, дивними, незрозумілими. Юля, перебуваючись без офіційної роботи, спочатку займалася нелегальним приторговуванням імпортними джинсами та кросівками, привезеними так званими фарцовщиками, потім польською кавою «Інка». Коли повернувся Юрко, вони на гроші, зібрані внаслідок Юльчиної комерції, відкрили маленький відеосалон на кілька крісел, у якому демонстрували луцькі шпані фільми за участю Брюса Лі та Арнольда Шварценеггера. Одруження Юрка та Юлі кілька разів відкладалося на невизначений термін. Останнього разу, після бійки з рекетирами, внаслідок якої хлопець отримав ножове поранення із незначним пошкодженням печінки, пара поєдналася тихо і непомітно після остаточної втрати відеосалону та усіх заробітків. Далі їхні сліди вже губляться у вирі політичних потрясінь, що хвиля за хвилею котилися Україною. Розповідали, що після вступу Юрка до спілки української молоді, а згодом в УНА-УНСО, обоє зникли із Луцька. Хтось нібито бачив обличчя хлопця у скандальній російській кінохроніці про українських бойовиків на території Чечні чи Грузії,
Розповідають також, що після падіння залізної завіси до Луцька таки приїжджали родичі загиблого німця Гюнтера Вольфа. Вони вешталися у старому місті, намагаючись знайти хоча б якісь сліди тієї драми. Але так і поїхали додому ні з чим. Єдине, що ті люди повезли із собою кимсь подаровану сам видавну газету «Вітер надії» зі статтею голови Волинського краєвого братства ОУН-УПА Мелетія Семенюка про загибель від рук УПА їхнього родича, німецького генерала Віктора Люцце. На місці загибелі повстанця Шуляка, батька Миколи Кириченка, десь у середині 90-х років люди насипали могилу і встановили дубового хреста. А от постать Орисі Кириченко довго залишалася невідомою, аж поки не вийшли друком волинські томи книги пам'яті, де було вказано, що Орися загинула від рук українських буржуазних націоналістів. Згодом цей факт спростували видавці книги, реабілітовані історією. Мабуть, більшість читачів уже призабули ще двох майже непомітних персонажів нашої розповіді. А їм, котрі зовсім загубилися в гущі описаних нами подій, між іншим судилася долею доволі несподівана роль. Пригадуєте Дмитра Барикіна та Миколу Климчука, котрі своїми доносами не давали спокійно пити горілку Максимові Смалю? Якби не розпад Радянської імперії, вони й далі б доповідали куди треба про своїх заводських колег. Але завод, банкрутуючи, зупинив свою роботу, люди кинулися хто куди, шукаючи заробітків, а Дмитро і Микола, котрі ніколи й не були друзями, торували свої шляхи по-різному. Аж поки життя не підсунуло їм цілком новітню професію – збирати усілякий мотлох на територіях довгобудів та розікрадених військових частин, щоб потім здавати його перекупникам. Коли вони знову зустрілися, в обох уже були класичні червоні носи, і пили вони не гірше від свого колишнього співробітника Максима Смаля. На той час металевий непотріб уже розікрали повсюди, каналізаційні люки почали виготовляти з бетону, тож нашим героям залишилися лише подерті картонні коробки з-під бананів на околицях ринків. Печаль та й годі. Саме одного з таких сумних днів у місті трапилася незвичайна аварія. У підвалі однієї з хрущовок вибухнули газові балони, приховані від стороннього ока чи то працівниками ЖЕКу, чи, може, якимись комерсантами. На щастя, людей з цього аварійного будинку вже відселили, готуючи місце для нового торговельного центру, тому ніхто не постраждав. Завалилися усі 3 під'їзди. Саме там, серед величезних звалищ битої цегли, бетонних блоків і дерев'яних уламків, Дмитро та Микола і знайшли алюмінієву каструлю, дбайливо загорнуту в целофан і обмотану джгутом. Коли кришка із брязкотом відкотилася, руки алкоголіків перестали тремтіти. В очі їм бухнуло блиском щедро насипаних до посудини золотих монет і прикрас. Тупіючи від побаченого, обоє неуважно пробігли очима якісь папери, написані польською мовою. Щось втямити з тієї писанини годі було. Микола Климчук, який ще зі школи знав кілька літер англійського алфавіту, врешті зумів прочитати підпис «Ваш Войцех Юстисяк». Однак це нічого бідолахам не дало. Людини з таким іменем вони не знали і знати, відверто кажучи, не хотіли. Тому недбало відкинули ті папери на купу сміття, накрили каструлю кришкою і притьмом кинулися в темряву.
У зимному підвалі вони довго радилися, куди подіти знайдене. Аж поки над ранок не запалися в нездоровий гарячковий сон. Вгадайте, шановний читачу, що було далі? Бачите, який невдячний цей письменницький труд. Ніколи не знаєш, чим завершиться розповідь. Мені вже варто було б почати новий підрахунок небіжчиків, бо не всі в тому зимному підвалі додивилися сни до кінця. І не всі прокинулися, щоб вийти на двір і поглянути на світ Божий. Микола Клімчук так і залишився лежати на старому вошивому коці зі шматком цеглини у проламаному черепі. А Дмитро Барикін прожив довше, на 3 дні. Його з перерізаним горлом знайшли біля бару Мальвіна. Цього дня, уже ближче до вечора, далеко за містом, на Рівненській трасі відбулася автоматна перестрілка. Коли туди приїхали міліціянти, вони побачили 2 обгорілі джипи і 8 розстріляних упритул молодих чоловіків у шкірянках. Рівно стільки можете не рахувати. Друже мій Кате, оповідання. Багрянцево-брунатні млості переповнювали помешкання. У цьому закутку міста о цій порі завжди так, наче по стінах вином. Йому зараз виходила жінка з яскравою квіткою в руці. Квіточко, квіточко, квітюнько. А в тій жінці було щось мульке. Чи то щоку не вдалося виписати? Пензлик укотився у фанерну впадину крісла. Щось гепнуло на подвір'ї. Вадим Кулич поглипнув у тріщинку шибки, звідки тоненько війнуло свіжістю. Притулився до зимного скла, щоб забути про ту жінку. Виходила й не виходила. Біля сусідського ганку темніла обсмалена виварка. А оце вона й задвихтіла. Колись, ще за тих часів, мати йому води в таку самісіньку виварку наносить, а сонце присмалить і їздить уявним кораблем уздовж двору, аж поки мокнути не надоїсть. А 2 сусідські дівчинки, майбутні курвочки, блищать випуклими очицями з-за штахетника. Масно так шипочуться, штурхають одна одну під боки. Бачила? Еж, на що там було дивитися? Миколо, чув чи ні? Йди, скажи Євці, нехай свою пісюрву з-під паркана забере, волає мати. А я тобі за післанця? Треба, то йди. Не вистачало мені з бабами пашталакати, глухо бубонить батько. Ти лучше б вижени бовдура зночов. Хай чимось путнім займеться. Забеняки і до баби теклі, а не сидіти в розсолі, холєра б на вас. А Вадим Кулич. Ехе-хе-хе-хе. Тільки здиміло. Звадиміло, егеш? У тому звадимленому його шалапутті згадався кремезний Німчисько. Як от хапає брата отих малих шмаркачок, хлопцеві десь 16 було чи що, запатлі, завертає голову догори, тінь від кадика лягає в сонці на засмаглу шию і вистрілює з револьвера в розкритий рот. Темна кров падає на вибілене полотно стіни. Безглуздя. Отак вчора явився йому, Куличу, подібний пацанисько. Того віку тяжко вбивав його Вадима Кулича. І кров так само рясно ляпала на підрамники, на полотна. Навіть і не знав, що стільки може бути з нього крові. Ну, не так, щоб убивав. Насправді, виснилося. Але таке реальне. Ніби приніс той хлопчина
худізний, високий, мов баделина, пляшку. Якраз хотілося. Ну, нарізали. Сальце, правда, вже на колір було, як охра, давнє. Пили та й пили, гомоніли про всяке, сало рвучи зубами. А потім той бахор почав убивати. Ну, вже завіщо, то не можна було і впетрати, ніби випало воно зі сну. Чи блюзнув що тому хлопаєві? Невідомо ж. А був у тому сні Вадим Кулич живучішим за живих. Уже мав зламаними щелепи і, певно, зо два ребра. Уже плювався ковтунами чорнішими за сажу. А ще в'юном викручувався під обцасами. І от сниться, що той хлопець катує, а він, Вадим, уже через поріг вибирається до кімнати. Повзе до старого дивана, ніби має надію на тому скрипучому ложі знайти рятунок. І, що найцікавіше, не питає нічого у ката. За що вбиваєш? За яку таку провину? Що зробив я тобі, друже? А той лупить, а той добиває. Врешті вилазить з ногами на диван, підстрибує і летить на його Вадимові груди своїми білими спортивними черевиками. Чути, як хрумтять кості, мов сухе гілляче. Це вже смерть? Вадим Кулич ніби її чекає, бо вбивця, обдивившись у хаті, вже пішов. Але смертенько чомусь не приходить. Довго-довго. Лише кров утікає з нього. Стає страшно, бо нікого й ніде немає. Всі ніби вимерли. Або ж порозбігалися. Він шепче у жовтаву стелю. Порятунку. Раптом усвідомлює, що міг би ще з десяток робіт намалювати. Але вже ж таки не намалює, бо жовтий старосвітський карниз угорі наливається чорнотою. Зліпок відламується і безкінечно довго, до нестерпності довго летить згори на нього Вадима Кулича, щоб таки увірвати. Пробудження, ковток прокислого повітря, повнява тривоги з великою безнадійною мухою. Дзищить і крутиться, біднятко, немов той сон. Звук тенетами обплутує. І хоча він ще з вечора не витримав, обірвав те сиве плетиво павутиння віником, тягнеться невидимою патокою нудота. Обкладає горлянку, аж на нудоту зводить. Сон учорашній контрастами випирає. То виречені очі вибухають із темряви, то поріг, вигиблюваний сотнями ніг, похитується попереду, то раптом відчуває, крихти на підлозі мулюють йому в обличчя. Вадим Кулич виловив із фанерної долинки пензлика. Навіщо ті мертвотні хімери і хто їх буде малювати? Глянув на полотно, звідки всміхалася йому жінка, і тінь за тінню кинув їй на обличчя кілька зморщок. Зірвався на ноги, відступив до стіни, світячи в медових сутінках вуглинами очей. Вихопив з-під скрипучого столу пляшку вина. Приклався. Поїдав обікрадену жінку поглядом. Ще приклався. Старий егоїст, мовив у розплавлену безвість. Заглянув у віконну шпарку. Що там, сусідка зі своїми баняками? Вхопив був за взірець барву кіптяви з металевого боку виварки, що порушувала рівновагу двору, але тут таки відкинув геть. Ні до чого. Поглянув на світло крізь пляшку і, о диво,
побачив там правдиву квітку, а не ту, що тільки-но зобразив. Приклався і почав швидко кидати мазки на біле тло. Ох, як тепер засвітилася крихта вогнику в пелюстках у худій жіночій руці. Розітнула темряву. Тепер Вадим Кулич жбурляв старечі зморшки у всесвіт картини, що народжувалися. А коли зупинився, то уздрів стародавню писанину на побитій літами штукатурці. З павутини тріщин, із цього смертельно блідого шматка полотна, крізь руїну часу можна було побачити знову химерну красуню. Худу, але жіночну. І лише квітка вогником вихоплювалася назовні. Вадим Кулич заглянув у те пекуче очко і відсахнувся. За якусь мить крутнулася в ньому кінострічка з кавалькадою його минулих погибелей. Може, так приходить параноя? Допив лишки вина, і враз вечірнє сонце вкотилося за уламки дахів. О! Захопився тією несподіваною гармонією вечора і ще кинувся до фарб, до полотна. О! Стогнав у сутіні, що западала з осліплого вікна. Хитався біля свого перекособоченого мольберта. Оце головніше. Мугикав і прицмокував. Це вам не польські смердючі доляри. Різав холодець загуслого повітря якимись майже кокетливими поглядами. І то знав, кого вишукував очицями, кому іронічно хихотів і з кого знущався і кпив. Бо ж учора таки зранку, і що за днисько, присунулося до хати Льодзя, ведучи за собою сухорлявого молодця з лискучим, немов тареля, обличчям. Те, що вона завжди когось прителіпає з міста, не штука. У неї знайомців немалий виводок, а від старого до малого. Вже бували всі, хто тільки з приходом волоцюг і державних чиновників тішився потайки. Кожен із них – моделька суспільного прошарку. Вадим запросить, бувало, керівного мужа сідати на свій смальцьовий диван і казиться демонською радістю. А от не любив, коли в його домі висиджували яйця своєї безплідної нудоти всілякі членкині щойно створених товариств. Льодзя ж, як назло, полюбляла гаяти довгі години серед цих стурбованих бабер. До слова, це ж якраз її термін. Ну, правда, Вадим Кулич був собі джентльменом і ні разу не галайнув на них. А що зробить? Відпроситься, мов би до вітру, тихенько собі на кухонці сповнить зеленавого гранчачка, потім другого і назад. І тепло аж жилами тече. Вже й оті їхні млосні стогони з приводу різних нещасть не виглядають Вадимові такими штучними. А Льодзя розпинається. То патріоткою перекинеться, то веде жваві дебати на мистецькі теми, то плітку печену різне для різноманіття. Тільки що стогнали, немов би їх до плуга позапрягали. Тільки-но перса породисті хвилями ходили і слізки по них ручаями текли. А тітоньки вже язиками вогняними молотять, дзвонять, неначе клепалами. Завше мусив перечекати. А отож дивиться, Льодзя переможно, а за нею чоловічина. Тільки той, відразу можна знати, з пихою. Вкотилися до хати. Льодзя, вітайте гостей. Оце наш дорогий гість із Варшави, пан Вацлав. Припрашам за блонди,
Пан Влацлав увельб'я збирати твори мистецтва, себто штуки пінькней. Чи пан розуміє? Зараз вблюю, подумав Кулич для початку, бо вже ця масляниста льодзина тирада налаштовувала на погане. І треба ж було не дотумкати. Ну, звісно, поляк. На ньому ж написано. А на льодзі? На льодзі було написано тільки те, що вона льодзя. Ніхто в місті не знав, як розшифрувати це ім'ячко. Люда, Ліда, Лада, Лана, Льоля, Лоліта, чорт забирай. Та й професії всіма знаної дияволиці ніхто б не кваліфікував. Льодзя була ким завгодно, залежно від ситуації. А казали, що мала вона кілька законних і безліч просто чоловіків. А один юний хлопчисько, той навіть хотів руки на себе накласти. Хоча це могла пропагувати вона сама, будучи жертвою і жрицею, монашкою і матрьошкою, поеткою і повією, активісткою і антихристкою, не кажучи вже, що актрисою і амазонкою, нумізматкою і нудисткою, врешті подругою художників і, якщо на ха, то, певна річ, хвойдою. Але мова не про те. Ото ввійшли, і поки льодзя свою вступну річ вицідила, ляг очицями туди-сюди, туди-сюди. Всі порохи обдивився. У всі баняки, мов той круг, зазирнув, блимаючи мутними білками очиць. Ходить хатою, смакою варгами гидливо, а у Вадима Кулича вже й терпець уривається. Аж тут що зробилось? От той пихатий варшав'як раптом ногою на цибулину розтяту як стане, а цибульку Вадим вчора зі столу згубив, покотилася. Як послизнеться і падати. Льодзя його хап за барки. Та пан Влацлав таки вмудрився долонею у палітру квацнути. Ну, що ти скажеш, га? Як тут льодзя зарейкоче, як заляментить. О, матка боска, о, святий кшиже, Вадиме, неси воду мерщій. Прzepraszam, пана Вацлава, co пан mówi? А мидла? Вадиме, дай кусень мила, як маєш. Та не треба такого чорного. Пан Вацлав, таким мидлем своє ренце мити не бензе, тямиш? Посмутнілий Вадим трохи пошемрався за диваном і витяг зелену квадратову плящину. Зняв павутинку і лунко відкоркував. Нюхнув для певності. Гість витріщився недовірливо. То цо? Бензина. Цо? Петролеум. Розумієш, ти? Поки той чоловік розмірковував, спритна бабера встромила Вадимові гострого ліктя під бік. Що ти за людина? Я тобі покупця привела, а ти? Не міг підмести хоча б. Ходь, пан, печально озвався господар, відсовуючи від себе шиплячу льодзю. Повів до вмивальника, але рушника подати вже таки посоромився. Висохнуть. Льодзя зробила квадратові очі. Не здала була щось і мовити. Пан тряс руками і обдивлявся картини. Вадимові хотілося, щоб вони вже пішли собі. Аж тут гість тицнув гострим пальцем у одне із полотен. То цо? Вадимова печаль розросталася у тиші, що запала на якусь мить у кімнаті. Ці відвідини так уже встигли йому остогиднути. Здається, то цибулина. Розрізана цибулина, так, Вадиме? Похапцем зажебоніла льодзя, приліпивши собі усмішечку. Глянув на неї. Яка цибулина? Темна ти людина. Це ж галактика. Бачиш оці спіралі?
А де тут наша земля? Ще подивився на неї. Це галактика напередодні вибуху, фатального вибуху зла і продажності. Те, до чого ми всі котимося. Увесь наш аморальний світ. Ілля, різко увірвав художника своїм скрипучим голосом чужинець. Вадим здригнувся і запитально поглянув на його супутницю. Та вмить прихилилася до митця своїм гарячим боком. Він питає, скільки це коштує. Я не продаю. Що? Я не продаю, повторив глухо. Ти маєш розум? Вадимові стало нецікаво спілкуватися з ними. Вирішив позбирати пензлики, що покотилися були, коли поляк падав. Та Льодзя вже гачкуватими пальцями вп'ялася в його плече. Ти, старий дурню, засичала. Кусня хліба не маєш, на пляшку жебраєш. Продай, кажу, поки не передумав. У нього долари є. Я нюхом чую. Та не треба мені ваших доларів, роздратовано бовкнув у відповідь. Прийшли, поперекидали все. Еге, поперекидали. А в тебе ж і порядок елегантський. Позаметено, прибрано, наготовано, щоб людину зустріти, як годиться. Хоб він як людина прийшов. А то кривить мордяку, цмакає, теж мені. Інтелігенція шпагатова. Пани з великої дороги. Чимдуж розпалювався Вадим. Ну немає в голові клепки, немає, кивала своїми рум'янцями Льодзя. Та інший би вклонився перед таким покупцем. Нічого, шапка з голови не впала б. Та він у живописі не тямить. То цо. Гість мовчки чіпів посеред кімнати. Може, щось і розумів із того крику, але обличчя мав якесь закам'яніле. І неймовірно дратував господаря. Вадимові кістляві п'ястуки то стискалися, то враз розчепірювалися хижими худізними пальцями. А Льодзя, здається, і не думала завершувати своєї місії. Усмішечку знов приклеїла відповідну до ситуації. «Прошу пана Вацлава», – єлейним голосочком сполохала тишу, яка тільки народилася, щоб відразу й втонути у солодкавій патоці. «Я собі мишляла, що те мальовидло вартує 50 дольців. Нех пан...» «Цо? Що?» Обидва чолов'яги вирячилися на неї так, що жриця мистецтва враз на півслові втихомирилася. «Мальовидло?» Чи то перепитав, чи то зітхнув у порожнечу своєї оселі Вадим. І зареготав поляк. Ха-ха-ха-ха-ха. Аж затіпався весь, аж вигнувся дугою. Похитувався на тонких ногах вражий син, від чого куце тельбо вистрибувало з-під жилета. 50 дольців? Які тарги? А 50 купонів не хце, пані? І дістав із кишені зім'яту зелененьку банкноту. Вона рівно ж зелена. У цю хвилину все й трапилося. Якби хтось мав під рукою телекамеру, міг би зафіксувати дикий спалах вирячених Вадимових очей. Сполотніла Льодзя відсахнулася, гарячково мацаючи пальцями повітря, ніби десь у просторі загубилася її уявна точка опори. Невпевнено позадкувала, очевидно побоюючись повторити долю свого супутника. Вадим же Кулич ішов на обох, немов грізне, закуте у крицю княже полчище. «Ану, геть! Геть звідси!» Загорлав, аж тонко бренькнули в хаті шибки. Вже невдаха покупець притиснувся спиною до запелюженого потрощеного креденса і шукав простору для відступу. Вже Льодзя позбулася свого блиску і змахнула солодкувату міну з випещеного обличчя.
Дурний, пискнула у відповідь, награно заокругливши очиці, ніби дивувалася, що ж то таке трапилося. Ах ти ж, сучище! Кобило ти! Ревів розлючений Вадим єрихонською трубою, і закарлючені його пальці дрібно тремтіли перед очима у прибульців, готові вп'ястися у перелякані обличчя. Кого привела до хати, га? Кого привела? До мене оцю погань пихату, оцього недобитка? Я не продаюся, грізно рикнув прямісінько в твар остовпілого поляка. Гість знову сахнувся, зачепився ногою за поріг і ледве не впав, укотре за час відвідин. Будучи в полоні переможного настрою, господар заспівав. Еге ж, саме так. Він заспівав на диво виразним баритоном. Смерть! Смерть! Ляхам смерть! Блиснувши дивною посмішечкою, Вадим Кулич кинувся на кухню. Чекай, чекай, псяюхо. Зараз будуть тобі доляри і купони, і злоті, почулося звідти невиразне бурмотіння. Прошу пана, ходімо, озвалася Льодзя, передчуваючи наближення розв'язки. Ходімо, ходімо. Прошу пана, то єсть шальоний менщизна, злякано жебоніла вона, випихаючи колекціонера за поріг. Юж не бензі ніц спшедавал. Не позволям, верескнув істерично поляк, опираючись в дверях. А мені до дупи твоє не позволям, загорлав Кулич і з'явився в кухонних дверях. У руках тримав закіптюжену каструлю з мутним жовтуватим варевом, що хлюпотіло в такт його ході. Тільки химерного блиску в його зіницях вистачило стурбованій жіночці, щоб усе зрозуміти. «Ой, людоньки!» – протяжно зарепетувала Льодзя, немов над покійником, і вже, не розбираючи перед собою дороги, посунула на двір. Блідого свого знайомого вона просто-таки змела з ганку. Поляк беркицнув східцями і щось, белькочучи підніс, укляк посеред подвір'я. А за ними з хати спритно випірнув художник. «Ось вам!» Руки його знялися в повітря, і каламутна хвиля теплих помиїв на якусь мить засяяла під сонцем різнокольоровими блискітками, а слідом за нею в бік нещасного колекціонера, що козельцем стрибав на моріжку, рятуючись від напасті, полетіла й каструля. Вдарившись об ґрунт, алюмінієва посудина жалібно дзвякнула і покотилася в бур'яни. Залягла важка тиша, в якій за гучним супінням усіх трьох учасників драми ніхто й не помітив огрядної Вадимової сусідки, яка прямувала з дверей своєї оселі, витираючи лискучі долоні об засмальцьований фартух. Тим часом чужинець, мстиво посміхаючись, рушив до Вадима. Мізерного, підстаркуватого Вадима, який в якусь мить із розлюченого лицаря перетворився на звичайного чоловічка у темному квадраті вхідних дверей. Довгі руки поляка нервово здригалися. «Тераз я бензе пана!» Та докінчити своїх погроз він не встиг. «А оце ти бачив?» Перед самісіньким носом невдахи покупця раптом з'явився велетенський бронзовий кулак. Тугий, могутній і, без сумніву, важкий. Він увінчував таку ж бронзово засмаглу руку, що відділилася від колосальної постаті сусідської тітки і скоріше нагадувала замашну довбню, аніж частину людського тіла. «Ану, чеши звідси!» Немов із мідного казана долинув до нього наказ, який не підлягав обговоренню. «І щоб ноги твоєї тут більше не було!» На цьому, власне, пригодонька й закінчилася, бо Льодзі, як виявилося, на подвір'ї вже не було. Зіслизла, розтала у повітрі. Ляшок
перечіплюючись об зарості молочаю під ногами, поклигав собі геть. Вадим тут таки втратив інтерес до всього на світі, а тітка, по-господарськи озирнувшись, видобула з трави Вадимову кастрюлю і поставила на ганку. Трішки помовчала над нею, а тоді голосно мовила: «Вадиме? Га? Чуєш чи ні? Ну що там таке?» – долинув роздратований Вадимів голос. «А що б ти сказився? Ну вийди ж на хвилину!» Сусідка переминалася з ноги на ногу, поки художник, мляво колупаючись у зубах, таки з'явився в дверях. «Можеш за дітьми подивитися годинку-дві? Треба мені до Коваленчихи переїхатися. Кажуть, на Цукровому робочих набирають. То, може б, я свого вопиюса туди й притаковила, га? Вчора о 3-й ночі присунувся, як чіп. Смоли б ви вже понапивалися. То візьмеш дітей?» «Веди», – буркнув, дивлячись кудись у небеса. Дітиська ходили ходором, підіймаючи в нехитрій Вадимовій оселі хмари золотого пилу. А господар, знайшовши залишки спирту, важко пив його, хукаючи поперед себе й осклілими очима, дивлячись у мутне вікно. Сусідчині гібриди, батько у них був молдаванином, власне, зробили під кінець свого перебування неабияку прикрість. Вадим, налитий повінця теплою гіркотою, раптом здригнувся від гуркоту. Весь кут його кімнати, той, що біля грубки, обвалився, являючи світові стару неотесану цеглу. Мати малолітніх телепнів, заставши своїх дітей на диво втихомиреними, а художника закам'яніло отупілим, довго рачкувала, збираючи ганчіркою уламки штукатурки. Вадим же похитувався у кріслі і думалося йому про неймовірно нестійкий ритм життя, про припливи і відпливи тіней, про нові забарвлення речей, котрі перед ним раптом набували нового змісту. Чи не звідти, з оголеного кутка, й узялися тепер оті зморшки тріщини, котрі саме зараз лягли на полотно, відсуваючи диву жінку з вогняною квіткою десь у глибину століть. Вадим відгородився від спогадів про вчорашнє і глипнув на той новий збиток. Звісно, ось вони, павутинки часу, проглядають зі старого польського цементу, з чорних вкраплень у темно-брунатній цеглі. Та вчорашній день уперто ліз у свідомість, незважаючи на Вадимові спроби забути його. Важко виборсуючись зі спиртової круговерті, вчора таки водив він очима навколо. А вже ж, тепер у хаті немов у підвалі. І ні копійки в кишені, аби хоч вапном захляпати. Звично сягнув по пляшку. Порожня, мов саме існування. «Марнота!» – зі стогоном виголосив невідомо куди і до кого. А випити хотілося. Підійшов до оббитої стіни і притулив до кам'яної прохолоди свої долоні. Вбирав зимний відгомін глини, що пройшла крізь вогонь, але вже втратили його назавжди, ніби сподіваючись хоча б тим залити важке душевне пожарище. Чарчину та й уже б. Якийсь рух відчувався під пальцями. Вадим несвідомо колупнув нігтями, виважуючи цеглину, що погано трималася свого місця. Не хотіла піддаватися. Та ось раптом важко гепнула разом із сусідніми цеголками додолу. Ще не встиг і дотумкати про те, що сталося, як із темного отвору в стіні викотилося щось округле сіре, хряснуло сухо об підлогу і розсипалося
сліпучими кругляками по всій кімнаті. Вадим нагнувся і, не вірячи своїм очам, підійняв червонясту монету. На його долоні лежав польський злотий, давній, майже допотопний, відсвічуючи йому палким золотом сонячного заходу, що вже відгорів за обрієм. «Ось тобі й на!» – шелеснуло у повітрі. Біля Вадимових ніг валялися справжні польські червінці. Таким був той день. Кручений-перекручений, важкий в кінці, в непролазних сутінках, коли художник упав на диван, щоб утопитися в глибинах невідомості. А сьогодні малював, поки йшлося йому, бо добрі миттєвості для творення завжди приходили Вадимові після пиятики. Тоді й барви знаходилися якнайгармонійніші, й душа горнулася до кожного мазка. Сьогодні десь по обіді прийшли двоє знайомих – старий і підліток. Пообіцяли ввечері вступити до хати ще з плящиною. Тому зараз він смакував своїм добрим настроєм, творив і перетворював усе написане на полотні, аби встигнути, аби не перервати себе на півдорозі. Для доброго чоловіка не шкода доброї праці, буркотів художник, кидаючи на завитки галактики, на спіралі міріадів зірок стару облізлу капу з дивана. Загортав картину, що так і не помандрувала до Польщі, мов малу дитину. Капу віддаси потім, добре? А то спати на голих пружинах якось не теє. Перев'язав шворочкою. «Вип'ємо за твій талант», – вдоволено загримів гість, стріпуючи сивими пасмами волосся. «За справжній талант». Який там талант? До біса його. Мені головне прожити. Прожити, витріщився Вадим, обсервуючи підстаркуватого пришельця і його друга молодика у зношеному спортивному костюмі і білих кросівках, і своє житло, закинуту квартиру келійку з павуками і дрібними мушками, з протягами і пилком, що здіймається після кожного кроку, з недописаними картинами. Прожити й не плазувати, не продатися, розумієте? Вадим хитрувато підморгнув, перехилив уже не знати якого за рахунком гранчачка і, хукнувши, всміхнувся. «Був тут один. Каже, за оте мальовидло, за оте во мальовидло, чуєш? Дам тобі 50 доців. Ні, брешу, то Льодзя так мою працю оцінила. А той каже, 50 купонів, бо вони, мовляв, також зелені. Чуєш? То я свою душу в кожен мазочок вкладаю, а воно прийде і варгами своїми всохлими цмакає». Мить і капа, наче диво птиця, змахнувши темними крилами, злетіла з картини. «Чуєте? Той підпанок впірив свої глипала сюди во і каже, то цо?» При цьому Вадим демонстративно обкинув очима гостей і розкланявся. «Стовпеш ти мальований! Це ж...» Художник хитнув долонею, уявно охоплюючи галактику. «Сотні світів! Сотні тисячі, розумієте? Так, як нас людей у Старому Луцьку. Але це пожежа. Це велетенська пожежа перед вибухом». Уже не вигукував, а скоріше промовляв самими губами Вадим, указуючи на моторошне світіння посеред велетенської зоряної спіралі. «Вип'ємо». Митець механічно перехилив, кадик гучно кавкнув у тиші, і покривало знову повернулося до полотна. Перев'язав шворочкою.
Але я таким йолопам своїх робіт не продаю, говорив і далі Вадим, повернувшись до прибулих. Бо на світі є добрі люди, і їм я картини дарую. Розумієте? Так, як дарує мені їх сам Господь. Та й навіщо мені ці смердючі доляри? У мене є. Не вірите? Ви думаєте, Вадим Кулич злиня? У Вадима Кулича тільки миші по кутках? Ні. Капці дріботнули по підлозі до серванта і назад. Ось! У Вадимових долонях виблискувала купка золотих монет. Ось, щоб не думали. За це треба випити, видихнули разом старий і молодий. Їхні погляди здивовано перетнулися. Зелені гранчачки хитнулись у повітрі. За це треба добре випити. Очі Вадимових співбесідників завзято вигравали блиском у кімнатних сутінках. Літрівка снувала над столом, неначе поважна рибина в акваріумі. За твій талант, за твою щедру душу, за твоє добре здоров'ячко. Вадим химерно заточувався посеред оселі, щось плутано пояснюючи, розповідаючи про якісь надто важливі концепції, вимахуючи руками. Він то насміхався над Льодзею і її знайомцем, то погрожував уявним ворогам чіпкими п'ястуками, то кланявся перед співбесідниками, не помічаючи перестрілок їхніх очей. А коли горілка закінчилася, і гості пішли геть, прихопивши із собою подаровану картину, він ще довго сам до себе втихомирено сміявся, пригадуючи яскраві епізоди останніх трафунків. Знову промені мідного сонця вривалися до кімнати. Вадим, охоплений дивним піднесенням, по-дітвацьки перестрибував через їхні навскісні шпаги, що пролягали з вікна й до підлоги. Вдивлявся у темні крони дерев над будинками, аж поки не помітив худу тінь на подвір'ї. Той хтось не хтось, чи йшов, чи скрадався, чи взагалі був безтямним виплатком Вадимової уяви, а може його й взагалі не існувало. Тільки сам художник зліпив собі образок пришельця. Худого, зовсім юного, у старому залатаному спортивному костюмі. Такого собі ребрика-сухоребрика із 7 волосинками під носом і дурнуватими очицями. Той молодець, прошмигнувши перед оселею, пробував дістатися у бічне вікно хати. Колупав напівзотлілі штапики, маючи намір витягти шибку. Потім штурхав у стіну, змуровану якимись мудрагелями з очерету. Диви, може, й впаде. Хатка Вадимова не падала, не впускала в себе того хлопчика. Вона взагалі була схожа на останню цитадельку перед якимсь армагеддонським хуканням стихії. Раз – і все. І архітекторам Луцька не доведеться ламати голови над звільненням плацу. Порожнє місце, з якого останні трісочки забере сусідка, щоб мати чим зимою розпалити грубку. Десь Вадим його бачив. Де? За останньою пляшкою оковитої? Чи раніше? І раптом, коли той худий Бусько врешті почав тарабанити у двері, художник пригадав сон. Той, у якому вбивав його юний хлопець. На смерть, на погибель. Гатив у груди білими кросівками. Вибивав зуби ліктями із білими трафаретками Адідас. А потім скочив з дивана, вганяючи останній Вадимів подих у підлогу, у безвість. «Слышь, батя, открой! Бутилка єсть!» Хлопчинка був своїм,
сусідським, онуком якоїсь бабуньки з їхнього подвір'я. Вадим здивувався його чужоземній вимові. Глянув крізь віконне скло у його зіниці і... Господи милосердний! У чорних проваллях очей навпроти, митець побачив саму смерть. Її насправді не було, тільки відчуття страшне, лихе, невідворотне. Чорнота вже обмацувала Вадимове тіло, ніби виганяючи з нього й останній горілчаний дух, і нетривку душу, і благенький опір. Це погибель? Юнак на ганку тряс пляшкою. «Открой, батя!» Усією своєю істотою миршевий батя відчував кожну хвилинку. Збігали вони, немов прозора вода після того, як жеківський сантехнік, буває, у підвалі перекриє кран. Кап-кап і все. І вже. Хотілося випити. Це був той, що вбивав. Художник раптом знову відчув ті болі, аж до немилосердних крихт на підлозі, що муляють в обличчя. Сивушка була зовсім недалеко, ніби за півкроку, реальна, може, навіть прохолодна. Вона бовталася у пляшці. У затертому спортивному костюмі на ганку стояла смерть. Хтось, добрий хтось, клав руки Вадимові на плечі і тихо стогнав. Двері здригалися від ударів. Перед Вадимовими очима з'явився переляканий колекціонер. За ним Льодзя. Її пухкі, намащені помадою губи мовчки ворушилися. Художник побачив свого ровесника, якого розстрілює німець удома на батьківському подвір'ї. Щебечуть сусідські дівчатка. Вадим обернувся. Жінка із вогняною квіткою в руках тонко тремтіла. Горіло полотно. «Открой, слышь? Сейчас бухнем!» Повітря густим холодцем опиралося йому. Вадим крізь розкиданий чуб ще раз поглянув у свою безвість і відкинув гарячими пальцями холодну клямку.